Олексій Волков. Амністія для хакера. Найважча розмова зі своєю совістю. Тепер я розумію, чому ти так кричиш уночі. Богдан Мельничук. Розділ 1. Кілер. М'яч у дворі раптово припинив стукати, і вигуки стихли. Якийсь час хлопчачих голосів не було чути зовсім, а потім вони загомоніли з новою силою. Що вони вигадали? Нову гру? Нехай так, адже це гупання м'яча об стіну ставало дедалі нестерпнішим. І ось запала тиша. Двері до під'їзду зі стукотом розчахнулися. Двоє хлопчаків кулею влетіли туди і наввипередки помчали сходом нагору, мало не затоптуючи один одного. Сходовий марш закінчувався доволі широким майданчиком, в кінці якого було видно шахту ліфта ще старого типу, напівпрозору, обтягнуту густою дротяною сіткою з металевими дверима. Ліворуч починався новий сходовий марш. Хлопчаки загальмували тільки на якусь мить. Тут належало поводитися тихо та обережно. У квартирі справа жила бридка самотня стара, яка завжди спиралася на палицю, котрою при нагоді могла запросто почастувати порушників спокою. Квартира зліва належала пузатому дядькові, що задихувався від ходьби по сходах і майже завжди носив під пахвою шкіряну теку. Він не бився, зате регулярно скаржився практично всім батькам хлопчачої дворової мафії. Тому двоє хлопців тихенько проминули майданчик першого поверху, обережно зайшли за шахту ліфта, одну з найкращих схованок. Та, заскочивши за ріг, вони миттєво зупинились. Просто за сіткою шахти, у вузькому проході між нею та задньою стіною на бетонній підлозі сидів чоловік. Руки складені на підігнутих колінах, голова зі скуйовдженим волоссям схилена на руки. Хлопчаки заклякли на місці та злякано зашепотілися, але незнайомець не звернув на них жодної уваги. Він спав. На ньому була стара потерта шкіряна куртка і такі самі бувалі кросівки. Перед ним на підлозі стояла недопита пляшка горілки. Хлопці нерішуче позадкували, обійшли шахту і побігли вгору. Нехай цього бомжа злякається той, хто прийде їх шукати, бо він прийде сам, отже йому буде значно страшніше. Повільно відірвавши голову від колін, бородатий, ще молодий чоловік подивився вниз крізь сітку ліфтової шахти. Його погляд не блукав після важкого алкогольного сну, а спокійно, навіть байдуже, ковзнув по стінах, затримався на щільно зачинених дверях під'їзду і знову сховався між колін. Двері під'їзду відчинилися, увійшла літня жінка у світлому старенькому плащі з сумкою та сіткою з продуктами. Вона поволі подолала перший підйом і натисла кнопку виклику. Згори почувся характерний звук ліфта, що рушає. Стара сперлася на металеву сітку, але чоловіка, який сидів на підлозі по той бік шахти, в суцільній темряві глухого кутка, бачити не могла. Коли ліфт рушив угору, незнайомець ще раз оглянув під'їзд і знову завмер у попередній позі. Так було щоразу, коли знадвору двері відчинялися. Тоді крізь волосся звисла на лоба його погляд, надто уважний, як на людину, що випила майже пляшку горілки. Ковзав по тих, хто проходив поруч. Та коли вхідні двері відчинилися знову, поведінка незнайомця змінилася, а погляд щось зафіксував. Цього разу він не опустив голови, продовжуючи намацувати очима те, що його цікавило. Той, хто увійшов, почав був порпатися біля поштової скриньки, але, мацнувши кілька разів по кишенях, махнув рукою і, важко дихаючи, посунув сходами нагору. Чоловік за шахтою ліфта неквапно розігнувся і сперся спиною на стіну. Рука його ковзнула за вилогу куртки, і там щось клацнуло так тихо і обережно, що він сам ледве почув. У руці матово зблискував пістолет з нагвиченим на стол глушником. Невисокий чоловік років 60 з помітним черевцем
тримав під пахвою стару, потерту, хоч і непоганої якості теку. Те саме можна було сказати і про плащ та капелюха, якого він, зовсім захекавшись, зняв ще на сходах, відкривши лису голову. До ліфта Лиса не дійшов, повернув ліворуч до першої ж квартири. Відмикаючи один по одному 2 замки, він зиркнув на годинник. Бородатий уже стояв на ногах, тихо обійшовши стороною пляшку з залишками питва, і коли двері відчинилися, миттю опинився поруч із господарем. Коли ствол пістолета глянув у обличчя товстуна, йому відібрало мову. Капелюх вивалився з рук і впав на килимок при вході. Бородатий штовхнув його ногою, відправляючи до передпокою, і туди ж показав пістолетом. «Що? Що таке?» – намагався видушити з себе господар помешкання, але його мовчки підштовхнули рукою. Двері зачинилися. Вони обидва опинилися в передпокої, і незнайомець відразу проштовхнув господаря далі, спрямовуючи до кімнати. «Що? Що вам потрібно? Я нічого не...» Штурхан пістолетом урвав спробу господаря щось з'ясувати. Тека його також вислизнула з рук на підлогу, а ще один штурхан кинув його на канапу. Зайда ковзнув очима по стінах і присів на стільчик перед ним, поклавши руку зі зброєю на коліна. «Ромазан Володимир Павлович?» – тихо і незворушно запитав він. Обличчя господаря зблідло ще більше, очі готові були закотитися, адже це означало, що непроханий гість тут не помилково. «Так, але...» Йому не дали навіть заперечити. «Я прийшов ліквідувати вас». Він тільки судомно ковтнув, почувши це слово, яке з одного боку віддавало смертельним холодом, а з другого – якимось цинічним канцеляризмом. «Ліквідувати?» Здавалося, він зараз знепритомніє. Рука сама потяглася до коміра сорочки та несвіжого і немодного галстука. «Ліквідувати?» «За що?» – тільки й вичавив із себе господар, розуміючи, що поки той не стріляє, потрібно говорити, але гість мовчав. «За що? Що вам потрібно? Я нікому нічого не зробив», – продовжував видушувати з себе господар тремтячими губами. «Я літній хворий чоловік. Для чого мене вбивати? Пощадіть, беріть усе, що є в квартирі. Благаю вас, не вбивайте мене. Я нічого вам не зробив». Він зіщулився на дивані, притискаючи руки до грудей, готовий впасти на коліна. А Бородань дивився на нього байдужими скляними очима і мовчав, наче даючи жертві виговоритись. На стіні монотонно клацав маятник великого старовинного годинника, відлічуючи, можливо, останні хвилини господаря. А той продовжував схлипувати, здригаючись в очікуванні цього останнього жахливого моменту. На дворі постукував м'яч, а тут усе ніби завмерло. Він сидів на стільчику, широко розставивши коліна, худорлявий, з випнутими вилицями чоловік середнього віку, зарослий не те, щоб зовсім бородою, скоріше добрячою щетиною, іначе вичікував, коли проб'є відповідна година. А стрілки годинника дійсно рухалися до 4:00. Невже він цього й чекає? Злякавшись подібного припущення, глянув на годинник і господар квартири. Він знову роззявив рота, збираючись щось сказати, але спромігся лише на якісь незрозумілі звуки. Рука його потяглася до серця, а стрілка годинника пересунулася вперед ще на одну поділку. Зараз бамкне. Але натомість тишу розірвав телефонний дзвінок у передпокої. Такий різкий, що, здавалося, завібрувала навіть картина на стіні. Товстун весь здригнувся. Бородань зреагував ледь помітним здриганням м'язів обличчя. І все. Телефон дзвонив дуже довго і нарешті таки замовк, але одразу ж дзвінки залунали знову. Господар озирнувся на отвір дверей, наче шукаючи в апарата,
що розривається, якоїсь підтримки. Жест рукою у той бік наче натякав на дозвіл зняти трубку, але обличчя непроханого гостя залишалося незворушним. Та ось очі незнайомця нарешті ворухнулися, відновлюючи контакт із оточенням. Він швидко підвівся, і рука, що тримала зброю, повернулася у бік канапи. Дико закричавши, товстун упав на коліна, простягаючи руки до вбивці, і, ковтаючи слова, заторохтів. «Я віддам, усе віддам, не вбивай, я знаю, за чим ти прийшов. Я все віддам, вони тут, недалеко, але не в квартирі. Тут, близько, в однієї людини, я там сховав, мене не можна вбивати, я все виправлю, тільки я знаю, як це зробити. Більше ніхто не зробить, ми підемо туди, і я віддам. Якщо треба, її можна прибрати, цю людину, і все, ніхто не знатиме, тільки не вбивай мене, інакше все пропало, ніхто не впорається. Я навмисне зробив, щоб ніхто не зміг». Здавалося, гість, який, вочевидь, уже збирався натиснути на курок, завагався. «Не вбивай!» – з новою силою заблагав господар, повзаючи на колінах. «Я віддам. Скільки тобі заплатять за мене? Я дам тобі більше. В мене є гроші, тільки пощади». Бородань сперся однією ногою на стільчик, на якому щойно сидів, поклавши руку з пістолетом на зігнуте коліно. «Гаразд, 6 тисяч», – несподівано промовив він таким тоном, ніби звертався не до господаря, а до стін його квартири, і повторив: 6 тисяч. На обличчі господаря миттєво відбився зміст сказаного. 6 тисяч! Його не вб'ють, гроші врятують, йому можуть подарувати життя, всього 6 тисяч. 6 тисяч, повторював він з самими губами, схлипуючи і тремтячими руками роблячи якісь нерішучі рухи, наче не знаючи, за що взятися. Не встаючи з колін, він поповз ближче до кутка, ще раз озирнувся і заходився відривати плінтус від підлоги. Пальці його зірвалися і зламався ніготь, але болю він не відчував. Якби не тремтячі руки, він упорався б набагато швидше. Але гість нікуди не поспішав і не підганяв його. У самому низу стіни з'явилася щілина менш як півметра завдовжки і кілька сантиметрів заввишки. 6 тисяч. Я дам тобі 10. Трин, 14 тисяч. В мене є майже 15. Це все, що я маю. Тільки не вбивай мене. Крізь щілину з пустотілої стіни перегородки між кімнатами господар витягав одну за одною пачки грошей, запаяні в поліетилен. Нарешті пачки закінчились. Там більше нічого немає. Він продовжував тремтіти. Ви можете перевірити. В мене більше взагалі нічого немає. Ви казали 6 тисяч, а тут все. Він пхав руку в щілину, демонструючи, що там пусто. «Фортепіано», – перебив Бородань. Інструмент стояв у протилежному кутку. «Форте, там нічого немає», – вигукнув господар. «Я чув, у піаніно часом ховають, але там нічого не сховано, ви можете перевірити. Нічого». На обличчі чоловіка з пістолетом жоден м'яз не ворухнувся. Не прочитавши з його виразу ніякої підказки, товстун, який уже сидів під стіною на підлозі, спробував зустрітися з ним очима. Бігме він не знав, що це можна сказати цій людині. Проте перший жах якось минув. «Ну, якщо вам треба, забирайте. Звичайно, беріть собі і його, Форте». Він несміливо штовхнув пакет з грошима по підлозі у бік Бородатого. Той лише скосив на гроші очі і знову промовив ні до кого. «Гроші не ті. Інструмент також». Господар роззявив рота. «Як? Як не ті? Що ви маєте на увазі? Це долари, справжні, купюри нові.
Які ви хочете гроші? Кращих не буває. 6000 карбованців. Голос незнайомця, як і погляд, був наче неживий. Карбованців, повторив господар. У мене стільки нема. Але ж долари. Він миттю підхопився на ноги, та від хвилювання заточився і мало не впав. Відкривши шухляду комода, витяг з-під білизни інші папірці і нерішуче простяг Бороданю. Ось тут усе, що є, трохи більше, як 2000, але долари кращі. Він заходився відкривати Бороданю Америку, доки той не промовив майже по складах. Це гривні. Я казав карбованці. Карбованці, повторив господар. Тепер у нього був такий вигляд, наче його почастували по голові чимось важким. Карбованців давно немає. Де ж їх узяти? Та й на них ви нічого не купите. Зараз вони вже не ходять. А ось долари... Напевно, він вирішив, що кілер не сповна розуму. Тон товстуна став запобігливим, наче він хотів підлеститися до того, хто погрожував йому зброєю. Фортепіано також не годиться, без жодної емоції промовив гість. А яке вам потрібно? Україна чорне. Це краще, захоплено вигукнув товстун, наче в нього лише тепер прорізався голос. Це Петров, найвідомішої фірми. Воно новісіньке, його не можна навіть порівняти з Україною. Тут таке звучання, я вам зараз продемонструю. Ви так мене перелякали, в мене руки тремтять, але ви тільки послухайте, як звучить. І він, підскочивши до інструмента, відкрив кришку, але клавіш устиг лише торкнутися, так і не видобувши звуку. «Я не тямлю в цьому», – відрубав Бородань. «Те, що ви пропонуєте, мені не потрібне». Господар квартири наче знову уловив у монотонному голосі свого гостя якісь загрозливі нотки, тому в очах його промайнув переляк. «Так, а де ж мені взяти? Я не зможу дістати зараз». «А ти напружся». Лише тепер кілер глянув йому в очі. Їхні погляди зустрілися. Напевно, товстун побачив у них свою смерть, бо погляд його і вираз обличчя почали миттєво мінятися. Очі широко розплющилися, рука, що тримала пачку грошей, стислася, змикаючи купюри, а рот, хоч і роззявився, вимовити бодай слово вже був не ладен. Це виявилося ніби сигналом. Гість швидко підняв руку, і пістолет наче плюнув у живіт своєї жертви. Господар помешкання хапнув повітря, обличчя його перекривило, і він, відкинутий ударом кулі назад, осів по стінці комода на підлогу. Тепер його обличчя висловлювало німе здивування. Він часто дихав, хапаючи ротом повітря і гакаючи під час вдиху. Очі почали панічно блукати по стінах, ніби він сподівався відшукати там якийсь порятунок. Кілька разів він навіть мацнув підлогу, наче збирався перевернутися на бік. Потім його руки обвисли. Дихання на якусь хвилину почастішало, потім стало рідким та глибким. Тепер він дивився на свого вбивцю байдуже і спокійно. Чоловік у шкіряній куртці спокійно спостерігав за результатом своєї праці. Ноги жертви несподівано випросталися, пальці рук напружилися, після чого все тіло поступово розслабилося. Він більше не дихав. Убивця зняв ногу зі стільчика і, ступивши кілька кроків, байдуже глянув на жертву. Рука з пістолетом ворухнулася, але контрольного пострілу він не зробив. І пістолет не полетів на коліна жертви. Натомість він поклав зброю у кобуру, застібнув блискавку і рушив до виходу. Але біля дверей загальмував і обернувся.
На підлозі біля тіла лежав поліетиленовий пакет з грошима. Він вагався недовго, повернувся і підняв пакунок з валютою. Гривневі купюри так і залишилися валятися на підлозі. Поміж них зупинилася і маленька блискуча гільза, викинута при пострілі з патронника. Кілер задер куртку, скрутив пакунок з доларами і запхав його за ремінь джинсів. Неквапно зігнувшись і відкинувши пальцем, ніби якийсь непотріб, 50-гривневу купюру, підняв блискучу гільзу і опустив до кишені. Погляд його зосередився на Теці. Присівши на краєчок стільчика, він наступив кросівкою на її кутик і потяг вистріпаний шкіряний хлястик. Брови його здивовано ворухнулися. У Теці лежав закордонний паспорт. Новенький, з блискучими літерами на палітурці. З нього стирчав складений навпіл тоненький аркушик з якимось штампом. Це був квиток до Сполучених Штатів. Дзвінок у двері різонув по вухах голосно і так несподівано, що він мимоволі здригнувся. Той, хто, здавалося, не мав нервів. Рука сіпнулася до зброї, та за мить він знову був собою. Документи опинилися в кишені, а кілер підвівся і завмер на місці. Дзвонити перестали і відразу ж у двері загупали, голосно і наполегливо. Він стояв і чекав, знову спокійний та незворушний, лише пальці зручніше обхопили рукоятку зброї. Двері почали здригатися, наче їх дійсно хотіли висадити. Раптом з-за дверей почувся галас суперечки, серед якого виразно розрізнявся жіночий голос. Гупання припинилося, а затим стихла й сварка. Стукнули двері під'їзду і ще одні, очевидно, квартири навпроти. Запанувала тиша. Бородань ще раз озирнувся на труп господаря, сховав пістолет, тихо прочинив двері, оглянув порожній під'їзд і вийшов із помешкання. Молодий чоловік з борідкою у джинсах та шкірянці не був кілером профі, проте ніхто з нечисельних пасажирів тролейбуса, придивившись до його худого і, здавалося, змарнілого обличчя, не помітив би навіть сліду хвилювання. За вікном пропливали будинки, проходили люди. Він їх не помічав. На одній із зупинок чоловік підвівся і вийшов у натовп. Проходячи повз урну для сміття, він непомітним рухом опустив туди зім'ятий папірець. Як для папірця, він виявився на диво важким і, розштовхавши інші, з вигляду схожі на нього, впав на дно урни. У ньому були загорнуті ключі від квартири з трупом. Кілер загальмував. Рука його зробила зусилля, зминаючи в кишені щось тверде. Небагато людей викидають до урни закордонні паспорти із квитками до Сполучених Штатів. Проте той, хто це зробив, не був схильний замислюватися над нестандартністю свого вчинку. Безлад, напевно, був властивий цьому помешканню. Повісивши на вішалці при вході куртку, він пройшов до кімнати. Вийняв з кобури під пахвою пістолет і, відкрутивши глушник, кинув його на диван. Туди ж полетів пакет з доларами. Сам він упав у крісло, поклав пістолет на коліна і заплющив очі. За вікном проїжджали машини, іноді долинали якісь голоси. Він не спав. Не було тієї властивої сну повної розслабленості м'язів, характерного ритму дихання. До того ж, у якийсь момент рука його, що тримала зброю, напружилась, ворухнулась, але потім розслабилася і застигла. Просидівши так майже годину, він розплющив очі. Поклавши пістолет на стіл, заходив по квартирі. На полиці шафи стояла пластмасова коробочка. Думаючи про щось своє, він механічно взяв її до рук, покрутив і, не відкриваючи, поклав на місце. У того, хто кілька годин тому холоднокровно, наче запрограмований робот, натискав на спуск, забираючи людське життя, тремтіли пальці. Обличчя було бліде, а на скронях проступили крапельки поту. Він увійшов до ванної кімнати і відкрутив на повну кран з теплою водою, набираючи ванну,
а сам, скинувши одяг, надовго застиг перед дзеркалом. Можливо, він і сам намагався відшукати на власному обличчі сліди бодай якогось хвилювання або невпевненості. Судячи з усього, це йому не вдалося. Ванна набралася майже повна, і він занурився у теплу воду. Стоячи перед дзеркалом, Бородань встиг змерзнути, від чого бліда шкіра його жилавого тіла вкрилася сиротами і почала тремтіти. Тепер його обличчя висловлювало задоволення, та насолодитися ефектом він собі не дав. Рішуче розплющив очі, взяв із полиці на стіні пачку лез для гоління і витяг одне. Розглядаючи, потримав міцно затиснутим у пальцях. Лезо було імпортне, блискуче та гостре, а очі цієї людини дивилися на нього так, наче за мить воно мало перетяти вени на обох зап'ястях. Та замість цього він заклав лезо у станок, намастив обличчя милом і почав голитися. Розділ 2. Мент. Він дізнався про це, коли робочий день уже добігав кінця. 4 дні тому скінчилася відпустка, яку майор Олексій Кобища чесно відгуляв. Це була дивовижа, враховуючи комісію з міністерства. Він чув про неї і побоювався, що його відкличуть, але про нього наче забули. 4-й день підряд Кобища займався суто канцелярськими справами. Та о 15:30 його викликав начальник. Півгодини тому в одній з квартир у районі Старого мосту було виявлено труп. Оперативна група з експертами вже виїхала на місце. Майор Кобища належав до тих ментів, фах яких не кидався в очі, особливо поза службою. Це був доволі веселий та безпосередній чоловік, а спілкування з ним цілком могло переконати, що його мізки, окрім тієї звивини, що від кашкета, мають ще декілька. А в тих, хто добре знав як самого Олексія, так і рід його діяльності, складалося враження, що жорсткі службові інструкції та регулярне спілкування з усіляким непотребом не особливо позначаються на його вдачі. Сам же начальник кримінального відділу завжди тверезо оцінював власні плюси та мінуси і був переконаний, що підлеглі люблять його за здоровий глузд, безпосереднє начальство цінує за тямущість, а вище недолюблює за наявність власної думки. Загалом це відповідало дійсності. Труп напівлежав під стіною, зіпертий на неї плечима. Голова похилилася на праве плече, очі розплющені, на вигляд років 60. Невисокий, лисий, з черевцем. Світлий плащ та костюм під ним – черевики. Вхідний отвір кулі з плямою засохлої крові на животі. Навколо на підлозі розкидані гроші, здебільшого 50 та 20-гривневі купюри. Поруч відірваний плінтус і широка щілина у пустотілій стіні при самій підлозі. Напіввідкрита шухляда комода з білизною. Стара обшарпана шкіряна тека на підлозі. Ну і ще запах. Запах у кімнаті, м'яко кажучи, залишав бажати кращого. У квартирі вже кипіла робота. Працювали експерти, складалися протоколи, велася фото- і відеозйомка. На місці був і помпрокурора, з яким після відпустки бачилися вперше. Вікна помешкання були відчинені, інакше тут можна було збожеволіти. Майор Кобища не мав звички, прибувши, одразу втручатися в роботу експертів. Він працював з цими людьми не перший рік і реально оцінював їхню кваліфікацію та досвід у таких справах. Тому і вважав, що своїми вказівками може лише зашкодити. Уже за кілька годин вони почнуть вливати свіжу кров у організм слідства. Він мовчки починав оглядати місце події, аналізувати, намагаючись витягти по гарячих слідах максимум інформації. Технічний же бік справи залишався за тими, кого тут вистачало. Тому починав розслідування майор Кобища, зазвичай покладаючись лише на власний досвід та інтелект. Щоправда, запах, який стояв у цьому помешканні, яскраво переконував, що гарячих слідів тут бути не може. І все-таки
Двері квартири були замкнені, ніяких слідів злому. Тіло знайшли лише тоді, коли сморід почав пробиватися на майданчик. Мешканці під'їзду, встановивши його джерело і згадавши, що не бачили господаря помешкання вже кілька днів, викликали дільничного. Отже, двері відчинили ключем. Швидше за все, це зробив сам господар, оскільки зараз був у верхньому одязі. Напевно, він щойно увійшов до квартири. Убивця або зайшов разом із ним, або вже чекав на нього всередині. Не виключено, що господар знав убивцю, тому впустив його до квартири. Ключів від квартири поки що не знайдено. Їх забрав убивця, оскільки сам господар з кулею в животі замкнути двері не міг. Розкидані по підлозі поруч з трупом гроші наводять на мотив убивства. У квартирі відносний порядок. Що це означає? Що господар сам виказав схованку, в якій зберігав гроші? Можливо. Або ж убивця її знав. Але чому гроші тут? 2300 гривень. Не густо. Або розраховувалося на більше, або ж основну частину грошей забрали. Майор ретельно оглянув схованку. Туди могло влізти більше. Щілина у пустотілій стіні з гіпсокартону була вирізана, безперечно, давно. Верхній її край обшарпався, особливо посередині. Схоже, туди не раз щось запихали і витягали. З лакованого плінтуса, який валявся поруч, а свого часу закривав схованку, вже знімали відбитки пальців. Хто його віддер? Сам господар чи невідомий після скоєння вбивства? Власником помешкання був Ромазан Володимир Павлович, 60-річний пенсіонер, самотній, у недалекому минулому працівник соцзабезу, дрібний чиновник. Він проживав у цій квартирі понад 35 років. Одружений не був, дітей не мав. Кобища ще раз ковзнув поглядом по трупу. Зношений старого покрою плащ, костюм ще з кращих часів. Така сама тека. Він знав цю категорію людей. Такі навіть влітку ходять у капелюсі. До речі, де він? «Шляпа де?» – запитав він капітана Мужейка, що складав протокол. «А, шляпа? Так вона, у коридорі, на підлозі валяється. Там і знайшли». «Валялася? Чи, може, хтось кинув?» «Валялася», – заприсягся той в один голос із дільничним. «Там навіть ніхто не ходив. Та ви самі загляньте». Капелюх справді валявся на підлозі в самому кутку коридору. Кімната, в якій знайдено труп, розташована під прямим кутом до коридору. Чому капелюх валявся там? Телефон на тумбуці в коридорі задзвонив несподівано. Дзвінок виявився настільки різким та гучним, що всі мимоволі відклали роботу. Капітан Мужейко, що якраз поруч писав протокол, обернувся і зняв трубку. «Алло? Так. Яку Свєту? Одну секунду. Почекайте, зараз я запитаю». Він зволікав навмисне, знаючи, що дзвінок уже відслідковується. Кобища оглянув ще раз усе навколо трупа, подумавши, що добре було б пошвидше звідси забратися і не нюхати цього смороду. Такої ж думки був, либонь, і помпрокурора, оскільки вже з хвилину м'яв у пальцях витягнуту сигарету, роздаючи останні вказівки. Під стіною, навпроти тієї, де помер громадянин Ромазан, стояло фортепіано з відкинутою кришкою. Чому інструмент відкритий? Отже, хтось нещодавно на ньому грав. Цікаво, чи часто це робив господар? За скільки часу до вбивства його відкрили? Кому закортіло на ньому зіграти? Загиблому перед смертю чи вбивці перед пострілом? А може, у ньому шукали ще якоїсь схованки? «Андрію Опанасовичу», – неголосно покликав експерта майор, – «попрацюй добре з цим інструментом. Лади, а я вийду звідси на 5 хвилин, бо зараз вчадію». Той лише кивнув головою на знак згоди. Все виглядало просто і водночас складно. Відповіді на чисельні запитання наче напрошувалися самі.
Та спробуй відгадай, чи не підсунув убивця ці підказки. Кобища витяг із пачки сигарети і запалив, навмисно випускаючи дим через ніс. Та запах із квартири, здавалося, міцно застряг там, неохоче відступаючи під натиском диму, який зараз здавався майорові особливо ароматним. Справа, хоч у ній з першого погляду не було нічого особливого, чомусь бентежила, а інтуїція підказувала, що воно, оте особливе, ще з'явиться. Насамперед, ситуація з грошима. 2300 гривень, розкидані по підлозі поблизу трупа та схованки. Це щось означало, якщо, звичайно, сам убивця не жбурнув їх тут навмисне з метою заплутати слідство. Мовляв, убивство скоєно не заради грошей. Тоді він виніс із квартири набагато більше. Набагато. Віддертий плінтус і відкрита шухляда, комода – це друге. Навряд чи розкидані по підлозі гроші могли зберігатися в пустотілій стіні. Спробуй, повитягай їх звідти по одній банкноті. Ні, скоріш за все їх витягли з шухляди. А от зі схованки – те, цінність чого не йшла ні в яке порівняння з ними. Принаймні, саме таке припущення здавалося логічним. Далі тека. Стара шкіряна тека з кількома квитанціями та кількома чистими аркушами паперу. Вона лежала розстібнута. Отже, ймовірно, туди заглядали, а можливо забрали щось і звідти. Що? Думаючи про це, майор Олексій Кобища жадібно докурював сигарету. Як не прикро, а доведеться ще раз гарненько оглянути квартиру, аби чогось не пропустити. Чогось дуже важливого. Свіжу кров йому почали вливати вже за кілька годин по тому, як труп винесли з квартири. Відповідальним за опитування свідків був його заступник капітан Мужейко, якому завжди вдавалося знайти щось цікаве. Так сталося і цього разу. Старшого віку жінка, що проживала у квартирі навпроти, 4-5 днів тому чула у під'їзді, наче хтось добивався до сусідньої квартири. Вона наважилася визирнути. Це виявився молодий чоловік, худий і високий. Він був знервований, і коли жінка прочинила двері, саме товк у сусідські двері кулаком. Він запитав, де сусід. Та відказала, що не знає, і пригрозила міліцією, якщо той не припинить гупати. Як не старалася згадати дату, коли це було, а також докладніше описати незнайомця, стара не змогла. Більше ніхто з мешканців під'їзду не бачив поблизу будинку нікого підозрілого, не чув звуків, схожих на постріли. Дехто припускав, що звук цей міг загубитися серед інших, оскільки щодня у дворі діти лупили м'ячем у глуху стіну будинку. От і все. Убитий, як виявилося, вів тихий спосіб життя самотнього пенсіонера. Хіба що іноді конфліктував із батьками дітлахів, які порушували тишу під його вікнами, та у під'їзді, але до цього всі звикли. Його регулярно раз або двічі на день бачили у дворі, коли він виходив до магазину чи на прогулянку до скверу. Словом, нічого особливого за незначним винятком. Ніхто з мешканців будинку близько з загиблим не контактував і не бував у його квартирі. Кілька разів одному чи двом ними виявилися батьки порушників тиші. Довелося говорити з ним у передпокої Ромазанового житла. Ніхто не знав, що в господаря було дороге старе фортепіано. І вже зовсім дивним для всіх звучало запитання, чи не чули вони з квартири кілька днів тому фортепіанної музики. Володимир Павлович мав задишку, це знали всі, тому квартира залишалася відчиненою завжди, навіть узимку. Звуків музики звідти не долинало ніколи. Сусіди-пенсіонери могли на пальцях перелічити квартири, де живуть діти, що навчаються музики, і розказати, на яких інструментах вони грають та в які години. Помешкання загиблого до таких місць не належало. Друге вливання вже пізно ввечері зробив судмедексперт Георгій Зав'ялов. Він телефонував, щойно розпрощавшись із експертом Андрієм Приходьком,
і висловлене ним припущення можна було вважати думкою обох. Смерть громадянина Ромазана Володимира Павловича настала орієнтовно 4 дні тому від вогнепального поранення в живіт, яке спричинило розрив однієї з гілок черевного відділу аорти і внутрішньочеревну кровотечу. Кулю, знайдену в тілі, було випущено з пістолета 38-го калібру. За попередніми даними, пістолет був обладнаний глушником. Це питання зараз вивчали балісти. Наближалася ніч, і за інших обставин Кобища обов'язково пожалкував, що не має змоги вийти на балкон, запалити сигарету і подумати. Зараз такого жалю не було, і це пояснювалося недавнім виходом з відпустки. Ще не змучений, ще свіжий, ще не забитий нарадами, головним болем та вказівками згори. Балкон буде післязавтра, і тоді все розкладеться по поличках, з'являться перші висновки. А поки що він запалив у дворі цього чимось симпатичного старого будинку, схожого на той, у якому минуло його власне дитинство, нехай навіть в іншому місті. Справа поступово починала забирати. Вбивство справді виглядало нестандартно, почали відкриватися нові цікаві обставини. Новий день приніс нові відкриття. Після наради в начальника Зав'ялов та Приходько почали засипати слідчого подробицями. Першим почав експерт. Постріл дійсно було зроблено з пістолета, обладнаного глушником, про що свідчили сліди абразиву на кулі. Сама куля приплюснулася від удару до поперекового хребетця загиблого, проте це не завадило встановити зброю. Беретта 38-го калібру. Кобища при цьому повідомленні лише зітхнув і здивовано похитав головою. Стріляти з відстані 2,5 метрів. У момент пострілу дуло пістолета було на одному рівні з вхідним отвором, тобто вбивця не піднімав зброю, а стріляв з нижнього положення, практично не цілячись. Потік приємної інформації продовжив дактилоскопіст Костянтин Павлюк. Виявилося, що крім кулі в череві жертви, невідомий не залишив у квартирі практично жодних слідів. Усі відбитки пальців, знайдені в помешканні вбитого, належали виключно йому самому, всі до одного. Деякі з купюр, розкиданих по підлозі, були зовсім нові. На одній з них знайдено відбиток великого пальця господаря і часточки поту, який зараз ідентифікували із загиблим. Те саме стосувалося і теки. «Що з фортепіано?» – запитав Кобища. Довелося знову підключитися Андрієві Приходьку. На зовнішніх поверхнях інструмента, як і на його клавішах, приблизно однаковий шар пилюки. Грубший шар із наявністю в основному дрібнодисперсних компонентів під кришкою лише на тих місцях, які знаходяться поблизу щілин. Причому той дрібний пил вкритий зверху грубодисперсним, таким самим, як і на зовнішніх поверхнях та меблях. Це дозволяє зробити висновок, що інструмент довго не відкривали, але витирали ззовні регулярно. А відкрили кришку приблизно днів 4 тому. Верхньої кришки, там де доступ до струн, взагалі ніхто не чіпав. Відбитки пальців обох рук загиблого знайдено на кришці інструмента лише в 2 місцях. Павлюк виправить мене, якщо не так. Дактилоскопіст лише кивнув головою на знак цілковитої згоди. Так от, на кришці один раз зафіксувалися відбитки пальців обох рук загиблого. На клавішах мі та фа 4-ї октави відбитки 2-го та 3-го пальців його ж. Інших відбитків немає. Отже, загиблий незадовго до смерті відкрив кришку фортепіано обома руками і єдиний раз торкнувся клавішів пальцями лівої руки. Кобища мовчав, запустивши пальці однієї руки у волосся, і напружено перетравлював інформацію. А експерт вів далі. Капелюх загиблого, знайдений у кінці коридору, далеко від місця загибелі, зім'ятий і збруднений ґрунтом. Часточки аналогічного ґрунту було знайдено на сидінні стільця, що стояв перед трупом. Серед елементів ґрунту з капелюха загиблого та стільчика знайдено такі, що відсутні на черевиках загиблого.
Вбивця міг наступити на капелюха або відфутболити його черевиком. На жаль, відбитки підошви на сидінні стільця розрізнити не вдалося. Ну, що ще? Хіба те, що тіло після вбивства не рухали з місця? Так? Ти згоден, док? Судмедексперт Георгій Зав'ялов знизав плечима і промовив: «Можливо». На ньому і зупинився тепер запитливий погляд слідчого. «Ну, що я можу додати?» – замислився той. «Результати розтину в протоколі. Усе прочитаєте. На словах хотів би зауважити, що смерть настала не одразу, точніше, не миттєво. Діаметр ураженої кровоносної судини, кількість крові в черевній порожнині, характер патологічних змін в інших органах дозволяють із упевненістю судити про те, що потерпілий залишався жити після пострілу близько 10-15, ну, скажімо так, до 20 хвилин. Інакше кажучи, протягом цього відрізку часу наростала крововтрата, яка й призвела до смерті. Ніяких слідів боротьби на трупі не виявлено. Ніяких інших ушкоджень, окрім дірки в животі і надламаної та надірваної нігтєвої пластинки третього пальця правої кисті. Надрив свіжий, очевидно, потерпілий відривав плінтус від підлоги пальцями. Там же не було інструментів? Не було, підтвердив капітан Можейко. А на плінтусі? Слідів гострих предметів, додав головний експерт Приходько. Зав'ялов обвів поглядом присутніх і продовжив. Ну, хворів там він на ішемічну хворобу серця, атеросклероз, хронічний бронхіт і все таке. Гадаю, це не суттєво. На момент смерті алкоголю у крові загиблого не виявлено. Що зі свідками? Кобища запитливо глянув на капітана. Практично нічого нового, зітхнув Можейко. Фоторобот хлопця, який товк у двері загиблого 4 дні тому, склали. Наскільки схожий, він знизав плечима. З нею важко говорити. Ну, каже, що схожий, поки що ніхто не впізнав. Всім сусідам, родичам, співробітникам, колишнім, давав настанови Кобища. Зрозуміло, Івановичу, сьогодні буде зроблено. Найцікавіше почалося по обіді. Акурат о 2:00 в управлінні з'явився капітан Можейко, який з наскоку виклав ряд досить дивних фактів. Загиблий громадянин Ромазан ніколи не грав на своєму фортепіано з однієї простої причини – він цього не вмів. Він, як виявилося, не вмів грати на жодному інструменті, взагалі не мав ніякої музичної освіти. Це стало відомо за свідчень нечисленних родичів, що мешкали в місті. Рідна тітка Ромазана, яка, незважаючи на свої 70 з гаком, була при здоровому глузді, показала, що загиблий ні в дитинстві, ні в більш пізній період свого життя не цікавився музикою і не виявляв потягу до навчання. І вона, і інші родичі стверджували, що бували в загиблого надзвичайно рідко і завжди пам'ятали старе фортепіано, що стояло в кутку його кімнати. Кобища слухав зацікавлено і не перебивав. Встановивши факт немузичності загиблого, капітан привіз до квартири настройщика з місцевої консерваторії в якості експерта. Той безапеляційно заявив, що інструмент мало не антикварна річ і коштує нині шалені гроші. Майстер зауважив, що інструмент зовсім розстроєний і грати на ньому практично неможливо. Можейко переможно глянув на шефа, і той відразу зрозумів, що капітан кудись хилить. Він бачив, що колегу буквально розпирає від гордощів за розкопані факти, і з нетерпінням чекав найголовнішого. Так от, Івановичу, після того, як цей спец з консерваторії завалив тій шарманці таку круту ціну, я здивувався. До дідька, питається, мужикові, який у нотах ні бельмеса, в хаті такий інструмент. Музей, антикваріат. Є такі схиблені. Хоча житло його, погодьтеся, на музей не зовсім схоже. І все ж таки, бачили, там на одній стіні картина якась висіла, на полиці ваза така цікава, ще якась фігня.
Кобища кивнув, мовляв, продовжуй. Ваза та, як виявилося, також антикваріат і також коштує чимало. Одним словом, я позгрібав усе підозріле і відправив на експертизу. Попередні дані позитивні. Акт оформляється. Ага, картина. Єдина у цілому помешканні картина – це оригінал. Господи, як же ж його, російський відомий художник ще до революції. Дідько з ним, в акті все прочитаєте. Так от, Івановичу, до чого я це все? Ви подумайте, якщо 2500 по підлозі розкидані, якщо справжні Шишкін і Петров у квартирі залишалися, то що? Петров, припустимо, жодний грабіжник би не виніс при всьому бажанні, похмуро зауважив Кобища. То що ж? Заговорився, знітився Можейко. Піаніно дійсно не винесеш, але там і без нього вистачає. Прийде акт, самі побачите. Я хотів сказати одне. Якщо оте все там полишали, не говорячи вже про 2500 гривень, які валялися на підлозі, значить, винесли таке, що решта, порівняно з ним, дрібниці, копійки. Капітан відкинувся на спинку стільця і зосереджено забарабанив пальцями по столі. «Слухайте далі», – миттєво похопився він. Я знову рвонув по тих родичах. А вони ні сном, ні духом, ні про який антикваріат. Кажуть, жив тихо, скромно, нічим таким не захоплювався. Та й звідки? Зарплата – 120 карбованців на місяць. Дрібний чиновник. Фігня виходить. Виходило справді, казна що. Ніхто з близьких загиблого не знав про цінності у його квартирі. Водночас хтось про них таки дізнався, вдерся, застрелив господаря і залишив усе на місцях, або майже все. Гарно чи погано, але щось таки вимальовувалося. Застрелили людину, квартира якої, як виявилося, мала потаємні схованки і дорогий антикваріат. Якої ще причини потрібно? Якого мотиву? Що з фотороботом хлопця, який товк у двері? Очевидно, нічого нового, відповів Можейко. Я на Сердюка переклав. Якби хто впізнав, він би зателефонував. Майор запалив і простяг сигарети колезі, витягаючи зі столу попільничку. «Значить так», – сказав він, – «будемо розробляти версію вбивства з метою пограбування. Якщо ти правий, Ромазана замочили з однією метою – знайти те, що забрали. Про наявність цінностей у помешканні не знав ніхто, крім убивці. Якщо б він знав, де шукати оте, поки що нам невідоме, то мови нема, не йшов би на мокруху. Він би заліз до квартири і взяв, коли господаря не було. Те, що він натрапив на загиблого випадково, гадаючи, що його нема вдома, я також відкидаю». Капітан лише кивнув на знак згоди. Далі. Серед цінностей, які ти там познаходив, були великі за розмірами речі. Січеш, куди я хилю? Щоб забрати, припустимо, піаніно, можна було сміливо вломлюватися за відсутності господаря і бути впевненим, що знайдеш. Картину також можна було знайти і не йти на мокре. Гадаю, те, що його цікавило, знайти самому важко, навіть дуже важко. Отже, всадивши жертві кулю в живіт, злочинець витяг відомості про схованку, забрав те, що хотів, і зник, замкнувши за собою двері. Коли цінність опинилася у нього в руках, Ромазан уже міг бути мертвий, і добивати його просто не довелося. Можливо, навіть імовірніше, загиблий виказав схованку до пострілу, і його вбили все-таки, щоб не впізнав потім. Відносно того, що він забрав, де воно було, гадаю, ми зараз не знайдемо. Не обов'язково у тій схованці під плінтусом, хоча й цілком можливо. Кобища глянув на помічника і запитав: «Ідеї є які-небудь?» «Ідеї ваша парафія», – скромно зауважив той.
Наше виконання. Це була його стандартна фраза на той випадок, коли ідей не було ніяких. «Гаразд», – сказав Кобище, – «тоді розкручуй антикваріат. Більше зараз однаково нема за що зачепитися. Хіба що якась із експертиз ще щось підкине. Так що крути цей напрямок. Що це за речі, чи не фігурують у якому криміналі і таке інше. Ну, ти сам знаєш. Паралельно з цим промацай добре організацію, де працював загиблий. Адже остаточно він вийшов на пенсію лише півроку тому. Покрутися там, опитай його колег, особливо тих, із ким він довго працював. Попрацюй ще з родичами та сусідами, вже конкретно у цьому напрямку. Маєш у своєму розпорядженні величка Сердюка. Сподіваюся, випрошу ще когось нам на підмогу. Сам також підключуся». Мужейко, не прощаючись, залишив кабінет, а майор увімкнув електрочайник і замислився. Справа була складна, проте вона рухалася. От тільки куди? Пістолет системи Беретта з глушником – це виглядало професійно. Невідомий знав те, чого не знав ніхто. Точно вийшов на ціль і швидко досяг мети, заволодівши чимось надзвичайно цінним. Це також свідчило про те, що діяв профі. Те, що він досяг свого, не викликало сумнівів. Якби до настання смерті господаря помешкання він не отримав би того, що шукав, у квартирі все було б перекинуто догори дном. Ні, він таки домігся свого, інакше бути не могло. Але інші факти свідчили про зворотне. Убивця не покинув зброю. Це не те, що одним махом перекреслювало припущення щодо його професіоналізму, але викликало сумніви. Чому? Мав ще раз скористатися або кудись, точніше, комусь підкинути. Тоді невдовзі про це стане відомо. Дав би Бог. А якщо ні? Тоді це дилетант. А звідки в дилетанта Беретта з глушником? Такого слідчий не пам'ятав за всю свою багаторічну практику. Нарешті, зрозумівши, що час уже зробити перерву, він зібрався і поїхав у район Старого мосту, аби ще раз оглянути квартиру на першому поверсі. Там у помешканні загиблого могло залишитися щось дрібне і, на перший погляд, несуттєве. Розділ 3. Детектив. Це місце вважалося одним із найкращих у всьому місті. По правий бік вулиці, відразу за огорожею, починалася базарна площа. Навпроти – платна автостоянка. На стоянку їх не пускали, зате по правий бік, біля тротуару, завжди паркувалася купа машин, чиї власники йшли базарувати. Вони так само платили за паркування, але до їхніх машин був доступ. Ціла команда хлопчаків із пластмасовими відрами та губками чергувала тут від рання до смеркання. Що не припарковувалася нова машина, на водія відразу ж насідали представники малолітньої команди з пропозиціями помити машину. Старенький білий «Вольво» припаркувався на вільному місці. Збирач платні з лейблом на безрукавці відійшов від машини, але водій не пішов на базар, так і залишився сидіти у кабіні авто, лише трохи прочинив дверцята. День стояв спекотний. «Помити машину?» – без будь-якого вступу та особливої надії запитав хлопчик, підійшовши під саме вікно. «Скільки?» «2 гривні». «Мий», – дозволив водій. Хлопець прожогом побіг по відро та напарника. Вони натхненно терли губками, час від часу вмочаючи їх у відра з водою, миючи кожен свій бік машини. «І скільки ти так можеш заробити?» – запитав власник авто. «Коли скільки?» Напевно, це була комерційна таємниця. «Ну, хоч 10 за день маєш?» «Часом буває». «Ну, це не гроші, щоб у таку спеку карячитися». Водій «Вольво» до чогось хилив. «Якщо хочеш дійсно заробити, пропоную роботу, навіть легшу, ніж ця, і не тільки для тебе, а для всієї команди». Хлопець глянув недовірливо. «Ви ще за цю не заплатили?»
Незнайомець дістав із кишені і простяг йому 10 гривень. «Здачі не потрібно», – сказав він. «Якщо хочете говорити про роботу, позбирай усіх. Скільки вас є?» Він біг до інших так, що ті подумали, що сталося щось страшне. Вони перекинулися кількома словами, і вся команда зібралася біля недомитого білого авто. «Завдання таке», – сказав водій. «Тут недалеко в центрі міста, в одному будинку помер чоловік. Завтра зранку його ховатимуть. На похорон прийдуть люди. Ваше завдання – прослідкувати, хто з них куди поїде після похорону. Кожен з вас вибирає собі одного і слідкує за ним. Тільки коли він або вона прийде додому, ви записуєте адресу і повертаєтеся сюди. Тут ми зустрічаємося. Зараз я вам дам по 15 гривень. Після виконання роботи кожен отримає по 20. Один з вас, той, хто знайде потрібну адресу, отримає приз – 50 гривень. Ну що, беретеся за роботу?» Хлопчаки стояли і нерішуче мовчали. Напевно, вони залюбки взялися б, але похорони, кладовище – не найприємніші речі, стримували їх. «Ну, як хочете», – зауважив водій Вольво. «Кажіть так чи ні? Якщо ні, то я поїду інших шукати». Хлопці тихо пошепотілися, і один, найстарший з вигляду, спитав: «А нащо це вам?» «Я веду приватне розслідування. Мені платять родичі померлого, і я плачу вам, оскільки без вашої допомоги не впораюся». «А ви що, приватний детектив?» – знову запитав найстарший. «Можна сказати і так. А покажіть документ». Водій тільки засміявся. «Ну я ж не питаю у вас документ, який дозволяє вам мити тут машини. Хлопці, ви або згодні, або відмовляєтеся. Тоді я їду звідси, бо не маю часу». Вони перезирнулися і згодились, пообіцявши призвести ще й інших членів свого підприємства. Зустріч було призначено біля головного входу на кладовище. Наступного дня біля центральних воріт кладовища можна було побачити групу школярів з вихователем. Діти тримали в руках по кілька жовтих квіток. Білого Вольво старої моделі поруч не було, проте його водій, стоячи серед хлопців, про щось розмовляв з ними. «Отже, зробимо так», – повчав він. «Будете слідкувати за тими, що діставатимуться до центру. Тільки не гомоніть, спокійно, щоб на вас не звертали уваги. Зараз почнеться. Якщо хтось сяде тут на таксі, то за ними поїду я сам. Той, хто за ними повинен слідкувати, поїде зі мною». «Я маю велосипед, гоночний», – несподівано заявив отой найстарший. «Я на ньому приїхав. По вулицях за будь-якою машиною встигаю». «Нехай буде», – погодився детектив. «Розумно». «Але хлопець був не промах. Це вийде дорожче». «Нехай», – знову погодився той. «Зустрічаємося на вашій автостоянці». Вихователь залишив дітей і підійшов до продавців квітів, що розташувалися просто на тротуарі, ближче до гурту людей, який його так цікавив. Ставши до них обличчям і вибираючи квіти, він намагався роздивитися і запам'ятати кожного. Купивши невеликий букетик, він знову повернувся до хлопців. До центральних воріт над'їхав зеленкуватий пазик із чорною смугою вздовж борту. На ньому і привезли з моргу судмедекспертизи тіло загиблого Ромазана Володимира Павловича. Розділ 4. Мент. Продовження. Він знав, що цей день буде клопітним. Відбувши нараду в начальника, майор Олексій Кобища поїхав на кладовище. Цю ділянку роботи він вирішив не довіряти нікому, хоч особливих надій на неї не покладав. З собою він покликав лейтенанта Величка, який досі постійно працював з Можейком і знав обличчя сусідів, родичів та співробітників загиблого. Саме він зараз і пояснював шефові, хто є хто, в невеличкій групі людей, що зібралися перед центральними ворітьми в очікуванні процесії. Хоча, власне, людей тут вистачало, кілька інших груп, купа дітей. Схоже, ховати сьогодні збиралися не тільки Ромазана, який поплатився життям за власні скарби, назбирані невідомо як.
Цей факт щойно було остаточно доведено. Володимир Павлович Ромазан все життя був дрібним службовцем на мізерній зарплатні, не маючи ніякого спадку від батьків. Працівників освіти, вихідців з пролетаріату, ніколи легально не цікавився антикваріатом і не мав стороннього доходу, про який було б комусь відомо. Однак являв собою цілковиту загадку. Пояснити, звідки в його квартирі взялися такі цінності, важче, ніж довести біном Ньютона. Думки про це, плюс немилосердне сонце, весь час відволікали майора від розглядання тих, хто прийшов провести колишнього власника загадкового скарбу в останню путь. Вони достояли до закінчення церемонії, але нічого такого, що допомогло б зрушити справу, не почули і не побачили. Та по обіді все-таки прорвало. Від всюдисущого Можейка надійшло сенсаційне повідомлення. Він вийшов на слід кілера. Скочивши у Неву, майор з лейтенантом помчали галаслизими вулицями в напрямку того самого горизвісного будинку в районі Старого мосту. Капітан Можейко, при всій своїй любові до зовнішніх ефектів, кидати подібні слова на вітер собі не дозволяв. Якщо він повідомляв, що вийшов на кілера, то йшлося справді про того, чий арешт не виключено, вінчав би всю цю катавасію, або принаймні сам капітан на той момент так щиро вважав. Двері на другому поверсі відчинила молода ще жінка, невисока на зріст. На її обличчі позначилась стурбованість. Без єдиного слова вона відступила, пропускаючи їх усіх. У кімнаті на дивані сиділо двоє хлопців, років так 10. Схоже, вони також були трохи залякані. «Ну, розказуйте, хлопці», – запросив Можейко. «Все те саме, що й мені годину тому. Це наш слідчий, він хороший дядько, не бійтеся. Ну, вперед. Ти говори, а у тебе ліпше виходить». Жінка, яка стояла в дверях, важко зітхнула, а хлопець нерішуче почав. «Ну, ми гралися в хованки. Ми з Олегом любимо ховатися у тому під'їзді за ліфтом. Ну, ми заскочили туди, за ліфт, дивимося, а там сидить він і спить. Напевно, п'яний. На нас навіть не глянув. Ми злякалися. Якийсь незнайомий дядько, ще й п'яний, і зразу втекли нагору». Розповідь скінчилася. Кобища запитливо глянув на капітана. «А чому ти вирішив, що він п'яний?» – запитав той хлопця. «Так перед ним пляшка від горілки стояла», – в один голос вигукнули обоє. «А як він виглядав?» У старій шкіряній коричневій куртці, джинси і білі поношені кросівки. Волосся довге, нечесане, не дуже темне і не дуже світле. Худий такий. Можейко підвівся. За ним слідчий з лейтенантом. Жінка зачинила за слідчими двері, не приховуючи невдоволення і не відповідаючи на вибачення. Капітан миттю збіг униз і пірнув у сусідній під'їзд. Колегам тільки і залишалося, що йти за ним. «Ось тут», – він показав за шахту ліфта, – «ось тут він сидів». «Ну то що?» – невдоволено промовив Кобище. «Звідки ти взяв, що це був кілер?» Те, про що розповідають хлопці, сталося 7 днів тому, і згідно з висновками експертів про час загибелі Ромазана могло відбуватися того самого дня. «Ну то й що?» – повторив Кобище, майже не приховуючи роздратування. «Це великий будинок, і тут є прибиральниця. Її так зване службове приміщення знаходиться через 2 під'їзди, в підвалі. Там вона тримає мітли, лопату і все таке». Роздратування у погляді шефа наростало. А Можейко вів далі. Так от, справа в тім, що вона складає там і пляшки, які випивають і залишають на місці, такі, як той алкаш, а потім, як трохи набереться, то здає. На наше щастя, відтоді їх набралося ще недостатньо, тому вона і не здавала. Якщо бути точним, то пляшок у коморі було 9. На то вона вказала відразу, заявила без сумнівів, що це саме вона, від горілки. «Ну?» – не витримав Кобище. Всі пляшки вже побували на дактилоскопії.
На всіх є відбитки прибиральниці, адже вона їх збирала. На 8, крім тієї, є ще чиїсь відбитки. А на тій пляшці більше нема нічиїх відбитків. Пляшка протерта. Прибиральниця її не протирала, просто взяла і занесла до комори. Протер той, хто залишив її ось тут. Ви бачили де-небудь алкаша, який п'є в чужому під'їзді, а потім витирає пляшку? Це був кілер. Він сидів і виглядав жертву, дивлячись крізь сітку ліфтової шахти, адже це зручно. Пляшка використовувалася для прикриття, на випадок, якщо хтось туди зазирне, як, припустимо, оті хлопці. Він дочекався, поки Ромазан з'явиться у під'їзді і відчинить двері, потім, приставивши йому дуло, увійшов разом з ним, а далі я знаю те, що й ти. Слідчий у душі погодився, що погляд капітана Можейка дійсно має підстави бути переможним. Він ткнув його в плече і сказав: «Мабуть, ти правий, але ще треба поміркувати». «Міркувати – ваша прерогатива», – не змигнувши оком, відповів той. «Ми лише виконавці», – і хитро підморгнув Величкові. Більше цього дня не трапилося нічого. Нічого такого, про що слід було б пам'ятати наступного. Хіба що от. Ідучи додому, вже заходячи до під'їзду, майор Олексій Кобище відчув, що називається шостим чуттям, наче за ним хтось стежить. Та поруч не було майже нікого. Нікого вартого його уваги. Розділ 5. Детектив. Продовження. Цей будинок виявився зручним для спостереження. Навпроти був невеличкий сквер, навіть просто алея, вздовж якої стояли лавки і росли липи. Ранок видався похмурий. Тягло неприємним холодним вітерцем. Чоловік у сірому плащі зіщулився на одній з лавок. Піднятий комір, руки у кишенях. Здавалося, він влаштувався тут надовго. Двері під'їзду відчинилися, і з них буквально викотилась якась дівчина, стягуючи за собою здоровенну сумку на коліщатках. Стягнувши поклажу зі сходів, вона посунула тротуаром. Той, хто сидів на лавці під липами, здавалося, не звернув на дівчину уваги. І лише коли вона зникла, за рогом будинку чоловік у плащі підвівся і неквапно пішов у тому ж напрямку. Майже весь час він дивився під ноги, лише іноді підводячи голову і кидаючи погляди навколо. Обидві руки незнайомець тримав у кишенях, і тільки уважно придивившись, можна було помітити, що ліва рука сидить у кишені плаща глибше, а права так, наче щось там тримає. Пора була рання, і людей на вулиці траплялося небагато. Вони лише починали свій день, сповнений турбот, поступово все більше збираючись на автобусних зупинках та пожвавлюючи рух на тротуарах. На дівчині була тепла стьобана болоньєва куртка, досить стара, спортивні штани, кросівки. Незважаючи на літо, на голові легка трикотажна шапочка. Відставивши руку назад, вона вперто тягла за собою сумку-візок, долаючи шлях, знайомий їй до автоматизму. Виглядала вона доволі повною, а куртка взагалі робила її схожою на колобок. Чоловік у плащі перейшов на другий бік вулиці і зупинився на автобусній зупинці. Це був район Нового мосту. Сам міст перекинувся через річку недалеко попереду, а метрів за 300 починалися базарні квартали. За високою металевою огорожею розміщувалися торгові ряди з металевими фарбованими кіосками. Ці ряди вважалися найдорожчими. Дами за їх прилавками, густо, але делікатно нафарбовані, виглядали сексуально. Вони пили пахучу каву і палили Сент-Моріс. Чоловіки, поголені, акуратно, добротно та модно одягнуті, пахли дорогими парфумами і палили Мальборо. Речі на цих прилавках лежали гарні, блискучі, в красивих упаковках. Навколо цієї частини базару утворювалася інша, набагато більша. Ядки тут були старі і обшарпані, продавці втомлені, а то й виснажені. Від дам не тягло ніякою сексуальністю. Вони їли біляші та чебуреки і пили каву з пластмасових стаканчиків.
Ціни тут були лояльніші, зате й товар убогіший. Ряди цієї частини ринку викочувалися просто на прилеглі вулиці. І вже там розміщувалася третя категорія комерсантів. Здебільшого нещасні на вигляд пенсіонери та пенсіонерки, які тулилися просто вздовж тротуару і викладали на табуретки або просто на розстелені на асфальті поліетилен чи газети свій нехитрий товар. Недоноски або домашнє начиння, звісно, не нове. Час від часу їх розганяла міліція, але наступного ж дня після рейду всі вони незамінно виявлялися на старих місцях. З року в рік уся ця ринкова ієрархія розросталася і потребувала все більшої площі. Багата серцевина будувала добротні ядки вже за огорожею, поступово захоплюючи нові території, витісняючи середняків на вулиці та площу, а базарний люмпен розтікався по цілому району. Складалося враження, що базар намірився поглинути все місто, одночасно обернувши у свою віру все його населення. Червона куртка нарешті нерішуче зупинилася на вулиці поблизу ринкової площі. Поправивши шапку на лобі, дівчина розкрила блискавку сумки і, діставши невеличкий розкладний столик, почала викладати на ньому шнурки до черевиків, труси, шкарпетки і ще якийсь текстиль. Він зрозумів, що чекати доведеться довго. Нарід гомонів і шастав туди-сюди. Дехто ковзав поглядом по імпровізованому прилавку, але ніхто не збирався не те що купувати, а навіть просто цікавитися розкладеними по ньому товарами. А дівчина сиділа з таким виразом, ніби знала наперед, що саме так і повинно бути. За годину лише одна жінка перекинула на її столі кілька майок, а якийсь пенсіонер купив пару шнурків. І все. Чоловік у плащі підійшов до її столу і, глянувши на неї, почав перебирати труси. Дівчина продовжувала сидіти, думаючи, очевидно, про своє, бачачи лише руки покупця. А той порпався на прилавку, продовжуючи розглядати хазяйку. Напевно, ситуація затяглася, тому що дівчина підвела очі і промовила. «Мужчина, ви будете щось купляти? Ну чого їх перебирати? Труси як труси, нормальні труси, дешеві». Покупець у плащі чомусь не знайшов, що сказати. «Що там, щось не так?» – допитувалася вона. «Якісь тонкуваті?» – невпевнено похитав він головою. «Як це тонкуваті? Мужчина, ну це ж не куфайки, а труси!» Аргумент вбивав наповал. «Ну добре, давайте штук 5», – сказав він. Дівчина здивовано викотила очі. Руки її швидко забігали, вишукуючи потрібний товар. Він заплатив і відійшов. Голос цієї пані виявився приємнішим, аніж можна було очікувати. Та й за словом до кишені вона не лізла. І погляд чорних очей з-під пухнастих вій здався щирим і довірливим. Щоправда, думка, що вона простувата, молода і недосвідчена, все-таки залишилася. Та, власне, яке це мало значення? Гарна чи не гарна, гладка чи худа. Щодо цієї жінки, у нього були зовсім інші плани. А за півгодини біля її столика зупинилися двоє. Зазвичай хлопці цього типу не цікавляться як таким товаром, так і подібними жінками. Але ці стояли довго. Він пройшов поруч, щоб стати тепер з іншого боку і спостерігати звідти. «Що, мозги заіржавіли?» – долетів до нього уривок фрази. Це сказав один з молодиків. «Ти що, сучко, не догнала? Ми тобі пояснимо. До кінця дня 50 зелених. Ти звідси сьогодні по своїх трусах рачки лізтимеш». Двоє кремезних хлопців стояли так близько до неї, що майже повністю закривали її від оточуючих. Непомітний рух руки одного і кілька речей полетіли зі столу просто їй в обличчя. Вона відсахнулася, а молодики розвернулися і зникли в натовпі. Вона сиділа бліда і перелякана. Шапка насувалася на очі, і дівчина змушена була постійно поправляти її. Хтось підійшов до неї і щось запитав, але їй було вже не до того. Через півгодини вона раптом почала скидати товар до сумки,
усе жужмом. Стіл уже туди ледве вліз. Насилу закривши блискавку, вона схопила сумку за ручку і потягла через натовп. Маршрут не змінився. Через Новий міст і до центру. Вулиця була майже безлюдна, лише машини снували проїзною частиною. Одна з них загальмувала поруч з дівчиною. Це виявилися ті самі двоє з ринку. Вона приречено чекала їхнього наближення. Бугаїсько взявся за ручку її візка валізи і потягнув до себе. Але дівчина продовжувала міцно її тримати. Ривок, похитнувши все її тіло, примусив розтиснути руку, і сумка опинилася в нього. Піднявши її, він рушив до перил мосту, під яким текла річка. «Мужики, 1 секунду!» Вони разом обернулися. Нахаба у плащі був уже поруч і намагався надати виразу свого обличчя якомога більше доброзичливості. «Мужики, не треба, відійдемо на секунду!» І він зробив запрошуючий жест рукою. «Ти звідки взявся, мудак?» З погрозою в голосі прогарчав той, що тримав сумку, кидаючи її і відходячи. «Ти що, не знаєш, що тихше сидиш, довше живеш?» Чоловік приблизно одного з ними росту, але худший, все-таки не збирався сваритися, примирливо жестикулюючи однією рукою. Другу він вперто тримав у кишені плаща. «Мужики, я вас прошу, но вона дійсно більше не буде. Ми заплатимо штраф, і більше ви її не побачите. Ну, хочеться вам кидати у воду цей мотлох? Шкода річки. Штраф просто зараз і все, га?» Круті хлопці перезирнулися. «Стольник давай», – сказав один. Вони так і стояли за 2 кроки від нього. Напевно, якась інтуїція стримувала цих молодиків від подальшого роздування скандалу. Продовжуючи тримати праву руку у кишені, чоловік простягнув їм гроші лівою. Той, що стояв ближче, хапнув їх, а другий промовив. «Значить так, мужик, ми тебе намалювали. Поняв? Не попадайся більше». Обидва розвернулися і, сівши в машину, рвонули з місця. Дівчина стояла на тому самому місці і не знала, що робити далі. Усі емоції від пережитого були написані на її обличчі. Погляд блукав, а пухнасті вії все частіше кліпали. Здавалося, вона от-от розплачеться. Чоловік у плащі підійшов до валізи і, піднявши її за ручку, підвіз до неї. Перше, що кинулося їй у вічі, його серйозний погляд, густі брови і худорляве обличчя. «Ну ось, все обійшлося», – сказав він. «Якщо нам по дорозі, то я трохи вас проведу». «Дякую», – коротко сказала вона, опускаючи очі долу і беручись за ручку валізи. «Я допоможу вам», – сказав незнайомець і рушив уперед. Відпустивши ручку, вона мовчки пішла поруч. «Це що, місцевий рекет?» – запитав незнайомець. У нього виявилася цікава манера говорити, вимовляючи кожне слово, наче окремо. «А ви хто?» – відповіла вона запитанням на запитання. «Я? Та я, чесно кажучи, просто стороння особа. А ви що, мене не пам'ятаєте?» Вона мовчки похитала головою. «А кому ви годину тому тлумачили, що труси – це не куфайка?» На її обличчі з'явився вираз здивування. Вона виявилася якоюсь напрочуд сором'язливою і неконтактною особою, ішла поруч і мовчала. «Ти що, живеш з цього?» – запитав незнайомець. «Так. Треба розуміти, вони тебе звідти вигнали». Вона кивнула. «А що тепер робитимеш?» «Піду на інший ринок», – відповіла вона. «У вас тут що, є ще ринки?» «Є ще 2, правда, до них далеко добиратися. А ви що, не звідси?» «На щастя, ні», – сказав незнайомець. «Це не місто, а діра. Швидше б звідси забратися». «А що ви тут робите?» «Як вам сказати? Загалом пишу книгу. Події відбуваються у місті на кшталт вашого. Ось я й приїхав, щоб краще виходило». «І що, виходить?» – запитала вона. «Та нічого не виходить. У готелі постійно гамір, побутові проблеми докучають.
Словом, зосередитись не вдається. Ось так. А тебе як звати? Наталя. А вас? Мене? Борис, сказав незнайомець. А по батькові? Ну, я ще не такий старий, щоб ще й по батькові. Мені лише 32, а тобі? 21. Ого, а на вигляд дитина. Його здивування звучало природно, і вона знову почервоніла. «Вибач, звичайно», – сказав незнайомець, – «я можу часом бовкнути щось таке. Слухай, Наталю, а давай я запропоную тобі роботу. Мені потрібен свого роду прес-секретар, якщо можна так сказати. Га? Ну, не постійно, звичайно, а поки я тут. Тобі зараз немає що робити. Ти взагалі десь вчишся, ні?» Вона похитала головою. «Ну, то давай. Скільки ти на трусах заробиш? Я тобі дам нормальну зарплатню. Приходиш до мене зранку і цілий день принеси-подай. Збігати в магазин, прибрати, відправити пошту, щось з'ясувати. Замучила ця рутина, немає коли працювати. З місяць передпочинеш від комерції, заодно місцевий рекет про тебе забуде». Він таки розговорив її. Наталя не знала свого батька, а після смерті матері, яка хворіла на серце, єдиним близьким її родичем залишився дядько, та й він помер кілька днів тому. Власне, новий знайомий це знав, як і її адресу. «Боже, жахливе місто», – промовив він, похитавши головою. «Ну то, слухай, Наталю, то давай ми взагалі укладемо взаємовигідну угоду. Бери мене на квартиру. А щодо прес-секретаря, також усе залишається в силі. Я серйозно. Мені буде набагато зручніше. Готель уже остогид. Сподіваюся, у тебе 2 кімнати?» Дівчина невпевнено кивнула головою. «Прекрасно. Я цілий день працюватиму, мене не займати. Приготуєш поїсти. Та мені тебе сам Бог послав. Ну то як?» Вона виглядала зовсім спантеличеною і не знала, що відповісти, наче сніг на голову. Вона не схильна була думати, що хтось може робити для неї добро так просто, з доброго дива. І все-таки цей чоловік мимоволі викликав у неї симпатію як зовнішністю, так і манерами. Все-таки він врятував її. «А, справді», – перебив її він, – «стосовно такого всякого можеш не переживати. Повір, ти не на мій смак, та й зараз мені взагалі не до жінок. Алкоголю не вживаю, не палю, словом побачиш, зі мною ніяких проблем. То як?» Поруч була липова алея. Наталя зупинилася біля під'їзду. «Що тут?» – ніби гадки не мав, де вона живе, – запитав той, кого тепер належало кликати Борисом. Вона кивнула. «Яка квартира?» «38, 3-й поверх. Ну що ж, буду увечері. Піду розберуся з готелем та позбираю речі». Сірий плащ зник за рогом сусіднього будинку. Розділ 6. Квартирант. Вона прибирала швидко і натхненно. Забулася навіть та неприємна пригода, при згадці про яку на очі незмінно наверталися сльози. Зараз думки були зайняті зовсім іншим. Він не був схожий на тих, з ким досі доводилося мати справу, і з першого погляду викликав симпатію. Але дивне відчуття. Щоразу, відклавши віник, дівчина сідала і задумувалася, чи не обернеться ця авантюра якоюсь новою халепою. Незнайомець у плащі, який назвався Борисом і мав звичку постійно тримати руки у кишенях, насправді виявився не надто спостережливим. Затерта стьопана червона куртка давно висіла в коридорі на вішалці, а її власниця, яка діловито та швидко снувала туди-сюди, тепер аж ніяк не виглядала повною. Її ноги, щоправда, від шиї не починалися, а проте були на місці і взуті у м'які домашні капці, підшиті хутром, виглядали доволі симпатично, не потребуючи для самоутвердження високих модельних підборів. Тут, у тісному квартирному просторі, звільнившись від велетенської сумки, познімавши з себе енну кількість спортивних штанів, маленька, чорноока господиня випромінювала якусь спокійну впевненість та енергію. Увімкнувши світло в коридорі, вона стояла перед дзеркалом, закріплюючи волосся ззаду у вузол,
коли пролунав дзвінок. Впевненість її миттєво зникла. Пальці зарухалися швидше, але шпилька не заколювалася. Обличчя у дзеркалі відразу стало зосередженим, а губи щось промовили. Він стояв посеред майданчика. Спортивна сумка через плече, плащ з піднятим коміром, застібнутий на всі гудзики, права рука в кишені. Спокійний погляд. Він все-таки прийшов. «Привіт!» Вона лише пробурмотіла щось незв'язне у відповідь на вітання, знову ніяковіючи. Ступивши кілька кроків по стареньких килимках, похитавши рукою стіл, він сів у крісло біля журнального столика, не скидаючи плаща. Наталя так і залишилася стояти, склавши руки перед собою, розглядаючи килимки. Очевидно, хвилюватися при першій ліпшій нагоді було особливістю її характеру. Квартира була стара і занедбана. Стіни та стеля давно не бачили ремонту, меблі також не найсучасніші і не в найкращому стані, хоча зараз у межах можливого був наведений неабиякий порядок. «То що, наша угода набирає чинності?» – запитав той, кого її язик вперто не повертався називати просто Борисом. Дівчина знизала плечима. Очевидно, цей жест належало розуміти як згоду. «Тоді сідайте, пані прес-секретар». Повагавшись якусь мить, вона ступила крок і сіла у вільне крісло по другий бік журнального столика. Гість поліз до внутрішньої кишені і вийняв гроші. $100 за місяць уперед за житло. 300 гривень – ваша зарплатня, як домовлялися. 200 на продукти. Все гаразд?» Дівчина ніяково кивнула головою, не наважуючись взяти складені 3 окремими кубками гроші. Тоді він посунув їх до неї і сказав: «Я б хотів перевдягнутися і сідати за роботу. І ще одне. Якось забув зразу не обумовити, але, гадаю, ви зрозумієте мене. Сподіваюсь, у вас не надто часто бувають всілякі галасливі компанії, подруги, хлопці. Я непогано плачу, давайте вважати, що дотримання тиші – це також ваша робота. Тим паче це максимум на місяць». Вона знову кивнула і, взявши гроші, тихо вислизнула з кімнати, але майже відразу постукала у двері. «Пробачте, коли вам готувати їсти?» «Коли собі готуватимете, тоді й мені». Двері так і не відчинилися. Він скинув плащ, дістав із сумки шкіряну кобуру, надягнув її і вставив туди пістолет, підкрутивши глушник. Легка парусинова куртка із застібнутою до грудей блискавкою сховала зброю, а глушник опинився в кишені. Обійшовши кімнату і ковзнувши поглядом по шафах та стінах, він дістав із сумки грубу пачку чистого паперу і кинув на стіл, після чого впав у крісло і заплющив очі. Падали сутінки. На склі тьмяно поблискували краплі дощу. Чути було, як по той бік лютують пориви мокрого вітру. Годину з гаком цей письменник провів напівлежачи майже нерухомо, так і не написавши жодного рядка. У двері кімнати знову постукали. Здавалося, він спав. «Борисе, пробачте, готова вечеря?» Говорити через двері їй було легше. На столі стояла тарілка з бутербродами, одна чашка з ложкою і печиво. Сівши за стіл, дивний квартирант, який полюбляв ходити вдома у верхньому одязі, взяв бутерброд. «Ви що п'єте, каву чи чай?» – запитала вона. «Каву, міцну». «У мене взагалі-то не дуже добра кава. Може, сьогодні зроблю чай?» «Добре. А самі ви що, вже вечеряли?» «Я поки що не хочу. Я взагалі не вечеряю, тільки чай п'ю». «Фігуру бережете?» Вона й далі в його присутності здебільшого вивчала підлогу. «Давайте разом, якщо не заперечуєте, а я розповім вам про свої плани на завтра». Вона кивнула і дістала другу чашку, зиркнувши крадькома на свого гостя, який цього не помітив.
Цей несподіваний квартирант дійсно був зайнятий власними думками та проблемами. Цікаво, про що він пише? При погляді зблизька чоловіки чомусь завжди викликали в неї антипатію. Це стосувалося навіть тих кількох, з якими довелося познайомитися зовсім близько. А цей худорляве, чисто поголене обличчя, густі брови приховують погляд навіть тоді, коли він дивиться на неї, щось говорячи. Завтра потрібно буде піти на пошту і відправити листа. Далі. Пробіжитися по газетних кіосках і позбираєте, які тільки є місцеві газети, і свіжі, і старі, що полишалися. Наталка слухала мовчки і готувала чай. Безумовно, цей Борис викликав у неї симпатію. Можливо, навіть тим, що не виявляв до неї жодного інтересу. Разом з тим у його ставленні відчувалася повага і порядність. Чай лився у чашку, розповсюджуючи по кухні ароматну пару. Погляд квартиранта відірвався від столу і поплив по стінах, зупинився на кухонній шафі, навіть удостоїв своєї уваги абажур лампи і опалювальний радіатор. Переходячи зі стіни на стіну, він, можливо, і ковзнув по господині помешкання, але це був лише свого роду транзит. Вона його погляду на собі не відчула. Мабуть, саме тому, ставлячи чашки на стіл, вперше нормально подивилася на свого гостя і прорекла найдовшу за весь час їхнього знайомства фразу. «Будь ласка, пийте чай. Чай дуже гарний. А ще скажіть мені, що ви звикли їсти, що завтра готувати?» Решта вечері пройшла мовчки. Її гість подякував і, взявши з собою недопиту чашку, зник у своїй кімнаті. Вона так і залишилася сидіти за столом, згадуючи перипетії сьогоднішнього дня і все більше схиляючись до того, що його все-таки належить занести до свого активу. А за зачиненими дверима сусідньої кімнати не збиралися створювати ніякі літературні шедеври. Її новий тимчасовий господар без інтересу перекинув залишену для нього постільну білизну. Потім дістав з кишені сумки маленьку пластмасову коробочку. На його долоні опинилися дві таблетки. Одна кругла, інша довгаста. Покатавши їх на руці, він взяв обидві до рота і, підійшовши до шафи, на полиці якої стояла чашка, допив свій чай. Постеливши постіль і поклавши зброю під подушку, він роздягнувся і ліг. Наче здивовано рипнув диван, незвичний до важкого чоловічого тіла. Запанувала тиша. Розділ 7. Мент. Продовження. Це був його перший прокол у цій вкрай нестандартній та заплутаній справі, чи не єдиній такій за всю його практику. Невдача, помилка. Як не назови, вночі невідомі вломились до Рамазанової квартири. Про це зранку повідомив дільничний, у чиєму підпорядкуванні знаходився будинок. Викликавши термінову машину, Коби, щеплюючись від душі, поїхав у район Старого мосту. У помешканні все було поставлено з ніг на голову. Відкриті шухляди, перекинута білизна, відсунуті шафи, повідривані плінтуси. Крісла та матраци розпороті, а з вазонів висипана земля. Від цієї картини ставало дибки волосся. Усі 3 вікна квартири були завішані щільною чорною тканиною, приколотою до рам кнопками. Її так і залишили, коли справу було завершено. Отже, пошуки велися вночі при вімкненому світлі. Жоден предмет не стояв на своєму місці. Лазили навіть до світильників, про що свідчив відірваний на одному з них плафон. Розламаний настінний годинник, всі книжки, витягнуті з полиць, валялися, скинуті на купу, наче їх збиралися підпалювати. Кобища голосно вилаявся і, сплюнувши на підлогу, сів на розпанаханий диван. Ще півгодини, і тут закрутиться все спочатку. Дактилоскопісти, інші експерти, помпрокурора. Він відкинувся головою на спинку дивана. Щойно їх круто кинув зухвалий злочинець або швидше злочинці.
Навряд чи таке могла б зробити за ніч одна людина. В опечатаній квартирі, де проживав убитий, у квартирі, напханій дорогим антикваріатом, у квартирі, з якої в день убивства винесли щось таке, порівняно з чим цей антикваріат був нічого не вартий, несподівано почали шукати ще щось, напевно, ще більш важливе. Майор міцно вхопився за цю ідею. Тиждень тому тут, скоріше за все, працював найманець. Ромазана замовили. Незважаючи на таємничість господаря, хтось все-таки знав про скарби, сховані у квартирі, включаючи і те найцінніше. Він і найняв оцього кілера та грабіжника у шкірянці, дилетанта, який не схотів останньої миті позбутися використаної зброї. Раптом Кобища знайшов пояснення цьому фактові. Це мав бути якийсь спритний та зухвалий парубійко, який невиключено виконував таке замовлення вперше. Він міг і не знати реальної вартості того, про що йшлося, і працював просто за платню. Тому останньої миті пошкодував гарної цяцьки з глушником, трохи заплутавши слідство цим нестандартним ходом. Тому, можливо, і помилився, винісши з помешкання не те, що потрібно. Жага будь-що отримати приз примусила того, хто все це задумав, повторити спробу. Напевно, вони мали підстави сподіватися, що мета їхніх пошуків після зусиль міліції та експертів залишилася там, де й була. Кобища уважно оглядав кімнати і не знаходив нічого неторканого. Те саме робилося і у ванній. Вміст комірчин було вивернуто геть, усе валялося купами в коридорі та кімнатах. Вони, либонь, ніяк не могли знайти того, чого так прагли. Якби мети пошуків було досягнуто раніше, бодай щось залишилося б у відносному порядку. Бодай щось. Не могли ж вони знайти цю таємничу річ в останній момент, скажімо, в останній 3-літровій банці з сухофруктами або старому розбитому програвачі. Отже, пошуки виявились безрезультатними. Чорт забирай, тоді воно десь тут, або ще десь, там, де хитрий громадянин Ромазан додумався його заховати. І його шукатимуть далі. Ще вчора Можейко закінчив обхід усіляких ломбардів, комісійних магазинів, приватних колекціонерів. Ніхто з людей, які мали відношення до обігу антикварних цінностей, ніколи в очі не бачив ніякого Ромазана. Усі вони дивилися на фото гладкуватого лисого бюрократа і знизували плечима. Ніхто з родичів, які в різний час бували в квартирі вбитого, не могли впевнено сказати, коли з'являлися там цінності, які їм показували. Вони ніколи не звертали на такі дрібниці уваги. Де брав загиблий цей рідкісний крам, залишалося таємницею. Експерти протовклись півдня в помешканні Ромазана, але не повідомили нічого цікавого. Дактилоскопіст також не здивував, не знайшовши жодного відбитка пальців. Цього слід було сподіватися. Ще раз вилаявшись і сплюнувши, Кобища у супроводі Можейка залишив квартиру. Але дорогою до управління його настрій зазнав відчутних змін. Прокол? Він завжди прокол. Попри це, справа, яку вони розслідують, прогресує. А це означає, що будуть нові події, а отже, існуватиме можливість вчепитися за них, як за ту нитку, на другому кінці якої її величність істина. Розділ 8. Квартирант. Продовження. Вона йшла вулицею спокійно і неквапно. Легка куртка, застібнута під саму шию, простоволоса, незважаючи на неприємний вітер. Волосся зібране у той самий вільний вузол, який, щоправда, тепер прикрашала оригінальна заколка. Наталя не любила його розпускати, майже ніколи не робила цього, принаймні. Борисові такого бачити не доводилося. При своїй, як з'ясувалося, делікатній статурі, вона полюбляла доволі масивне взуття, яке її аж ніяк не псувало. Погода змін на краще не обіцяла, тому вона прихопила з собою парасольку. Силует у джинсах з маленькою сумочкою на боці розмірено і навіть елегантно погойдувався в такт ходьбі, зменшуючись з кожним кроком. Годинник показував 10. Пачка білого паперу на столі виглядала дивно і незвично.
Він не розраховував потрапити сюди так швидко та легко. Що ж, удача продовжувала виявляти неабияку лояльність, ніби намагаючись компенсувати все, що прогледіла досі. Борис розстібнув куртку і пройшовся по квартирі. Починати належало з кухні. Зараз маленька господиня помешкання мала бути десь на шляху до пошти. Відправка листа займе близько півгодини. Нехай годину – краєзнавчий музей. Ще годину-дві – бібліотека. А якщо вона несподівано схоче повернутися? Згадалася розмова за сніданком. «Я можу зробити собі каву і бутерброд, якщо зголоднію?» – запитав він. «Звичайно», – відповіла Наталка. «Ось чашки, цукор, посуд». Вона показувала йому, де що лежить, і пропонувала почуватися зручно. Звикнувши до квартиранта, дівчина навіть невимушено посміхнулася під час сніданку, обговорюючи роботу, яку належало зробити у місті. Власні руки в тонких рукавичках виглядали доволі незвично. Взявшись за ручку кухонної шафи, Борис відчув щось неприємне. Не лише гнітюче відчуття порпання у чужій білизні, щось схоже на провину перед цією маленькою та беззахисною жінкою. Робота йшла методично. Він виймав одну за одною чашки, зазирав усередину і ставив на місце. В одній чашці, надщербленій, з тріщиною, лежало кілька квитанцій. Він уважно вивчив кожну. Полицю за полицею його руки та очі обмацували поступово, не залишаючи жодного виступу. На столі весь цей час стояла чашка з насипаною кавою, а біля неї ложка. На плиті грівся чайник, буцімто він збирався пити каву. У нижніх відділеннях шафи були каструлі, усі старі, поміж ними інше кухонне причандалля. Знайшовши мішечок з крупою, Борис поставив на плиту каструлю з водою, наче збирався варити кашу. Крупу довелося пересипати в суху каструлю, а потім назад, у мішечок, і зав'язати його, як і раніше. Перебравши все всередині шафи, він обережно відсунув її та оглянув ззаду, обмацав знизу. Якби господиня помешкання несподівано повернулася, довелося б миттєво розсипати крупу і змітати її, підсунувши шафу. Якби тижнів зо два тому над ним не взяли гору емоції, він, безперечно, вів би зараз пошуки більш цілеспрямовано. До повернення Наталії залишалася орієнтовно година, і робота на кухні добігала завершення. Головне не поспішати. Кваплячись, можна пропустити щось таке на перший вигляд незначне, а насправді, якщо це станеться, повернути втрачений час навряд чи вдасться. Зваривши нарешті каву, він повернувся до своєї кімнати і ліг. Перед очима крутилися кухонні шафи, банки, каструлі, павутиння у глухих закутках. Можливо, потрібно було натиснути на спуск трохи пізніше, а ще краще – раніше. На кілька хвилин, тоді далі все було б легко і просто. Хвилин 10 він щось обмірковував, потім нерішуче підвівся і підійшов до телефону. Зняв трубку, потер нею лоба і поклав на апарат. Повернувся до кімнати і знову ліг на канапу. Від раптового стукоту двері кімнати Борис здригнувся. Напевно, він на якусь мить відключився. Рука сама смикнулася за вилогу куртки. «Хто?» «Це я. Вже прийшла. Можна війти?» Він підхопився на дивані, сідаючи, поправляючи подушку. Наталя була в куртці, проте туфлі вже змінилися на традиційні капці з хутром, і, уявивши, як, мабуть, комфортно в них її маленьким ніжкам, він відчув приємність. У руках кілька книжок. Якби не вони, то руки її, як завжди, були б складені перед собою. Вона заговорила з очевидним задоволенням, скромно посміхаючись та схиляючи голову набік. «Так, усе, що ви замовляли, зроблено. Лист відправила. Потім була в музеї. Мені дали 3 письменників, як ви вказали, більш-менш відомих – Коржаков, Павлентій і Чекаленко. Тоді я пішла до бібліотеки». Вона виразним жестом поклала книжки на журнальний столик і, щосили намагаючись не посміхнутися,
начепила маску зосередженості. Так і сиділа мовчки, чекаючи його зауважень. «Де б я ще знайшов такого прес-секретаря?» – вголос міркував Борис, старанно приховуючи, що йому байдужісінько до всіх Павлентіїв або Чекаленків. Що змогла, це була маленька посмішка від душі. «Дякую», – сказав Борис, – «відпочивайте». «А хто тоді готуватиме їсти?» «Дійсно». Наталя зникла непомітно, наче й не було. Він нічого не повинен був забути там на кухні. Все стояло на своїх місцях, усе до дрібниць. Принаймні, підступний квартирант на це сподівався. За годину вона постукала і запросила на обід. На кухні на столі знову стояла лише одна тарілка. Нехитрі страви були прикрашені невміло, але з душею. Навіть хліб її маленькі пальчики не просто поклали на тарілку, а виклали кожну скибку окремо. Щодня вони зранку снідали, причому Наталя тільки пила чай, після чого йшла виконувати його доручення. Вона ходила по різноманітних бюро, товариствах, спілках і вишукувала інформацію, яку тільки могла вигадати його вибаглива фантазія. Якщо ж винахідливість письменника терпіла кризу, то їй доводилося відсилати з центрального відділення зв'язку рекомендовані листи щось на кшталт «Шановний Євгене Степановичу, у зв'язку з творчою кризою та бідністю довідкових матеріалів не можу вам надіслати першу частину рукопису. Вимагаю двотижневої відстрочки, оскільки позитивні тенденції вже позначилися. З повагою, Борис». Листи відсилалися на вигадану адресу в самій столиці, і знайти адресата не мали навіть найменшого шансу. За кілька днів були повністю обстежені кухня, ванна і коридор. А власну кімнату квартирант поступово оглядав вечорами, не пропускаючи найменшого закутка, подовгу вивчаючи кожну витягнуту на світ Божий річ, не отримуючи при цьому, судячи з виразу його обличчя, ніякого морального задоволення. Наталка і надалі відмовлялася обідати разом, роблячи це окремо у своїй кімнаті та після нього. Зате вечеряли вони вже вдвох, п'ючи на кухні незмінний цейлонський чай. Думаючи про своє, Борис мимоволі відпочивав у такі моменти, відчуваючи, як за спокійною бесідою і в приємному товаристві перестає йти обертом голова від постійних безплідних пошуків. Господиня помешкання, здавалося, повністю звикла до присутності квартиранта і поводилася тепер цілком невимушено. Коли вона щось розповідала, на її симпатичному личку проступали всі емоції та переживання. Приховати вона не вміла нічого. Борис дивився на її фігурку із зав'язаним фартушком і, відсунувши на мить власні думки, невідомо з ким погоджувався, що вона безперечно заслуговує на кращу долю, ніж бути базарним м'ясом. У такі моменти всередині знову починало ворушитися вкрай неприємне відчуття провини, яке виникало завжди, коли брався перекидати старі речі у таких самих старих меблях. Хай би він робив це комусь іншому, не їй. Шкода, що доля розпорядилася так. Запах гарного чаю стояв на кухні і цього вечора, а в маленької господині, схоже, був непоганий настрій. Вона розповідала, як у товаристві охорони пам'яток їй трапився тупий і до того ж упертий дядько, який наполегливо пропонував їй влитися до його товариства. 5 гривень вступних і річних членських внесків пишу до незапланованих витрат, пане письменнику. Прийнято. Борис не зміг стримати усмішку. Слухай, а ти давно сама тут живеш? Дивно. Іноді йому зручно було запросто звертатися до неї на «ти», а іншим разом він автоматично починав викати. Давно. Тінь суму на мить торкнулася її обличчя. Вже 3-й рік. А хто були твої батьки? Батька й не було, принаймні я не пам'ятаю. Спочатку були казки про те, що він поїхав десь працювати, зовсім як у кіно, а потім, вона махнула рукою, все надзвичайно банально. А мама 3 роки тому померла, інфаркт, от і все. А родичі хоч близькі є? Тут немає, так далекі. Дядько рідний був, я казала,
помер 2 тижні тому. Грабіжники напали на квартиру і застрелили. Співчуваю. Борис опустив очі. Напевно, допомагав тобі? А, допомагав. Залишав іноді пару гривень. А все більше моралі читав. Прийде, сяде і читає. Може, було за що? Вона глянула на нього несподівано, майже вороже, і випалила. Проституцією, принаймні, не займалася. І притонів для наркоманів не влаштовувала. Ви, напевно, про це подумали. Він здригнувся від цих різких слів, які не в'язалися з її лагідним образом, що мимоволі склався у нього. Пробач, трохи знітився Борис. Я не хотів сказати нічого поганого, тим більше образити тебе. Якби знав, що тебе це так зачепить, взагалі б нічого не питав. Просто мені здалося, що ти не дуже його любила. А за що його було любити? Занудний такий, прийде, сяде і теревенить. Своїх дітей треба було заводити і їм читати нотації. А мені 18 давно минуло, і вже 3 роки сама собі раду даю. І часто приходив. Ці розпитування знову викликали в Бориса вже знайоме неприємне відчуття. Його аж занудило. Він відрізав кружальце лимона і опустив у чашку з чаєм. А щотижня. Пенсіонерові нудно вдома сидіти. Я вже була вивчила, як він дзвонить, і кілька разів не відчиняла, буцімто мене вдома немає. То він раз так причепився, що мусила відчинити. Все мене рвався контролювати, щоб я, бува, не стала на слизьке. Ну, гаразд, сказав Борис, я якось непомітно зачепив твоє особисте життя. Яке там особисте життя? Наталка сумно похитала головою. Базар та квартира. Як з базару приповзеш, вже ніякого особистого життя не хочеш. Влітку ноги понабрякають, ледве дочекаєшся, щоб їх задерти. А взимку постоїш день, а потім тиждень кашляєш та молоко з медом п'єш. Звідти жене міліція, а звідси? Ну, такі, як ви бачили, ось таке особисте життя. Вона вмовкла та знову похопилася, наче зібралася щось сказати, але передумала. Ну, кажи. Нудота від чаю з лимоном відступила, і Борис вирішив дослухати, щоб не лишалося недомовок. А ви що, дали їм гроші? Я бачила. Пусте. Скільки? Не забивай дурним голову. Борис не корчив із себе шляхетного лицаря, говорив стримано і спокійно. Ні, я хочу знати, будь ласка. Яке це має значення? Не так багато. Я мушу знати, наполягала вона. Скажіть, ну я вас прошу. $100, здався Борис. Ну, так вони просили, а я не хотів скандалу. Наталя сиділа ще якусь мить, наче усвідомлюючи сказане, а потім вийшла з кухні. За хвилину повернулася і поклала на стіл гроші, які він першого ж дня дав їй за житло. «Не влаштовуй вистав», – попросив Борис. «Я не хочу бути винною», – промовила вона, дивлячись убік. «Дякую за комплімент», – образився Борис. «Зазвичай не хочуть бути винними людині, від якої не знають, чого сподіватися». «А звідки я знаю, чого сподіватися від вас?» Це було сказано доволі грубо. Вона миттєво пожалкувала, проте слово вже було мовлене. Борис підвівся. «Я піду, бо зараз нарвуся на якусь образу. Не хотілося б сваритися, адже все йде так непогано». «Вибачте», – підхопилася Наталка, – «я також не хотіла, чесне слово. Просто це дуже багато. Ну, ви мусите мене зрозуміти, я...» «Послухай», – перебив він, – «для мене це не сума, правда. Не варто через неї сваритися і псувати одне одному настрій. Я тебе прошу». «Ну, не знаю, для мене це багато». Але було видно, що вона ладна поступитися. «От і добре», – Борис говорив примирливо. «Давай до цієї теми не повертатися. Ти мені нічого не винна. Більше того, якщо мені все вдасться, то навпаки буду винен я тобі». «Ви що, такий крутий письменник?» Запитання звучало щиро, навіть якось по-дитячому наївно. «Де там?» – натхненно брехав Борис.
Просто хобі, щоб не просаджувати по шинках багатий спадок. Мандрую і пишу. Він підвівся, подякувавши за вечерю, і пішов до кімнати. Він був уже в коридорі, але загальмував і обернувся. А якби ви не мали при собі стільки грошей, що було б? Гадаю, я попорався. Це ж ніяк не була бравада, адже Борис не глянув на неї, відповів неуважно, думаючи вже про своє. На відміну від господині цього помешкання, він не міг відчувати спиною поглядів протилежної статі. Двері за ним тихо зачинилися. Наступного ранку, який розпочався для Наталки у звичному ритмі, в кімнаті квартиранта довго не було ознак життя. Сніданок давно чекав, а він чомусь не поспішав виходити до кухні. Її робочий день було розписано заздалегідь, і вона вже збиралася йти виконувати доручення столичного писаки, який, схоже, вчора запрацювався, тому й бачив у такій пізній годині свій 10-й сон. Нарешті дівчина наважилася постукати в двері. «Прошу». Квартирант сидів на канапі, підперши голову руками, вдягнутий. «Доброго ранку», – трохи здивовано привіталася вона. «Я думала, може, ви ще спите? А ви сьогодні не снідаєте?» «Я пізніше», – якось не так, подивившись на неї, промовив Борис. «Вибач, мушу подумати». Коли вхідні двері за нею зачинилися і клацнув замок, Борис повільно підвівся і вийшов у коридор. Зняв трубку телефону, присів просто на підлогу і набрав номер. На останній цифрі палець зірвався з диска, і номер довелося набирати ще раз. Нарешті пішов виклик. «Слухаю», – енергійний, дещо суховатий чоловічий голос, діловий та спокійний. «Доброго дня. Назаре Григоровичу, ви?» «Я, впізнаю. Доброго дня. Давно тебе не було чути. Чим похвалишся?» «Хвалитися немає чим». Борис сперся спиною на стіну і притулив до неї потилицю. «Неважнецькі справи, кепські. Схоже, треба зливати воду». «Ну, ти, як завжди, перебільшуєш», – обурився співрозмовник на тому кінці. «І це вже не вперше. Розкисаєш при найменших проблемах. Я колись казав тобі, що з таким настроєм...» «Не знаю», – тихо промовив Борис. «Може й так, але зараз без вас точно не впораюся». «Оце вже інша розмова. Я приїду. Ти де, вдома?» «Ні», – відповів Борис. «Пушкіна, 9. Під'їзд праворуч від арки. Квартира на 3-му поверсі також праворуч». Він поклав трубку і пройшов на кухню. Присів, байдуже глянув на їжу. Потім відчинив дверцята шафи, де 2 дні тому перевернув геть усе, і застиг перед ними. Нарешті пролунав дзвінок у двері. Портретної схожості з чоловіком, який прийшов, у нього не було, адже навряд чи слід вважати схожими 2 людей тільки на тій підставі, що вони приблизно однакові на зріст, обидва темноволосі та худорляві. Тим паче гість виглядав старшим за Бориса. А проте чимось вони були схожі. Чимось таким, що важко було б зрозуміти сторонній людині, кинувши погляд на 2 чоловіків, які застигли по різні боки отвору дверей, наче у дзеркальному відображенні. «Здрастуй, Віталію», – промовив гість, переступаючи поріг. Вона впоралася швидко. Залишалася ще купа часу, щоб пробігтися по магазинах і купити щось на обід. Ще зранку Наталка уявляла собі, як неквапно та з задоволенням робитиме це. Щоправда, квартирант трохи зіпсував їй настрій. Він не вийшов привітатися і відмовився від сніданку. Навіть чаю не схотів пити. Взагалі виглядав він сьогодні дивно, якимось надзвичайно змученим. Напевно, десь до 5-ї сидів і псував папір. Як тут не прокинутися з хворою головою? Дивак. Якби в неї був багатий спадок, вона б не вигадувала собі неординарних захоплень, що заважають спати. Дівчина увійшла до нового гастроному і почала роздивлятися вітрини. Вчора він попросив її не економити на їжі, а купувати те, що зручніше та швидше готувати. Сьогодні вона так і зробить. Тим більше він натякав, що справи просуваються і є привід зробити такий собі святковий стіл. Споглядання вітрин приносило задоволення,
адже вона не просто дивиться на щось недоступне, вона може зараз собі дозволити купити щось на свій вибір. Витративши на цю екскурсію понад годину, надивившись на дорогущу червону рибу, Наталка вирішила задовольнитися крабовими паличками, майонезом, голландським сиром та мультифруктовим соком. Доповнивши цей вибір банкою консервованої кукурудзи з сусідньому відділі, вона розрахувала приготувати одну не надто складну страву, яка мала б справити враження на її змученого квартиранта. Добігала 5 година, але додому вона не поспішала. Нехай її шановний роботодавець трохи довше побуде голодним. Наступного разу знатиме, як гиркати на неї спросоння. Прощаючись, вони, як і при зустрічі, знову стояли на порозі квартири. Тільки тепер двері ще були зачинені, і гість у замшевому піджаку із шкіряним кейсом узявся за ручку. «Я радий, Віталію», – сказав він, – «що ти зрозумів. Сподіваюся на це, інакше надалі нам з тобою буде дуже складно». «Скільки там лишилося цього надалі?» – махнув рукою Борис. «Прорвемося». «Скільки б не лишилося», – продовжував повчати той, – «якщо взявся за справу і наважився на щось, треба робити її послідовно і до кінця, тим паче, коли ставка життя, і знаючи, що ти здатний на це. Повір мені, здатний. Якби я не бачив цього, то ніколи б не наважився. Ну, ти розумієш, я ніколи ні для кого не робив таких винятків, тільки для тебе. Тепер у тебе немає права відступати». «Дякую, Назаре Григоровичу», – відказав Борис. «Я дійсно вам дуже вдячний». «Тримайся», – підняв руку у прощальному жесті той. «Зустрінемося за 2 тижні. Якщо виникнуть якісь непередбачені проблеми, ти знаєш, де мене знайти». Він зник за порогом, двері зачинилися. Повернувшись до кімнати, Борис прибрав усе, що залишилося після його перебування, старанно замотав у папір і викинув у сміття. Потім перевірив, чи все гаразд на кухні та у ванній, адже гість побував і тут. Результати його задовольнили, і він уже в дещо іншому настрої опустився на канапу. Коли Наталя переступила поріг квартири, у віконне скло вдарили перші краплі дощу. Вітер закрутив на подвір'ї ще не прибиту пилюку. «Вчасно ти», – Борис вийшов їй назустріч. «Ага, ще трішки, і змокла б», – погодилася вона. «Бігла від самого театру». Він кивнув, беручи в неї сумку. Рука наче сама простяглася, коли Наталка скидала куртку, щоб повісити її на вішалку. Торкання було ненамисним, несподіваним і дуже короткочасним, але те, що Борис устиг відчути, здивувало його, а вона, здавалося, нічого не помітила. «У вас вигляд змучений», – стурбовано сказала Наталя, коли вони зібралися їсти. «Я б навіть сказала, нездоровий. Не можна стільки працювати. Потрібно трохи берегти себе, а ви день і ніч». «Це що, так помітно?» «А ви як думали? Звісно, помітно. Не варто так робити, тим паче у вашому становищі». «У моєму становищі? Тепер Борис відключився від власних думок і якось недовірливо глянув на неї. «А яке воно, моє становище? Що ти маєш на увазі?» У погляді Наталки на мить промайнула якась нерішучість, очевидно пов'язана з відчуттям, що вона лізе не в свої справи, але, наважившись, дівчина відповіла. «А таке, раз ви отримали багатий спадок, то зовсім не обов'язково працювати до виснаження. Навпаки, от якби вам доводилося заробляти на прожиття, щоб не вмерти з голоду, тоді інша річ». «Цікава точка зору». Борис помішав ложечкою присунуту йому каву і запитав. «Отож, потрібно лягти і лежати». «Зовсім ні. Потрібно жити, отримуючи задоволення, а не страждати всякими важкими ідеями. Якби я не мала фінансових проблем, то так би й робила». «Ресторан, театр, дискотека», – продовжив він її думку, «атракціони, турпоїздки». «Звісно», – погодилася вона, – «життя ж одне. Мені он тільки 21, а я й то розумію, що про мене і бувайте здорові, а ви не цінуєте». «Отже, сенс життя у розвагах», – підвів резюме Борис. «Ну, можна навіть і так сказати.
Гм, взагалі розповсюджена точка зору, особливо серед молоді. А ви не згодні? Чи то запитала, чи то ствердила вона. Звісно, ні. Розумієш, людина не може адекватно підходити до питання сенсу життя, у, так би мовити, спокійному повсякденні. Щоб вирішити цю проблему для себе, потрібне якесь зрушення. Свого роду екстремальна ситуація. Тільки тоді людина здатна адекватно замислитись над цим питанням. Наталка подивилася на нього серйозно і підсунула одразу 2 тарілки. «Їжте, будь ласка, не пийте саму каву, бо вас і так вітром носить. А ви, значить, були в такій екстремальній ситуації?» «Був», – без екзальтації промовив Борис. «Розкажіть, прошу». «Нічого цікавого», – він знизав плечима. «Тим паче це, словом, дуже особисте». Ну пробачте. А я, між іншим, також була в екстремальній ситуації, зовсім недавно». «Це коли?» – здивувався він. «Коли ви мене врятували, а так би була ще екстремальніша». Він мимоволі розсміявся. «Це не враховується. Це так, дрібна пригода. Знаєш що?» Борис поспішив перевести розмову на інше. «Напевно, твоя правда. Завтра я нічого не робитиму. Спатиму цілий день». Вона подивилася на нього з недовірою і взяла з тарілки бутерброд. А в наступні півгодини Борис із задоволенням відчув, як зникає головний біль і змінюється на кращий настрій. А дівчина навпроти, яка зрештою таки спромоглася віддатися власному апетитові, і далі безтурботно теревенила, хоч зміст сказаного губився для нього десь на півдорозі. Він просто слухав її мову і спостерігав за мімікою приємного обличчя, дивуючись незвичайній дії цих ліків на свою перевантажену баластом голову. «На добраніч», – побажав Борис. «Не підхоплюйся завтра так рано. Відпочивай». «А як же галерея, ви ж казали?» А йому справді схотілося, щоб завтра вона подовше полежала у теплому ліжку, нікуди не поспішаючи, ні про що не турбуючись. Схотілося просто чогось доброго, приємного для неї, чого він не знав сам. Маленька господиня пішла, а тема, зачеплена нею, залишилася. Так, він дійсно мав повне право вважати ситуацію, в якій опинився, екстремальною. Екстремальнішу годі уявити. Але саме цієї миті, на власний подив, він зумів побачити в ній один плюс. Думка промайнула, коли дивився дівчині у спину, і принесла навіть якесь заспокоєння. Добре, що мені зараз не до цього. Коробочка з написом «Триган» стояла на полиці шафи за книжками. Витяг із неї 2 таблетки, круглу та довгасту, звичним рухом покачав їх на долоні і відправив до рота. Вітер продовжував кидати незвичну для цієї пори року холодну моросінь на темні вікна 2 кімнат квартири на 3-му поверсі будинку з аркою. У одній з них, щойно розпрощавшись із хвилюючими думками, що взялися невідомо звідки, дихаючи в подушку, вже тихо спала молода симпатична жінка. Ледь чутно поцокував годинник на поличці. Що рахував він? Останні дні? Години чи хвилини перед чимось важливим чи навіть фатальним? А може, просто відлічував хвилини її молодого життя, якого, здавалося, он ще стільки попереду? У другій кімнаті під такою самою подушкою лежав пістолет системи Беретта 38-го калібру з повним боєкомплектом. Голова, що спиралася на цю подушку, хоч і паморочилася, прощатися з хвилюючими думками не збиралась. Людина, якій поки що належала ця голова, точно знала, що робитиме завтра зранку, коли симпатична жінка з сусідньої кімнати, вийшовши з арки будинку, зникне за неполітньому застиглими деревами липової алеї. Розділ 9. Мент. Продовження. Справа дійсно зависла. Щонедень Коби ще ясніше це усвідомлював. По гарячих слідах кавалерійським наскоком вона не пішла. Свіжа кров, яку ще донедавна регулярно вливали йому всі можливі експертизи, скінчилася і не принесла особливої користі.
Ніхто не впізнав за фотороботом хлопця, який добивався до господаря помешкання в день його вбивства. Розумні думки вичерпалися. Помічники, які на початку, захоплені нестандартною справою, буквально рили землю, тепер просто на очах втрачали наснагу та ініціативність. Згори тисли. Нових подій, яких він очікував і за які можна було зачепитися у пошуках отієї єдиновірної нитки, також не було. І все-таки Коби ще не хотів вірити, що у справі настав саме той момент, коли зрушити її з мертвої точки може лише випадковість, на яку не варто серйозно розраховувати, і продовжував уперто коперсатися в ній. І ось, одного дня, ближче до обіду, все-таки сталося те, чого всім так бракувало. Телефон дзвонив довго і наполегливо, а він біг коридором, наче відчуваючи, що це і є той самий його величність щасливий випадок. Дзвонив майор Татарчук із кримінальної міліції у справах неповнолітніх. «Привіт, старий». «Привіт, якщо не жартуєш». «Пляшку маєш?» «Ну, взагалі-то при собі нема, а що?» «Ну, тоді не приходь. Прийшов би з пляшкою, то щось би тобі запрезентував. А ти хочеш, щоб таке та задарма». «Справу про вбивство у Старомостівському районі ти ведеш?» «Я». «І що, глухо?» Співчуття було глузливе. Кобище тільки зітхнув, стримуючи роздратування. «Ну, дідько з тобою, приходь». Звісно, річ була не в пляшці, але Кобищу несподівано опанувала якась одержимість, породжена передчуттям удачі. Від цього хотілося допекти давнього свого товариша і схохмити у відповідь. Кобище кинув трубку, вискочив з кабінету і мало не побіг на протилежний кінець коридору, добре знаючи, у кого в загашнику завжди є пляшка горілки. А то й не одна. Вискочивши назад у коридор, на ходу, запихаючи пляшку за пояс штанів, він помчав, перестрибуючи через 2 сходинки, на 2 поверхи нижче. Зайшов без стуку і, мовчки, не звертаючи уваги на присутніх, з розгону карбував пляшку в стіл і вирячився на майора Татарчука. Крім нього, в кабінеті була тільки одна людина – кучерявий блідий підліток років 12-13. Він сидів на стільці посеред кабінету і залякано витріщався навколо. Очі його запухли від сліз, а пальці нервово сіпали гудзики на куртці. Татарчук спокійно взяв пляшку, діловито, ніби так і треба, прочитав етикетку і поставив горілку до шафи. «Ну от, так би й зразу», – сказав він, – «а то носишся весь у справах, важливі діла розслідуєш, убивства, так би мовити. Нема щоб до старого товариша завітати». Хоча нічого дивного, ми тут скромні трудівники, зірок з неба не хапаємо, дрібні крадіжки, рутина. Кобище мовчки набрав люті. Ось, наприклад, Владислав. Татарчук підійшов до хлопчини і майже лагідно поторсав його за кучері. Владислав, так? Дрібний малолітній злодій. Вирішив розпочати свою кримінальну кар'єру, витягуючи з машин магнітофони, бо гроші, зароблені миттям машин, його перестали задовольняти. Не пощастило. Обличчя Татарчука не висловлювало справжній розпач. Ну нічого. Він знову приголубив хлопця, від чого той зіщулився, губи знову затремтіли. «Вийдеш, спробуєш іще раз чи 2, навчися. І в колонії тебе за 3 роки трохи підучать, все буде гаразд, не бійся». А він взагалі не такий собі простий, як спершу здається, оцей зломщик машин Владислав. Це вже адресувалося Кобищі. «Уяви собі, він навіть запропонував мені угоду. І ти знаєш яку? Вмерти можна. Ану давай, Владиславе, далі сам. Ну, сміливіше». І майор сівся просто на стіл навпроти хлопця поруч із Кобищею. Кучерявий підліток посовався на стільці, разів за 2 шморгнув носом, а потім, ні з якого дива, заголосив, показуючи пальцем на Кобищу. «А ось він! Це ж він і був, товаришу майор. Я вам скажу, хто за вами стежив, а ви скажіть йому, щоб мене випустили. Я більше не буду, чесне слово, не буду, я вам усе розкажу, а ви пустіть мене, будь ласка». Підліток по-справжньому заридав. Кобище підійшов до нього і, сівши поруч на стілець, обійняв однією рукою за плечі. «Владислав, так?» – заговорив він.
Слухай, Владиславе, заспокойся, ти ж мужчина, ніхто тебе нікуди садовити не буде. Якщо розповіси щось варте уваги, я перший про це подбаю, даю слово. Говори, що, за мною хтось стежив? Той, схлипуючи, кивнув. І хто ж? Я. Кобища здивовано витріщив очі. Навіщо? Мені один дядько сказав. Хлопець досі схлипував. Що за дядько? Хто такий? Не знаю. Як не знаєш? Ти ж обіцяв розказати про нього? Хлопець висякався в рукав і почав. Ми мили машини на стоянці біля базару. А він підійшов до Санька та Сереги і сказав, щоб ми всі йшли слідкувати за якимось похороном. Там мало бути багато людей, і ми стали стежити, хто куди після того розійдеться. Він казав, що детектив із якогось агентства, і дав усім по 15 гривень, а потім казав, що коли ми зберемося знову, дасть ще по 20. А тому, хто виграє, взагалі буде приз 50 гривень. «Це коли того ховали», – пояснив Татарчук. «Я вже з'ясував». «А як він виглядав?» – запитав Кобища. «Ну, молодший за вас, такий самий на зріст, худий». «З бородою?» «Ні, без бороди». «А волосся довге?» «Ні, не дуже». «А ще що-небудь? Якісь прикмети, бородавки, родимі плями, шрами, ну?» «Не знаю. У плащі довгому, штанях». «А скільки вас було?» «Нас? Десь так 13, а може 14. «І що, дав вам гроші?» «Дав», – хлопець опустив очі в підлогу. «І приз дав?» «Дав. Він ще був на машині, стара біла Вольво, роздовбана така». «Номер знаєш?» – Кобища затамував подих. Пацан заперечно похитав головою. Майор згадав це дивне відчуття, яке переслідувало його, коли він заходив до власного під'їзду. Навіть озирнувся. Заприсягнутися, що бачив тоді саме цього хлопця, він не міг, але якийсь і справді товкся неподалік. «Стоп!» – майор наче щось згадав. «А як же ти за мною стежив? Ми ж на машині з похороном поїхали». «А в мене велосипед, гоночний». Майор помовчав, розмірковуючи, а потім, наче схаменувшись, запитав. «Сподіваюся, приз отримав не ти?» «Ні, от і добре». Кобища нервово заходив по кабінету, думаючи про своє. «А хто ж отримав приз?» «Вітька Черкес». «Черкес – це кликуха?» «Еги». «Так, пацана я забираю». Кобища був увесь червоний, очі його бігали, руки відтягували кишені штанів. «Ох-ох-ох, він забирає. Він забирає пацана, через пару годин забере ще й кілера, а нам що?» Татарчук зробив ображений вираз обличчя. «Нам що лишиться?» «Пляшка горілки», – відрізав Кобища, «і моє чесне слово прийти її випити, якщо… Владиславе, припиняй рюмсати, за мною!» За 10 хвилин кримінальний відділ було поставлено на вуха. Складалося враження, що навколо все літає, хоча всі якраз навпаки сиділи за столом, навколо якого літав той, хто був тут найголовнішим. «Значить так», – Кобища карбував кожне слово. «Я, Можейко і Сердюк беремо групу і їдемо з оцим отроком брати його друга Вітьку Черкеса, в миру Черкашина. Разом із ним їдемо за вказаною ним адресою, де мешкає поки що невідома нам людина, за яку останній отримав від худого чоловіка у плащі на Вольво приз розміром 50 гривень. Далі діятимемо за обставинами. Величко тим часом збирає решту хлопців-мийників машин і намагається встановити номер Вольво. У разі успіху встановлене через ДАІ власника машини і зв'язується з нами. Ніякої самодіяльності. Гляди мені. У разі неможливості встановити через хлопців номер машини, Величко встановлює, за ким іще велося стеження. А відвідувати їх будемо разом, маючи під боком групу захвату. Усім зрозуміло? Ще раз питаю. Хто чого не зрозумів? Запитання. Настала пауза. Вперед. Вітька Черкес виявився маленьким, чорнявим і доволі симпатичним хлопцем. Побачивши свого друга та колегу в такій компанії, він буквально втратив мову.
Коли Кобища в 2 словах спробував пояснити мету їхнього візиту, втратили мову батьки. Минула, напевно, ціла година, поки з малого вдалося нарешті витягти, що стежив він за невисокою молодою жінкою у джинсах та світлій куртці. Не те щоб вродливою, але симпатичною, яка привела його у район Старого мосту. Насилу завантаживши юного шпигуна разом із батьками в мікроавтобус, уся команда рушила в напрямку центру міста. Відтепер Кобища був практично впевнений, що вони мають справу з дилетантом, зухвалим, але лейтенантом і швидше за все одинаком. Було очевидно, що із загибеллю Ромазана інтерес убивці чи вбивці до його квартири та особи не зник. Навпаки, він збільшився. Можливо, той, хто натис на спусковий гачок Беретти, згодом жалкував про поквапливість такого вчинку. Ця поквапливість коштувала купи зайвої роботи, яка, судячи з усього, і досі не мала успіху. Тільки дилетант міг діяти так нестандартно, поспішно і невиважено. Тільки одинак, позбавлений сторонньої допомоги, міг назбирати дітей і використати їх для такої мети, засвітившись з усіх боків. Він дав приз тому, хто знайшов потрібну йому людину. Більше того, він прийшов після всього на зустріч із цими підлітками, незважаючи на небезпеку викриття та арешту. А що, коли це зроблено навмисно? Коли цей приз навмисно відданий не тому хлопцеві, саме з метою заплутати його можливих переслідувачів? Ну, тоді це віртуозний дилетант. Від цього переконання Кобища не міг відмовитися. «Тут», – вказав пальцем на арку Вітька Черкес, який вже повірив, що в нього не відберуть дорогий, зароблений власною працею приз. Малий був упевнений. Він знав також і поверх, 3-й. Знав і двері квартири, з майданчика праворуч. Йому не страшно було йти за невеличкою симпатичною дівчиною, тому й простежив її до самих дверей, за якими вона зникла. Нічим непримітний мікроавтобус поїхав далі, висадивши біля будинку 3 нічим непримітних людей, які неквапно увійшли в двері під'їзду. А от далі нечисленні перехожі були шоковані небуденною картиною. До будинку над'їхала крита вантажівка, з якої повискакували люди у камуфляжі та бронежилетах, з чорними масками на обличчях, озброєні автоматами. Не встигли перехожі позакривати роти, як більшість із них зникла у під'їзді будинку. 2 залишилися на дверях. На майданчику було тихо. Здавалося, ніхто навіть не дихає. Сердюк, приставивши вухо до дверей, прислухався, потім повернувся до інших і заперечно похитав головою, мовляв, тиша. Кобища кивнув. Рука Сердюка потяглася була до кнопки дзвінка, але потім він легенько торкнув ручку дверей, перевіряючи про всяк випадок. Тихо рипнувши, двері відчинилися. Тінню майнули люди у масках та камуфляжах. Кобища, продовжуючи тримати руки в кишенях, переступив через поріг і пройшов кілька кроків коридором. Усі скупчилися за поворотом, біля дверей до однієї з кімнат. Кремезні фігури у бронежилетах втислися в стіни, пропускаючи його. Той, хто мав повноваження вирішувати тут усе, розгублено застиг на порозі кімнати. «Твою ж мать!» Слова, що злетіли з його вуст, почули лише ті, хто стояв поруч. Розділ 10. Квартирант. Продовження. Ранок виявився на диво привітним. Борис довго лежав з розплющеними очима і дивився на ці сонячні дива. Він не любив і не дозволяв собі цього робити, але сьогодні важко було собі відмовити. Погляд сам приліпився до стіни, на якій відбилися сонячні промені. Їхній робочий день починався тепер щоразу пізніше. Це задля неї. За місяць, а можливо і раніше, знову почне тягати сумки по базарах. Тоді буде не до сну. У Наталці тепер важко було впізнати ту безформну, байдужу до всього дівчину в несвіжому одязі. Напевно, тому що не менше 2 на день вона з'являлася у його думках, увечері, коли потрібно було відійти від усього важкого, що прийшов сон. І зранку, от як зараз,
коли належало зібратися з духом, щоб зануритися в те саме важке. На годиннику доходила 9. Зараз Наталка встане і почне готувати сніданок. І він не відмовить собі в тому, щоб кілька разів крадькома подивитися на неї. А потім вигадає для неї якусь нову справу і залишиться у квартирі сам. Пузатий товкся тут часто, судячи з її розповідей, щотижня, а може і частіше, виховував. Ну, звичайно, це їй так здається. Насправді, якщо всі його припущення та розрахунки вірні, ця гидота використовувала квартиру родички як схованку для чогось дуже важливого. Ідея спала на думку вчора пізно ввечері. Він щось мав брати або щось робити тут регулярно. Тому й не давав спокою своїй легковажній родичці. Іноді навіть підкидав якісь грошенята, вдаючи опікуна, інакше не виключено, вона давно послала б його під 3 чорти. Навряд чи він робив це щоразу, подібно до Бориса, відправляючи її куди подалі. Це мало відбуватися за її присутності, але так, що вона нічого не підозрювала. Яким чином? Це щось просте до геніальності. І робитися мало швидко. Припустимо, попросив її зробити чай, а сам заліз рукою за шафу, витяг і поклав до кишені. Щось на зразок цього. І все-таки подібний спосіб мав свої вади. Вона могла увійти, могла роздратуватися від його проповідей і не схотіти робити чай. Врешті-решт, постійні прохання про одне й те саме могли викликати її підозру. А от якщо... Туалет підходив якнайкраще. Коли схотів, вийшов і все. Там узяв і поклав на місце. Саме там слід шукати. Ідея так захопила його, що Борис хотів був іти туди просто вночі, благо це також не повинно викликати підозри господині помешкання. Але він стримався. Тепер він це зробить. Скільки часу потрібно, щоб прискіпливо обстежити маленьку кімнатку 1,5 на 2, де немає ніяких меблів? Можливо, все скінчиться саме сьогодні. І що тоді? Він просто тихо зникне звідси. Від цієї думки знову виникло неприємне відчуття. Ні, він цього не зробить. Хай там що, він обов'язково попрощається з нею по-людськи, подякує за співробітництво та допомогу, за смачну їжу і гарне ставлення, за все те, чого йому страшенно бракувало останнім часом. Тільки так. І зробить для неї на прощання щось приємне і потрібне. А впевненість, що це буде приємно і йому, якось підбадьорила Бориса і додала натхнення. Сніданок давно був готовий, чайник чекав тільки дотиків маленьких та спритних пальців. «Доброго ранку!» Наталя привітно посміхнулася. «Що сьогодні вигадає для мене мій роботодавець?» «Та нічого такого», – він знизав плечима. «Гадаю, сьогодні буде халява, невеличке доручення, а потім, можливо, сьогодні влаштуємо святковий обід, але для цього тобі доведеться виявити ініціативу». «А що, з'явився якийсь привід?» – з інтересом запитала вона. «Ви закінчуєте роботу?» «Ну, закінчую, не закінчую, а на певні результати вже розраховую». Окріп полився у заварний чайник. Наталя накрила його покришкою і зверху, як завжди, грубим чистим рушником. Пальчики притискали рушник, закутуючи чайник, а сама вона притулилася стегнами до столу. Та за мить Наталя здригнулася від несподіванки. Погляд, той самий, який вона вміла відчути спиною, торкався її. Обережно, незухвало, наче питав дозволу. Хвиля запаморочення буквально накрила його в коридорі, коли Борис відкривав двері туалету. Його навіть хитнуло так, що довелося зупинитися. У голові гуло. Він таки ввійшов, зачинивши за собою двері, притулився лобом до стіни і заплющив очі. Відразу стало млосно. Затремтіли ноги. Зараз. Цього разу це тривало довго. Довелося навіть присісти на підлогу. Кволість поволі відступала, але голова крутилася. Чорт, сьогодні тільки бракувало поганого самопочуття, якраз коли він сподівався на успішне завершення справи. Більше того, відчував, що розв'язка настане саме сьогодні. Борис розплющив очі.
Гладкі стіни, унітази з бачком, кілька труб, вентиляційна решітка, лампочка під стелею, все. Роботи тут менше, ніж на годину. Достатньо буде вислати її по газети, продукти, ну і ще якісь дрібниці. Трохи оговтавшись, Борис підвівся і пішов до ванної голитися. Усе сталося зненацька. Цей звук він почув навіть крізь зачинені двері ванної. Торкання металу до замка. Вхідні двері відчинилися, і хтось пройшов коридором. Скоріше навіть пройшли. Стислося у страшному передчутті серце. Отже, це відбудеться просто зараз. Пістолет миттєво опинився в його руці, і він опустився на край ванни. У кімнаті почувся зойк, навіть крик. Її крик. Потім якийсь рух, борсання і удар. Це був звук удару. А далі Борис почув глухі голоси упереміж із її голосом, якимось зміненим. А сам він застиг на краю ванни. Куртка валялась на підлозі. Непевним рухом він підняв її і витяг із кишені глушник. Він чув голоси з кімнати, чув, що вони казали. Здавалося, саме від почутого остаточно змінилося його самопочуття, минулося тремтіння пальців. Тепер вони спокійно і неквапно нагвинчували глушник на ствол. Він потяг засув на дверях, тихо і непомітно, черепля двері ванної. Раніше він не звертав на такі речі уваги. Швидким рухом Борис відчинив їх рівно настільки, щоб пройшло його тіло. Якщо вони і репіли, то зараз не встигли цього зробити. «Ну, кажи, сучко, де? Згадуй. Даю 2 хвилини. Не згадаєш, доведеться освіжити тобі пам'ять. Поняла? Я тобі вуха й носа повідрізую. І взагалі все, що стерчить. Де?» Вона часто дихала, і з кожним подихом із грудей виривався якийсь дивний звук. Не крик, просто звук. Це був своєрідний шок від переляку. Вони це зрозуміли, тому пролунав гучний ляскіт. Напевно, від удару долоною по щоці. Так вони намагалися вивести її з цього стану. Борис обережно, маленькими кроками ступав уздовж стіни до дверей її кімнати, які були прочинені. Ляснуло ще раз. «Ну?» Їй розжовували кожне слово. «Де дискети або компакт? Або ще щось? Де твій довбаний дядько Ромазан їх тримав? Вже 1,5 хвилини минуло, суко без вуха. Та вже й без носа». «Я не знаю!» – нарешті видихнула вона. Наталчин голос змінився до неможливого. «Я не знаю нічого, він мені нічого не давав». Цієї миті Борис опинився біля дверей і зазирнув до кімнати. Вона сиділа, втиснута у стілець. Один із них ззаду тримав дівчину за волосся, нахиливши її голову назад і заломавши одну руку за спину. Другий стояв над нею, тримаючи лезо ножа біля шиї. «Ну?» Вона закричала. Той із ножем схилився ще ближче до неї. Лезо вже втискалося у шкіру. Обидва були захоплені процедурою допиту і не могли бачити, що робиться позаду. А ось вона, на смерть перелякана, боковим зором Наталя таки побачила картину, яка примусила її на мить забути про ніж біля свого горла. Безмежний подив у її очах примусив і бандита з ножем глянути в той самий бік. Подив передався і йому, тільки в нього це почуття миттєво змінилося жахом. Він був у курсі подій і все зрозумів, коли побачив незнайомця з кобурою через плече і маленьку чорну дірочку глушника. Лезо ножа на якусь мить відліпилося від шиї дівчини. Свинцева хвиля вдарила йому груди, кинула тіло до стіни. Змахнувши руками, він гупнувся спиною на шафу. Рот його роззявився, хапаючи повітря, і тоді з глушника плюнуло ще раз. У те саме місце. Підігнувши коліна, він сповз на килимок. Другий відчув небезпеку, коли його спільник кудись обернувся. Тримаючи жертву за волосся, він ще не бачив того, хто з'явився у дверях, але вже почув цей страшний звук. Коли ствол у руках незнайомця повернувся в його бік, він зблід і заціпенів. «До стіни обличчям», – сказав незнайомець, – «і руки за голову». Той виконав миттєво. «На коліна». Незнайомець опустився, мало не втративши рівновагу і схопившись руками за стіну. Голос почав у нього прорізуватися відразу. Це було щось знайоме. Віднедавна Борис добре знав, як звучать благання про помилування. «Стули пельку», – сказав він. Наказ було виконано миттєво. «Скільки вас?»
Тільки двоє. Якщо хтось зайде, застрелю одразу. Двоє нас, більше нікого немає. Не стріляй, я робитиму все, що скажеш. Цить, повторив Борис. Що ви шукаєте? Дискети. Скоромовкою, затинаючи, заговорив той, хто стояв на колінах. Дискети або компакт-диск для комп'ютера, або сам комп'ютер. Що там? Запитав Борис. На тих дискетах. Не знаю. Віриш, не знаю. Сука буду. Замовлення таке, знайти і принести. Хто замовив? Монгол. Що за монгол? Хто такий? Ну, ти даєш, корешок. Монгола не знаєш. Він навіть почав обертатися, але вчасно схаменувся. Ну, монгол – це авторитет, бос одним словом, злодій у законі. А на кого працює? Ні на кого, сам на себе. Я ж кажу, це авторитет. А що його пов'язувало з Ромазаном? Не знаю, ну клянуся, не знаю. Ми хто такі? Нам замовили і все, виконуй. А чого вас направили саме сюди? Ну, не знаю. Корешок, віриш, ми такого не можемо знати. Сказали, ми йдемо і не питаємо. Наталка зіщулилася на стільці, втиснувшись у його спинку і притуливши долоню до шиї, якої щойно торкався ніж бандита. Коли ви повинні повернутися? Як знайдемо. Ще раз питаю, за вами ніхто не повинен прийти? Ні, правду кажу, ну? Тихо, зупинив його Борис, але той перебив його. Слухай, корешок, ти не вбивай мене. Я все второпав, ти крутий мужик. Слухай, я давно вже збираюся, ну, просто задовбав уже монгол, це ж не людина. Я давно шукаю, як його підставити, але що я можу? Я буду робити на тебе. От сука буду. Я все знаю, я толковий мужик. Він усе знає, монгол, про дискети. Там якісь круті діла, дуже круті. Ну, матір'ю клянуся, пусти, давай домовимося. Я все знаю, а потім стрінемося. Стрінемося, повторив Борис. Там усі стрінемося. Після цих слів він почав автоматично повертатися, одночасно набираючи в груди повітря, ніби перечуваючи, що за мить зробити це буде надзвичайно важко. Наталка затулила вуха й обличчя руками так, наче цей біль мав прострумити саме її, а не того, хто стояв на колінах. Глушник двічі плюнув йому в груди. Вона так і сиділа, не наважуючись розтулити вуха і кудись подивитись. Борис спробував узяти її за руку, але дівчина смикнулася і ще глибше втиснулась у стілець. Тепер вона знала, здогадувалася, хто він такий. Першої миті він якось розгубився, потім кинувся до вхідних дверей і спробував їх зачинити. Замок виявився виведеним з ладу, нічого не виходило. Причинивши двері і загородивши їх стільцем, що було чути, коли вони відчинятимуться, Борис повернувся до кімнати. Наталя досі сиділа в тому самому положенні. Вона бачила два тіла, які зайняли практично всю підлогу невеличкої кімнати. Кров, що цівкою текла з-під одного з них. Дівчина дивилася на нього зацьковано і якось безнадійно. Про що думала вона цієї миті? «Ви вб'єте мене?» Вона запитала це тим самим, наче не своїм голосом, майже скрикнула. «Ти з глузду з'їхала? Навіщо мені тебе вбивати?» «А навіщо ви вбили мого дядька? Це ж ви його вбили, ви!» Наталя говорила уривчасто, на грані крику, часто дихаючи, дивлячись йому просто в очі. «Я тобі потім розповім», – сказав Борис, спокійно дивлячись на неї. «Повір, у мене були для цього всі підстави». «Які підстави? Які такі підстави?» Борис відчував, що зараз у неї, завжди спокійної, може початися істерика. Було від чого. «Ми не маємо часу говорити на цю тему. Зараз тут можуть з'явитися такі ж, як оці», – він показав пістолетом на трупи. «Нам потрібно звідси чим швидше забратися. Але спочатку я повинен знайти те, за чим прийшов. Ти дійсно не знаєш, де ж дискети, про які вони питали?» «Не знаю я ніяких дискет. Не може тут бути ніяких дискет». «Ну, добре». Вона нарешті усвідомила, що в кімнаті поруч із нею лежить двоє мертвих тіл,
підхопилася зі стільця і вибігла за ним у коридор, де й стала, притулившись до стіни. Борис зайшов у туалет і зробив перше, що спало на думку. Став на унітаз, ухопив і смикнув вентиляційну решітку, яка подалася навдивовижу легко. Там зяяла порожнеча. Запхавши руку, він мацнув по стінках вентиляційної шафи і відчув, як щось гостре дряпнуло по долоні. Це виявився цвях, забитий між цеглинами зсередини. Обмацавши його голівку, він знайшов нитку, на якій щось звисало донизу. Це виявився невеличкий поліетиленовий пакет із пачкою дискет. Позаду почувся рух. Дівчина прослизнула до дверей, де й зіщулилася під його поглядом, не знаючи, чого чекати. В одній руці квартирант тримав пакетик з дискетами, в другій – пістолет з глушником. На ній уже була куртка і туфлі. «І куди ти?» – запитав Борис, ховаючи пістолет за пояс штанів. «Куди ти втечеш? Вони тебе знайдуть і зроблять те, що обіцяли». Вона стояла, притиснувши долоні до рота, і дивилася на нього. Надягнувши і застібнувши куртку, Борис миттєво склав свою сумку і поставив у коридорі біля неї. Ще раз обдивився кімнату, вийшов і сказав: «Як хочеш. Принаймні, біля мене ти матимеш змогу на якийсь час сховатися, і вони тебе не знайдуть. А потім, словом, потім я матиму змогу подбати про тебе. Вирішуй зараз, бо треба звідси зникати». Наталчені очі просто випромінювали переляк та відчай. «Що зі мною буде?» – тремтячим голосом крізь сльози запитала вона. «З тобою все буде гаразд». «А як я сюди повернуся потім?» «Сюди вже не повернешся», – сказав Борис. «З якоїсь причини за цю пачку вони півміста здатні перерізати. Не те, що одне зелене дівча, в якого від переляку зовсім відмовили мізки. Все, забудь, що ти тут жила, візьми документи і гайда». «Вони там, у верхній шухляді серванта». Довелося повернутися до кімнати. Два тіла лежали на підлозі у неприродних позах. Дві гільзи кинулися в очі відразу, оскільки виразно блищали на збитій темній доріжці. Борис забрав усі 4, знайшовши 2 інших під столом та кріслом. Потім витяг із верхньої шухляди коробку з документами, але не вийшов відразу після цього, а нерішуче потягся рукою до вази зі штучними квітами. Він не міг з упевненістю сказати, навіщо зробив це. Напевно, тому що за цими 2 повинен був прийти хтось такий, словом, людина, якимось чином пов'язана з тим, чим займався за життя нездорового вигляду лисий пузатий пенсіонер із будинку з ліфтом до потопної конструкції. Тому й дозволив собі кілер затриматися біля трупів своїх жертв ще на 1 хвилину. Навряд чи він спромігся б на таку витівку, знаючи, хто з'явиться тут насправді, і тим більше так швидко. Потім, забравши з коробки документи, Борис ухопив сумку і, на мить прислухавшись, відставив стілець, відчинив двері і простяг руку дівчині. «А ви точно мене не вб'єте?» Наталка все ще говорила голосно і уривчасто, але тепер це вже був її голос. Луна розкотилася по сходовому майданчику, так, що, здавалося, це мали почути в усіх квартирах одразу. «Припини», – попросив Борис, дивлячись їй у вічі. «Припини істерику і замовкни». Вона не подала йому руки, а прослизнула поруч і швидко, зашпортуючись, пішла сходами вниз. Йому залишилося лише причинити за собою двері. Розділ 11. Мент. Продовження. Вони лежали на застеленій старим килимком підлозі, займаючи майже всю її площу. Здорові хлопці. Один у легкій короткій шкіряній куртці, другий у сорочці, поверх якої була вдягнута шкіряна жилетка. Один, зігнувшись, обличчям униз, другий, навпаки, розпроставшись, дивився у стелю скляними очима. Перший лежав повністю на килимі, другий – грудьми на голому паркеті. З-під нього натекла невеличка калюшка крові. Поруч, частково прикритий полою його куртки, валявся ніж із блискучим викидним лезом. Акурат між ними посеред кімнати на килимі стояв стілець. Ось і все. Хоча, ні, ще одне.
На стіні кімнати, вкритій світлими, подекуди вже обшарпаними рожевими шпалерами, кров'ю було недбало виведено. Тут був хакер. На підлозі під цією ж стіною валялася штучна квітка, очевидно висмикнута з вази, в якій залишилося кілька таких самих. Квітка також була рожева, в тон зі шпалерами, з маленьким пуп'янком, вимащеним кров'ю. Виглядало так, наче цим пуп'янком і зроблено загадковий зловісний напис. Вони мовчки стояли і розглядали застиглий кадр фінальної сцени вистави, яка розігралася у цьому помешканні кілька годин, а може й хвилин тому. У квартирі, за розшук якої Вітька Черкес отримав від невідомого приз 50 гривень. Здоровані в камуфляжах та бронежилетах тихо сопли у свої чорні маски, скоріш за все не замислюючись над суттю того, що тут відбулося. Троє ж у цивільному також мовчали, спостерігаючи цю картину, але обличчя їхні не були позбавлені емоцій. Вони спізнилися. Усе закрутилося знову. Хлопці у бронежилетах, обстеживши під'їзд, горище та підвал будинку, забралися, а натомість у маленькій квартирі з'явилися нові люди. Вони тихо та діловито робили свою роботу, не зважаючи одне одному, а між ними без перестанку курсував майор Олексій Кобища, зовсім вибитий із колії таким поворотом подій, проте зосереджений та зовні спокійний. Квартира належала 21-річній Наталії Миколаївні Косовській, непрацюючій, одинокій. Тій самій дівчині, яку вистежив на похороні загиблого 3 тижні тому Ромазана юний мийник машин та за сумісництвом шпигун Вітько Черкес, і яка доводилася загиблому племінницею. З нею, як і з усіма іншими родичами вбитого, свого часу спілкувався капітан Мужейко. Зараз сама господиня у помешканні була відсутня і перебувала невідомо де. Свідками знову зайнявся капітан, здібності якого у подібній роботі Кобища оцінював найвище. Усі мешканці під'їзду миттєво були підняті на ноги, і в них уже збирали свідчення. Сьогодні Наталію Косовською не бачив ніхто. Вчора кілька людей зустрічалися з нею випадково на вулиці та в під'їзді близько 16-ї, коли вона поверталася невідомо звідки з маленькою сумочкою та поліетиленовим пакетом, у якому несла щось схоже на книжки. Вдягнута була у світлу легку куртку та туфлі. А звуків, схожих на постріли, з квартири не чув ніхто. От і все. Мешканці будинку не мали з нею особливих стосунків, але всі без винятку регулярно бували на міському ринку, тому й знали, чим вона заробляє на життя. Всі сусіди по під'їзду свідчили, що регулярно бачили її зранку та в обідній час, коли вона вирушала на ринок і поверталася звідти з однією і тією ж великою сумкою на коліщатках. Сусіди по сходовому майданчику розповідали, що жила вона відносно тихо, у квартирі не було ніяких збіговиськ, і ніхто з них не міг пригадати особу чоловічої статі, яка постійно навідувалася до неї, принаймні останнім часом. За винятком недавно загиблого громадянина Ромазана, який, як вони знали, доводиться її родичем. З купою нецікаво, хоча одне спостереження викликало в капітана певний інтерес. Кілька мешканців під'їзду зауважили, що впродовж останнього тижня або щось близько того Наталка не ходила з традиційною сумкою на коліщатках. Довелося провести цільове опитування інших сусідів по під'їзду. Жоден з них не пригадував, що бачив її протягом останнього тижня 10 днів із сумкою по дорозі на базар або вже на самому базарі. Цікаві результати дав і обшук її помешкання. У взутті не міг зорієнтуватися ніхто, а от світлої куртки, в якій періодично бачили її сусіди, не було ніде. Кудись поділися і документи дівчини. Можливо, вона зараз займається якимись своїми справами і от-от повернеться, не підозрюючи про картину, яку їй доведеться побачити у власному помешканні. Кобища хотів, щоб це було саме так, але відчував, що надій на такий варіант небагато. Але найціннішу знахідку було зроблено в туалеті квартири. Встановивши її факт, Кобища ще раз повторив ті самі 2 слова, які зірвалися з його язика, коли вперше переступив поріг горизвісної кімнати. На підлозі туалету валялася вентиляційна решітка, витягнута з отвору в стіні під самою стелею.
Ставши на унітаз, майор закотив рукав і обережно обмацав стінки вентиляційної шафи. На віддалі, яка дорівнювала довжині передпліччя, у ближню стінку був забитий цвях. З нього звисала донизу обірвана капронова нитка. Те, що, напевно, ще кілька годин тому висіло на ній, за що цілком імовірно застрелили Ромазана, перевернули його опечатану після вбивства квартиру, чинили побоїще у цій, зникло безслідно. Що саме це було, їм тепер залишалося здогадуватися до нескінченності. Як тут не вилаятися? От тепер низка подій могла скінчитися. На цій обірваній нитці. Каламбур якийсь. Нитку обірвали, а за те, що лишилося, можна було витягти хіба що і ржавий цвях зі стіни. Трупи поклали на ноші та повезли на експертизу. Ніяких документів при них не знайшли. Один той, що в куртці, мав застромлений за ремінь штанів пістолет ТТ з повним боєкомплектом та запасну обойму в кишені куртки. У другого в кишені лежав газовий револьвер з коротким стволом, заряджений нервово-паралітичними патронами, і ніж, такий самий, як і той, що лежав на підлозі. Обидва мали в кишенях по кількасот доларів і стільки ж гривень. Обидва отримали по 2 постріли у груди. Кулі, що обірвали їхнє життя, і зараз знаходилися там. Дактилоскопісти зняли відбитки звідки тільки було можливо, та поїхали розбиратися. Весь народ поступово розійшовся, і в помешканні залишилися Кобища, Можейко і Сердюк, якщо не рахувати молоденького сержанта з чергової бригади, який терся у дверях, не знаючи, куди себе подіти. «Ну що, сищики?» – Кобища нарешті дозволив собі сісти. «Які будуть міркування?» Якби Можейко зараз сказав своє традиційне «ну, міркування – це ваше», сталося б, напевно, щось страшне. Разом з тим, уникати ініціативи в подібних випадках було, здавалося, якоюсь його вадою або звичкою. Тому, наче зібравшись із думками, склавши пальці в замок і хруснувши ними, він зосереджено промовив. «Гадаю, міркування можна буде висловлювати лише після однієї з експертиз, результату якої усі тут присутні чекають з найбільшим нетерпінням. Без неї зараз можна тільки ворожити на кавовій гущі. Зав'ялов обіцяв упоратися за 20 хвилин, Приходько за півгодини, півгодини на дорогу та всілякі приготування. Нехай мізки відпочинуть, а там наляжемо. Так, патроне?» «Наляжемо», – скривившись, невесело повторив Кобища і витяг із пачки сигарету. «Зараз працюємо у квартирі. Ти далі труси свідків. Сьогодні ніхто не спатиме. І завтра. Схоже, у нас тут пішло-поїхало». Опери перезирнулися. Цю фразу начальник відділу промовляв лише у тих випадках, коли виникало побоювання, що ситуація виходить з-під контролю. Телефон у кишені майора задзвонив через 45 хвилин. Це був Приходько. У кімнаті стояла тиша. За 3 хвилини Кобища поклав мобільний до кишені і сказав: «38-й калібр, та сама Беретта». Каже, що ніби знову з глушником тієї ж системи. А враховуючи попередній висновок судмедекспертизи, стріляли за годину до нашої появи. Твою ж мать! Картина складалася весела. Так, виходило, діяв усе той самий нахабний дилетант, який пришив Ромазана. Він постійно був на півкроку попереду них, при цьому працював розкуто, нехтуючи або просто не знаючи елементарних правил. Що й казати, якщо справа вже дійшла до дешевих ефектів на зразок послань, написаних кров'ю жертв на стінах, залишених невідомо для кого. Схиблений романтик, або навпаки віртуоз, який майстерно заплутує слідство. «Ну що ж», – заговорив нарешті майор, – «от ви й дочекалися. Це хотіли почути?» Обидва кивнули у відповідь, а Можейко додав: «Я знав, що це той самий, просто відчував, що це він. Якщо хочете, в мене на нього якийсь нюх з'явився». Кобища тільки несхвально зиркнув на свого помічника, а той продовжив: «Гадаю, скоріш за все, тут відбулася їхня розбірка. Вони таки знайшли те, що шукали, і про це свідчить витягнута решітка та обірвана нитка. Після того, як цінність опинилася в їхніх руках, він їх просто прибрав. Схоже на те», – підтримав його і Сердюк.
Знайшли, пішли до кімнати, і він їх. А яку роль відіграє ніж, знайдений на підлозі? Втрутився начальник. І що робила при цьому молода комерсантка Наталя Миколаївна Косовська, якщо взагалі була тут присутня? Ті двоє замовкли. Гадаю, все відбулося трохи не так, продовжував Кобища. Ймовірніше, він застрелив своїх спільників не після отримання знахідки, а до того. Можливо, в нього були підстави сподіватися, що швидко знайде місце схованки. Безперечно, Ромазан, який часто бував у своєї родички, заховав це тут. Тепер, думаю, у цьому немає жодного сумніву. Той, хто здійснив напад на його квартиру, не знайшов там того, що потрібно, або знайшов не те. Коли це з'ясувалося, на квартиру налетіли вдруге, вже опечатану. Безперечно, цього разу він був не сам. Один таке за ніч не зробить, та й хтось повинен стояти на шухері, інакше ризик надто великий. Отже, вдруге працювала команда. Не знайшли знову нічого. Тоді почали шерстити Ромазанових родичів. Гадаю, хтось один там думає за всіх. Можливо, це той наш бородатий, а може й ні. Те, що стріляє один і той самий пістолет, не означає, що тисне на спуск одна й та сама людина. Але менше з тим. Той, хто в них думає і приймає рішення, гадаю, відразу встановив, що з Ромазанової квартири після вбивства було взято не те, що потрібно, бо вже за 2 дні на цвинтарі він розгорнув пошуки родичів із встановленням місць їхнього проживання. Можливо, за якимось критерієм він одразу встановив, що схованка знаходиться саме тут, у Наталії Косовської. Адже хлопець, що знайшов цю адресу, отримав приз, а потім почав він також саме звідси. Щоправда, є одне «але». Вони чомусь довго чекали, а тоді спочатку налетіли на опечатану квартиру і лише потім заявилися сюди, взявши в помешканні Наталії Косовської те, що так довго шукали. Додам, знову-таки, за нашими припущеннями. Гадаю, саме таке загальне уявлення складається на даний момент. Можливо, були в них якісь вагомі підстави вважати, що Ромазан тримав це все-таки у власній квартирі? Вголос подумав Можейко. Можливо, погодився майор. А от далі ми знову спостерігаємо доволі дивні речі. Не конче зрозуміла для мене сцена розправи. Ці двоє, вочевидь, не чекали такого повороту. Вбивця мав тримати пістолет у руці. Витягти пістолет звідки б не було і зробити 4 постріли. На це потрібен час. А вони також не діти. Принаймні, другий повинен був спробувати також вихопити зброю. А диви, обидва виявилися беззахисними, наче ягнятка. Ну, ніж у руці того, що в куртці, я не рахую. Гадаю, це не був самозахист. Загиблий дістав ніж для чогось іншого. Можливо, ним знову збиралися потрушити подушки або дивани. Безглуздо, погодьтеся, хапатися за ніж, коли за поясом пістолет. Ніж, звичайно, повинен належати загиблому в куртці, оскільки такий самий у другого в кишені. Ви згодні? Обидва кивнули, а Кобища вів далі. Пістолет мав бути у нього в руці, причому це не викликало підозри тих двох. Це ще один доказ того, що вбивство сталося ще до відкриття схованки у вентиляційній шафі. Якби знахідка вже була в них, навряд чи ті двоє спокійно б дивилися на зброю в руках третього. Так от, чому ж він витяг пістолет? Гадаю, збирався налякати Наталю Миколаївну, як перед тим її дядечка. А коли вона все виклала, почав палити по своїх спільниках, аби потім з ними не ділитися. «Де тоді дівчина?» – відрубав Можейко. Кобища тільки скривився. Варіантів купа. Забрав як заручницю, забрав, бо знову не був упевнений, що взяв те, що потрібно, і так далі. А можливо, її все-таки не було тут при цьому. А може, коли він почав стріляти, дівчина зірвалася і побігла, а зараз десь переховується, налякана до смерті. А? Уявіть собі, він знає, що ті також озброєні. Якщо він уже почав їх дірявити, то мусив скінчити це, інакше хтось із них вихопив би зброю і також вистрелив. А вона прожогом, фіті все. Ну, не встиг просто. Не впевнений, зауважив Можейко. Що так могло статися? Уявіть собі, з квартири вислизнула людина, яка бачила вбивство і вбивцю. Вона втікає геть і не виключено істерично кричить, або ж навпаки,
швидко залітає до таксофона і повідомляє, куди слід. Може таке бути? Може. Він, уявляючи це, займається збиранням гільз, потім виготовленням пензлика з квітки і написанням послань на стінах. А можливо, ще й схованка розкривалася після тих пострілів, а не до них. Він би не коперсався там так спокійно. Вона нікуди не втекла, а мусить бути десь із ним. Все сказане мужейком виглядало доволі правдиво. Майор лише мовчки почухав потилицю. Мобільний знову запищав. «Чим далі в ліс, тим більше дров», – сказав Кобище, помічникам, які дивилися на нього, поїдаючи очима. «Це Павлюк. Відбитки пальців на ножі дійсно того у куртці. А от далі, одним словом, на лезі сліди крові, причому група її не співпадає з групою жодного з них». «Отже, він все-таки штрикнув його ножем», – вигукнув Сердюк. «А ви кажете...» «Не знаю, не знаю», – Кобище не звернув уваги на цей емоційний вигук. Його чи кого іншого, можливо, ножем погрожували саме Наталії Косовській, намагаючись витягти з неї таємницю. І щойно вона її виказала, отой наш невідомий третій почав стріляти. Потім, якщо приймати логіку мужейка, він дійсно забрав її з собою. Раптом Сердюк гигикнув, зробивши дурну гримасу. Мала пришила діда з пістолета з глушником, а потім тих двох своїх спільників і зараз збирається з капіталом летіти на Багами. Коли ми розкриємо справу і питимемо горілку, я сам буду так хохмити, сказав Кобище. А поки що рано. Отже, третій, той, хто це скоїв, знову не лишив ні зброї, ані гільз, і більше того, спромігся на ідіотський напис. Варіантів два. Напис зроблено для когось із певною метою, тобто він має сенс. І другий – написано для того, щоб заплутати слідство, завдати нам зайвої роботи. Які є думки? Хакер – комп'ютерний злодій, розмірковував голос Сердюк. Той, хто сидить удома за комп'ютером і через інтернет зламує банківські рахунки по всьому світі. До антикваріату немає жодного відношення, знизав плечима Мужейко. Ну, гаразд, сам собі зауважив Кобище. Може, це його прізвисько, кликуха така. Лишимо поки що так. Мобільний знову дав про себе знати. Повторно дзвонив Павлюк. «Слухай», – захоплено кричав дактилоскопіст, – «тут доволі цікава картина складається. Чуєш мене?» Чую», – пробуркотів Кобище. «Тут із самого початку картина така цікава, що далі вже нікуди. Так от, правив своєї той. У квартирі не знайдено жодного відбитка тих двох застрелених, лише відбитки одного з них на ножі, того, що в куртці. А всі відбитки, зняті у квартирі, таке враження, що належать, словом, малій кількості людей. 3-4 осіб. Це, звичайно, попередній висновок. Ти ж розумієш, скільки часу потрібно, але здається, що так. Одні відбитки, напевно, належать господині помешкання, маленькі, очевидячки жіночі. Вони кругом, окрім однієї кімнати, другої, там, де не було трупів. Там немає, уяви собі, жодного її відбитка. Там є інші, напевно, чоловічі. Вони ж зустрічаються в окремих місцях по квартирі. Зараз ми займаємося ідентифікацією, щоб встановити, хто є хто. Наприклад, на кранах у ванні та кухні, в туалеті, на ручці вхідних дверей, на півлітровій банці знайшли однакові відбитки. У кімнаті, де трупи, лише кілька відбитків на серванті. А взагалі їх мало. Схоже, їх господар мало бував у квартирі або дбав про те, щоб їх не залишати. Окрім цих двох, є ще відбитки. Намагаємося зараз встановити, скільком людям вони належать. Отака от попередня картина. Але тут ще працювати і працювати. «А на решітці?» – запитав Кобище. «Що на ній?» «На вентиляційній решітці взагалі немає відбитків. Ой, брешу, на ній відбитки пальців покійного Ромазана. Очевидно, її просто сколупнули чимось таким. Поки що такі справи». «Чорт зна що», – підсумував Кобище. «Він що, нишпорив у тій другій кімнаті в той час, як двоє інших її допитували? Чого тоді там немає відбитків Наталії Косовської? Вона що, ніколи там не бувала?» «Ні. Він бував у квартирі раніше. Його ж відбитки скрізь?»
Стоп. Шеф, він жив там, перебив Мужейко. Він жив там, він проживав у тій кімнаті, де купа його відбитків, а вона туди не заходила, ось і все. А він, у свою чергу, не заходив до її кімнати. Шеф, картина складається. Він вичислив її після похорону і жив у неї як квартирант, переслідуючи, очевидно, свою мету. Коли вдерлися ті двоє, він міг сховатися, а потім постріляв їх, забрав місць схованки, дівчину та й пішов. Ось. Ну-ну, Кобище замислився, як у американському детективі. А тепер будуть утікати, а ми їх ловитимемо. Потім у них виникне палке та пристрасне кохання, а потім… Що потім? Не витримав Сердюк. Потім, за законами жанру, ми повинні наколошматити купу машин і вертольотів, ганяючись за ними, а вони всіх нас постріляти. Сплюньте, патроне, сказав Мужейко. Ваш гумор ще більш недоречний, аніж Сердюків. Не хвилюйся, поблажливо сказав Кобище. Ми не в Америці, хоча раціональне зерно в твоїх припущеннях безперечно є. Напрошується висновок про можливе існування якоїсь третьої сили. Так, уявіть собі, поки він розважався тут із пані Косовською, вони розгромили опечатану квартиру. Нічого там не знайшли і якимось чином вийшли на цю. Але тут ще більша невдача. Виконавці позбулися життя. Хтось зовсім інший, а можливо, все-таки зв'язок між ними і нашим кілером існує. Безперечно, з мертвої точки ми зрушили. Будемо розробляти ці дві версії. Тепер експерти нам, сподіваюся, ще підкинуть дещо суттєве. Адже тут усе робилося не алярм, навіть дверей не зачинили, слідів має бути чимало. От тільки чому його тут ніхто не бачив? Можливо, він лише раз прийшов і раз пішов. Уже з нею. Міг і не потрапити нікому на очі. Так, ану, ходімо туди. І вони знову ввійшли до кімнати, в якій, за їхнім припущенням, міг мешкати невідомий квартирант. Кімнату давно вже оглянули, пофотографували, склали відповідний протокол. Тільки це робилося ще до виявлення нових фактів, тому ці троє з неабияким інтересом взялися до її повторного огляду. На столі біля вікна відразу кидалася в очі груба пачка білого паперу. Вона лежала наче навмисне так, щоб відразу впадати в око. Упаковка роздерта. З неї брали папір, але зовсім небагато. Навколо порядок і жодних чоловічих речей. Абсолютно. На журнальному столику купа книжок та газет. Усі газети місцеві, обласні видання. Усі книжки взято протягом останнього тижня в обласній та міській бібліотеках. Вони ще встановлять, хто і коли їх брав. У дивані сховано постіль. Чиста постіль дбайливо складена, хоча складали вже їхні експерти. Мужейко сягнув рукою на полицю шафи і дістав пластмасову коробочку з ліками. «Що це?» – запитав майор. «Та ось ліки знайшли. Відбитки взяли?» «Взяли, я був тут. Якийсь триган». «Забери з собою», – звелів Кобище, дістав мобільний і набрав номер. «Алло, Зав'ялова мені». Кобище на зв'язку. «Слухай, а що це за ліки? Тут знайшли якісь таблетки, триган називаються, ти не знаєш?» «Що?» – Мужейко запитливо дивився на шефа. «Знеболювальне», – махнув рукою Кобище. «Щось на зразок анальгіну, тільки експортує Індія і каже, що трохи сильніший. Наркотичної дії немає, продається без рецептів. Фігня». «Ну, якби я робив по трупу на тиждень, в мене також голова боліла б», – зауважив Сердюк. Кобище промовчав. Мужейко з Сердюком уже бачили, що в шефовій голові складається план подальших дій, тому мовчали, не бажаючи перешкоджати цьому процесові. Перешкодив Величко, який з'явився несподівано і не приніс ніяких добрих новин. Лейтенантові вдалося знайти всіх хлопців мийної команди і з кожним переговорити. Номера білого Вольво ніхто не записав і не запам'ятав. Напевно, небувалі для них гроші повідбивали в підлітків глузд, хитрість та настороженість. Хоча цілком можливо, що й номер розшукуваної машини виявився плиповим.
З допомогою обласного ДАІ встановили кількість зареєстрованих у області таких авто, і зараз оперативники займалися встановленням їх власників. Об'єктами пошуків виявилися всі відомі членам слідчої групи родичі громадянина Ромазана. Усі хлопці приблизно однаково описували приватного детектива. Худий, середнього зросту, з темним волоссям, поголений, з густими бровами, у плащі, брюках та туфлях. Жодних особливих прикмет. Майор, заплющивши очі, намагався пригадати картину, що на якусь мить промайнула перед ним на кладовищі, коли вони очікували початку процесії. Купа дітей, хлопців біля високої огорожі. З ними був вихователь. Кобище ще тоді подумав, що, напевно, помер хтось із учителів якоїсь школи або загинула дитина. Того і зібралися діти з квітами біля центральних воріт кладовища. А це були хлопці з автостоянки, і з ними він, кілер, той, кого вони зараз шукають, на відстані кількох кроків. От чорт! Яке невезіння у цій справі з самого її початку, геть у всьому. Підведи він тоді очі і зараз міг би знати кілера в обличчя. Не поталанило. «Ну, гаразд», – нарешті промовив Кобище. «Хоча що ж тут доброго? Я, відверто кажучи, дуже розраховував на Вольво. Хто зна, чи вдасться щось у цьому напрямку. Машина може бути не наша, може бути оформлена за дорученням, в огоні і так далі. Навряд чи він би так сміливо її демонстрував. Гаразд, Вікторе», – він глянув на Можейка, – «ти продовжуєш тут, у будинку. Береш на допомогу дільничного і все спочатку. Шерстиш усіх підряд сусідів, цілеспрямовано працюєш на нашого кілера. Борю», – погляд його переключився на Сердюка, – «ти берешся за подруг Наталії Косовської. Шукай їх де хочеш і труси як хочеш. Усе про неї. Гляди і знайдемо щось цінне. Сергій, тобі відповідальний шмат роботи. На чомусь вони звідси поїхали. Собака ніякого сліду не взяв. Лише за ріг будинку, та й то кінолог не може поручитися. Вони мусили на чомусь поїхати. Працюй з таксистами, кондукторами, з ким хочеш. Це робота широка і не на один день. Випрошу тобі когось на допомогу. Усі троє – тісний контакт зі мною, з найменших дрібниць. Я працюю з експертами. Завтра висновки експертиз посиплються купою. Ми візьмемо цього гімняного кілера. Будете бачити. Усе до цього йде. Він сам собі яму копає. Тільки максимум охайності та без хлоп'ячих вибриків. Я вас прошу. Славу однаково на всіх ділитимемо. Ось так. Запитання. І майор підвівся, на силу розгинаючи коліна. Розділ 12. Хакер. Магазин розташувався на першому поверсі 9-поверхового будинку за шикарними скляними вітринами, оздобленими декоративною решіткою. У кожному з 3 відділів свій продавець. Усі вони молоді хлопці у випрасованих костюмах з краватками. Ще один сидів за столиком, що стояв окремо. Блискучі двері магазину відчинилися, і туди ввійшов середнього зросту худорлявий молодий чоловік у плащі, гладко поголений. Була 10 година ранку. Переважна більшість людей, які потрапляли сюди, не розкидалася часом. Вони йшли у якийсь конкретний відділ, швидко купували потрібне і виходили. Цей нерішуче завмер посередині, не знаючи, куди підійти. Молодик, що сидів за окремим столиком, відразу підвівся і підійшов до потенційного клієнта. «Доброго дня. Слухаю вас. Можу чимось допомогти?» Це було сказано ввічливо і водночас підкреслено сухо. «Так», – відповів клієнт, – «хотів би купити якийсь комп'ютер». Молодик здивовано звів брови. Очевидно, його слух різонуло слово «якийсь». «Який комп'ютер ви б хотіли?» «А які у вас є?» Молодик поблажливо посміхнувся. «Ну, вибір у нас доволі широкий». Він підвів відвідувача до одного з відділів. «Є Pentium. Ось 100-й, 200-й, ось взагалі потужна машина, Вінчестер на 200 гігабайт, найсучасніший CD-ROM». «А який ви порадите?» Той знову посміхнувся. «А ви скажіть, для чого він вам потрібен і яка сума у вашому розпорядженні? Що ви хочете, для офісу, чи може, щоб ваші діти гралися?»
Ви знаєте, я абсолютно некомпетентний у всьому, що стосується комп'ютерів, тому вам доведеться мені допомогти з цим. Я хочу навчитися на цьому працювати. Молодик зам'явся. Ну, а сума? У нас є різні машини, і за 300-400 умовних одиниць, але це слабенькі і за 1000. Ось цей тягне на 1200. Ви взагалі маєте уявлення, що таке комп'ютер? Я ж казав, що не маю. Він вийняв 20-доларову банкноту і простяг молодикові. Це за несанкціоновану допомогу при купівлі комп'ютера. Вони опинилися вдвох у маленькій кімнатці, заставленій коробками. Тут на столі стояв розкиданий його комп'ютер. Молодик скинув піджак, розпустив вузол краватки і сів за стіл. «Ти що, справді без поняття?» – запитав по-простому. Без напускного лоску він виглядав як цілком нормальний хлопець. «Без найменшого», – відповів Борис. «А на дідька воно тобі?» «Хакером вирішив стати?» Хлопець посміхнувся. «Хакером і я не потягну, а в мене фізмат за плечима. Ну, гаразд, слухай сюди, тебе як звати?» «Борис». «Я Олег. Почнемо?» Олег пояснював надзвичайно дохідливо. Борис тепер сидів на його місці і несміливо рухав мишку по килимку, відкриваючи то одне вікно, то інше. «Нічого, звикнеш», – сказав Олег. «Кілька днів пограйся, пристосуйся, навчишся кнопкою клацати. Почитаєш, дещо зрозумієш, руку наб'єш. Windows – це ж для зовсім тупих розроблено, а що буде незрозуміло, то ось». Він дістав зі столу грубу книжку. Посібник для користування оцим самим Віндовсом. Усе розжовано так, що навіть не смачно стає. Ну, $10 словом. Книжка дорога. Борис дістав десятку і простягнув йому. Ну, а якщо зовсім вже зашиєшся, то приходь. Слухай, запитав Борис, а як користуватися дискетами? Як прочитати інформацію, яка записана на них? Олег пояснив. І що, всю її можна прочитати? Чи на дискеті може бути щось так заховано, що не знайдеш? Звичайно, всю. Ось дивись. Він вставив якусь дискету. Ось на екрані висвітилася вся інформація, яка є на цій дискеті. Це, так би мовити, схематично її дерево, каталог. Ось усі назви його гілок. Більше тут нема нічого. Інша справа, чи вдасться тобі до кінця простежити кожну з них. Якщо мати відповідні навички, то вдасться. Є, звичайно, всілякі фокуси, але не зможеш прочитати свою дискету – принось. Вони запакували комп'ютер, і Олег допоміг винести ящики на вулицю, де завжди чергувало кілька таксі. «Ну, бувай», – сказав він, подаючи руку. «Бажаю успіхів, хакер». Він був змучений і виснажений. Голова йшла обертом від надлишку незнайомої інформації. Події останніх днів перетворилися на справжню круговерть. День пролетів у шаленому темпі, але приніс результати. Борис знайшов тимчасове житло. Після побоїща в наталченому помешканні вони провели ніч у його квартирі. Він не знав, що робить вона, але сам не склепив повік ані на хвилину. Логіка підказувала, що тут його знайти не повинні, адже ніхто не знав, хто він такий, а працював він, на власне переконання, чисто. Звичайно, якби Борис знав, що весь кримінальний відділ міського управління внутрішніх справ виловлює останніх із 13 мийників машину надії, що хтось із них записав або запам'ятав номер старого білого «Вольво», покинутого на невизначений час на подвір'ї приватного будинку його приятеля і колишнього компаньйона, він не був би таким самовпевненим. Та за будь-яких обставин Борис розумів, що залишатися у власній квартирі небезпечно. За одну ніч нічого не станеться, все-таки вирішив він. Того дня вони не вечеряли і взагалі більше не розмовляли. Зранку, весь вимучений, з головним болем, він зібрався йти. Вдягнувся, постукав до сусідньої кімнати. «Так». Він увійшов і сів на стілець. Напевно, Наталка так і просиділа ніч на його дивані вдягнута, вкривши ноги простирадлом. Кинула на нього швидкий погляд, відвернулася і запитала. «А мені не можна виходити?» «Ну чому?» – він знітився і опустив очі. «Мені не хотілося б, щоб ти все розуміла неправильно,
Але зараз говорити ніколи, і я повинен іти шукати інше житло. Поки що тут безпечно, але як буде далі, хто зна. Гадаю, за день я впораюся. «А що буде далі?» – вигукнула вона. «Що буде зі мною?» «Гадаю, нічого поганого». «Нічого поганого? Після того, як у моїй квартирі знайдуть 2 убитих? Ви так гадаєте?» «Криком тепер нічого не вдієш», – відповів Борис. «У будь-якому разі ми повинні тепер загубитися у цьому величезному місті. На якийсь час. А коли я закінчу те, що почав, то подбаю про тебе». «Як подбаєте?» Вона проковтнула сльози. «Так, як про мого дядька?» «Твій дядько був паскудою, вартою гіршого», – відповів Борис. «Тобі з мого боку нічого не загрожує, навпаки. Я, наскільки пам'ятаю, двічі тебе врятував. Щоб здобути те, що шукали». Наталія далі дивилася в стіну. «Ну, зараз мені вже нема чого з тебе взяти. Міг би покинути там, біля тих 2. «Чого ж не покинули?» «А що, треба було?» Вона промовчала. «Просто в мене залишиться відчуття, що я тебе якимось чином скривдив. Мені б цього не хотілося». Він зробив паузу, очевидно з'ясовуючи дещо для себе самого. «Я звик до тебе за той місяць. Хай там як, а ти про мене піклувалася, і я також не хочу кидати тебе на призволяще». Борис дістав з кишені куртки пачку дискет. «Поки оце їм потрібне, гадаю, тобі не буде спокою ніде. Так що закінчити з ними я мушу будь-що. Тут наші інтереси співпадають. А далі?» Дівчина мовчки дивилася у стіну. «Ще одне». Він підвівся, щоб іти, але знову повернувся до неї і замовк, чекаючи, поки вона підведе на нього очі. «Якщо, поки я ходитиму, ти вирішиш піти, припустимо, до міліції, і на мене тут уже чекатимуть?» Він мимоволі ковтнув. «Словом, живим мене однаково не візьмуть. Якщо тебе влаштує такий варіант, то…» Він розвів руками. Наталя дивилася на нього широко розплющеними очима. Переборюючи шум у голові, похитуючись, Борис вийшов. Квартиру йому вдалося знайти швидко за оголошенням на тролейбусній зупинці. Здавав її чоловік приблизно його віку на ім'я Андрій. У одній кімнаті стояла старенька меблева стінка, диван та кілька стільців. У другій – лише обшарпаний стіл. Столик із 2 табуретами виявився й на кухні. На вікнах висіли запелюжені штори. Це була тиха окраїна міста. Коли він підходив до свого будинку, серце калатало так, що він чув його звук на власні вуха. Борис зійшов на 4-й поверх, відімкнув двері ключем і ввійшов. Там стояла тиша. Тримаючи пістолет у зігнутій руці, він обійшов кімнати. Його напівгостя-напівполонянка приречено сиділа на тому ж дивані. Пістолет ліг у кобуру під пахвою. «Ходімо», – сказав Борис, – «таксі внизу чекає». Склавши у 2 великі валізи лише найнеобхідніші речі, замкнувши двері, вони залишили помешкання. Першу ніч у новій квартирі він проспав, наче вбитий, постеливши собі просто на підлозі в порожній кімнаті. Тому зараз і почувався відносно бадьоро. Заскочивши на кухню, відломив шмат батона і випив кухоль молока. Потім повернувся до кімнати, застелив стіл простирадлом, розпакувавши ящики і склав комп'ютер. Апарат запустився так само просто, як і в магазині. Борис сів на стілець, принесений із її кімнати, і побіг курсором по табличках та написах. Сьогодні він вирішив не чіпати дискет, а набути хоча б елементарних навичок користування цією, як казав Олег, машиною. Інакше можна було просто заплутатися. Згадавши те, що пояснював Олег, він заходив у різні програми і виходив з них, читав, знайомився, зазирав до підручника і знову брався за мишку. А знайшовши кілька ігрових програм, навіть спробував грати, усвідомлюючи поступово, що горщики дійсно ліплять на святі. Та за годину в очах блимати замерехтіло, і справу довелося відкласти. Він пішов до ванної і довго вмивався, потім чистив зуби та голився. Це дало частковий ефект. А коли повернувся до кімнати, біля комп'ютера стояла тарілка з бутербродами. Поруч чашка її улюбленого чаю. Наталка сиділа на дивані, як зазвичай, підібгавши ноги, і не дивилася на нього. Якщо ж бути точним, вона не дивилася взагалі нікуди.
Дякую за чай, сказав Борис. Будь ласка, тихо та відчужено мовила вона. Могла й не готувати, якщо так, зауважив Борис. Ну чому? Ви ж мені життя врятували, видерли з рук покидьків, вже навіть вдруге. От тільки, якби не ви, навряд чи мене взагалі довелося б від чогось рятувати і ховати у якихось барлогах. Дівчина говорила ледь чутно, але розпачливо, переповнена спогадами та емоціями. «Ну, тут ти не права», – сказав Борис. «Подобається тобі чи ні, а на ці пригоди ти була приречена незалежно від моєї появи. Адже це твій родич влаштував таку небезпечну схованку у тебе в квартирі». «І в чому ж небезпека цієї схованки? Настане час, дізнаєшся, а задля дурниць двоє головорізів не вдираються до квартир чемних громадян і не приставляють їм ножа до горла». «Ви гірший головоріз», – несподівано ще тихіше промовила вона. «У вас пістолет, ви застрелили тих двох, а перед цим ще й мого дядька. А може, іще багато кого. Тепер я це розумію. Скажете, не так?» Проти такого погляду не було навіть найменшої можливості сказати «ні». Борис мовчки відвів очі. «Це ви», – повторила вона. «Я відразу зрозуміла це. Зрозуміла ще тоді, коли побачила пістолет у ваших руках. Дивно, але саме цієї миті, хоч була на смерть перелякана, я зрозуміла, що ви з'явилися в мене не просто так, не випадково. Я відразу наче прозріла. Не знаю, що це все означає. Ви такий самий, як і вони. Ви вб'єте мене, щойно закінчите те, що замислили. Не знаю, що могло відбуватися навколо мого дурнуватого, але нещасного дядька, але ви мене вб'єте після всього». «Сильно сказано», – зауважив Борис. «Для чого ж тоді ти мене підгодовуєш цими делікатесами?» «Віддаю борги», – сказала вона, – «адже це могло статися набагато раніше». Ну, звичайно, вважай, що я розчулений. Це гідна подяка». «А що, може, ви хотіли б ще чогось?» Тепер її мова стала швидкою, а очі зустрілися з його поглядом. «Ну, сміливіше. Ви бажаєте ще чогось за порятунок дурненької дівчинки з базару? Чому ні? Тим паче, що вона давно вже не дівчинка, і в неї все в нормі». «Взагалі майже модель», – спробував посміхнутися Борис. «А що, ні?» Здавалося, образа за власну зовнішність перебила в ній усі почуття, що вирували досі. Зріст – 162, талія – 64, окружність грудей – 79. Не так уже і далеко від моделі. «Не знаю», – розгубився Борис. «Я в цьому некомпетентний». «Як некомпетентний? Ви хочете сказати, що вас не цікавлять жінки?» «Зараз мене не цікавить нічого, крім пачки дискет з твоєї квартири. Хоча з твоїми аргументами можна погодитися. Ти дійсно дуже симпатична і приваблива, а я дійсно не зроблю тобі нічого поганого. Тому і не хотілося б відчувати на собі отакі твої погляди, адже це неприємно. І несправедливо, повір. Коли я впораюся з цим, то відведу ще кілька днів на те, щоб влаштувати якось твоє життя, обіцяю тобі. А зараз ти мусиш тихенько пересидіти тут, поки вляжеться весь цей бум. Розумієш?» Він повернувся і взявся за ручку дверей, збираючись виходити, але вийти не встиг. Мертву тишу, яка настала по його останніх словах, несподівано прорізав Наталчин рішучий голос, який менше попри все здригнувся на останніх словах. «То за що ви вбили мого дядька?» Борис повернувся і сів на диван поруч із нею, потім скрутив простирадло, яке валялося поруч, і поклав собі під голову. «Вибач, я приляжу», – сказав він. Вона посунулася ще глибше під стіну і не зводила з нього очей. «Чому ви мовчите? Не можете сказати?» Її голос помітно тремтів. Лежати було приємніше, не так паморочилася голова і менше відчувалася кволість. Розповісти їй усе, як було насправді, він вирішив несподівано для себе. Виник якийсь миттєвий потяг, якому важко було опиратися. Вона щира і лагідна, тому зрозуміє, обов'язково зрозуміє. Він уявляв собі, як зміниться її обличчя,
як зникнуть із нього недовіра, підозріливість, відчуженість, а натомість з'являться розуміння та співчуття. Саме те, чого він так гостро потребує. Варто лише почати. Хоч тільки з чого почати, щоб розповідь вийшла зрозумілою і щоб самому не заблукати у власних життєвих траєкторіях. Так уже сталося, почав Борис. І раптом він зрозумів одну річ. Це нагадувало зрив людини, перед якою лежить шприц з наркотиком. Після цього дійсно настане полегшення, але це означатиме, що він зламався і не буде вже здатний ні на що. Він перетвориться на ганчірку, яку вона, оця, що сидить навпроти, буде дбайливо перекладати або ж викине як непотріб. Це буде його моральний кінець. Так уже сталося, повторив він, підводячись. Навряд чи варто пережовувати все знову. Наталя дивилася на нього з німим протестом, тому він додав. Це була звичайна помста, жорстока, але справедлива. Банальний принцип око за око. Що, мій нещасний дядько колись стріляв у вас із пістолета з глушником? Просто запитала вона. Ні, відповів Борис. На те, що робив він, я б не спромігся за браком здібностей, тому змушений був опуститися до примітивного. І він тихо зачинив за собою двері. Розділ 13. День народження. Екран комп'ютера світився синюватим тлом. Курсор застиг, забутий ним десь за межами екрана. Це була 3 з 8 дискет, витягнутих із вентиляційної шахти. Вони не були пронумеровані. Зробив це сам Борис. Так, про всяк випадок. Розбиратися в дискетах виявилося напрочуд легко. Оця, припустимо, містила лише один файл. Відкривши його вперше, Борис не зміг приховати подиву. Файл складався з результатів усіх матчів чемпіонату СРСР з футболу 1982 року. Гола статистика. Біля кожного матчу вказувалася дата, місце його проведення, прізвище головного арбітра та гравців, які забивали голи. Просидівши день у читальному залі бібліотеки, працюючи з підшивками спортивних видань, Борис зміг перевірити достовірність цієї інформації. Все збігалося до дрібниць. Щось подібне було і на 7 інших. Одна являла собою старанно набраний уривок з роману «Війна і мір» Толстого. Очевидно, той, хто складав усе це, любив класику. Нею він заповнив інформаційний простір 5-ї дискети. Але це була вже поезія. Єсенін, «Чорний чоловік». Над обома уривками Борис просидів 2 доби. Звіряв комп'ютерні тексти з оригіналами буквально по рядках, намагаючись знайти невідповідність із оригіналами і таким чином витягти бодай якусь зачіпку. Марно. Тексти були набрані бездоганно. Лише у Толстому механічно було пропущено літеру в одному слові. Ще на 2 дискетах були наукова стаття якогось Стефлюка про сучасне викладання слюсарної справи у трудовому вихованні учнів середніх шкіл та уривок з промови останнього генерального секретаря Горбачова на якомусь партійному форумі. Текст промови чудотворця, якого ще пам'ятали, вдалося знайти. Він також відповідав до дрібниць своїй копії на дискеті. А от стаття на педагогічну тему Борис навіть не уявляв, де її шукати. На завершення були версії одного з чисельних матчів Каспарова і Карпова, а також уривок із Біблії. Нічого путнього не виходило. Не утворювався логічний ланцюжок. Не було жодних ідей стосовно того, що цінного можуть містити в собі старанно скопійовані уривки з різних текстів. Спробувавши маніпулювати з їх назвами, він отримав повну нісенітницю. Маніпулювати з прізвищами авторів взагалі було важко. Тим паче те, що містила остання дискета, взагалі не мало автора. Борис гостро усвідомлював нестачу компетентності, щоб вирішити проблему самотужки. А секрет існував, інакше б не являли ці дискети з собою смертельної небезпеки для того, хто ними володіє. Можливо, у файлах був схований якийсь шифр або щось на зразок цього. Та щоб зрозуміти це, на заваді стояли не його скромні хакерські здібності, а можливо просто незнання чогось, якихось обставин. Це був глухий кут.
Найпершою та найбільш надокучливою думкою було все-таки підключити справжнього досвідченого спеціаліста, такого, наприклад, як Олег. А це означало, що треба вводити його в курс справ. Ідея здавалася надзвичайно ризикованою, але час примушував на щось наважитися. На щось більш радикальне. Тільки так можна переконатися, що дискети промацані повністю, наскільки це можливо. Як зважитись? Від цих вагань та роздумів знову паморочилася голова, а в очах мерехтіло ще більше. В такі моменти особливо гостро відчувалося, що виконати програму «Максимум», яка народилася так несподівано, йому не вдасться, і що варто задовольнитися тим, що він тепер вважав програмою «Мінімум». Але вона давно була виконана, і це означало… Думку перебили. Двері його кімнати були прочинені, і він побачив у широкій щілині її обличчя. Сьогодні воно не було знервованим, просто сумним. Тільки після цього почувся стукіт. «Ви сидите за цим від самого ранку», – сказала Наталя. «Так, може, і дах поїхати? Якщо досі не поїхав, то мені, гадаю, це не загрожує». Борис повернувся і запитливо глянув на неї. Дівчина, вочевидь, хотіла щось сказати. Вона стояла у давно забутій позі з руками перед собою і, видно, хвилювалася. «Ну, кажи», – заохотив Борис. «Я уважно слухаю. Що там?» Наталка роздумувала, чи варто, аж нарешті наважилася. «Нічого», – сказала вона, – «просто в мене сьогодні день народження». Борис не любив цього свята. Упродовж останніх років, щоразу, коли надходила власна дата, він байдуже зауважував для себе, що не має особливого бажання відкоркувати пляшку для своїх нечисленних приятелів, скориставшись таким приводом. Тепер же згадка про те, що таке свято існує, взагалі була б для нього неприємною. «Вибач, я не знав. Поздоровляю тебе». Він зітхнув і додав: «Завтра я виберусь до міста і щось тобі подарую. Обов'язково». Текст на екрані змінився традиційною заставкою, і Борис автоматично клацнув кнопкою мишки, щоб повернути зображення. Коли екран не був порожній, йому краще думалося. Позаду рипнули двері. Пішла. Слава Богу. Нічого, крім жахливої втоми, він не відчув. Очі були ніби чужі, вставлені в його голову. Навряд чи усвідомлення того, що Наталка незадоволена, могло справити на нього якесь враження. Байдуже глянувши на її двері, він прийшов до ванної і довго вмивався. Потім розтер рушником обличчя і тільки тоді відчув страшенну кволість і тремтіння в руках та ногах. Він їв близько 11 ранку, а зараз була вже 10 вечора. І раптом у голові сяйнуло. Ідея виглядала геніально. Йому навіть подих перехопило. Що як? Олег порівнював комп'ютер із книжкою, бібліотекою, документацією, але на більш сучасному рівні, не на папері. Ця аналогія й підказала ідею. Що як цього разу він поцілив у саме яблучко? Від писаного на папері завжди залишаються сліди. Натискання ручки, олівця. Навіть якщо потім стерти, однаково ці сліди залишаться. Просто не кожен зможе їх прочитати. Сліпий дід не зможе, це точно. Уважна людина з гострим зором має більше шансів. А яка-небудь графологічна експертиза обов'язково докопається, що було написано раніше на аркуші, де згодом з'явився новий текст. Що як і тут той самий принцип? Що як на магнітних дисках також залишаються сліди від давно стертої інформації, а уривки з книжок нанесені на них лише для окозамилювання? Йому стало спекотно. Це була гарна ідея, але підтвердити чи спростувати свої підозри Борис не мав жодного шансу. Чи зміг би Олег? Але для цього знову ж таки потрібно його хоча б щось втаємничити. Як бути? Борис увімкнув світло на кухні і відчинив дверцята шафи. І широко розплющив очі. Напевно, якби він раптом винайшов якесь комп'ютерне диво, то здивувався б не більше, ніж зараз. На нижній полиці стояла тарілка з бутербродами. Кожен з них являв собою мало не витвір мистецтва, як на глянцевій ілюстрації з кулінарної енциклопедії.
Треба купу часу і неабияке бажання, щоб таке зробити. Поруч була тарілка з салатом, також прикрашеним зеленню та овочами. На верхній полиці стояв маленький торт, очевидно домашній. Верх його був залитий шоколадною глазур'ю, яка місцями застигла, стікаючи по боках, а на ній, мабуть, навмисне симетрично було викладено квітку невідомо з чого. Борис швидко зачинив дверцята і сів на табурет. Оте знайоме неприємне відчуття знову з'явилося в нього, тільки тепер воно виявилося значно сильнішим, ніж тоді, коли за відсутності господині квартири він перетрушував її пожитки. Відчуття це на диво швидко витіснило інші проблеми. Щойно він образив її, образив цю лагідну і приємну дівчину, яка так добре до нього ставилася. Можливо, навіть зробив боляче. Зрозумівши, що саме собою це відчуття не минеться, Борис підійшов до її дверей і постукав. Відповіді не було. Обережно прочинивши двері, він увійшов і присів на стільчик. Наталка сиділа на дивані, як завжди, підібгавши ноги, на яких нижче колін невідомо звідки взялася маленька подряпина. Капці з хутром стояли біля дивана носками один до одного, наче зустрічалися. «Вибач», – сказав Борис, – «я тут зовсім запрацювався. Твоя правда, так можна і з глузду з'їхати. Я бачив там твої витвори, мені соромно». Вона мовчки зиркнула на нього. «Мені справді прикро, що я образив тебе, адже ти старалася, все таке гарне і апетитне». «То йдіть скуштуйте», – сказала вона, – «мені вже не хочеться». Здавалося, Наталя просто дихає образою, справжньою, невдаваною. Безперечно, для неї день народження був святом, можливо, навіть найбільшим, і вона сьогодні з цієї нагоди спробувала забути про всі неприємності, про всі лиха. Кілька хвилин тому він усе це звів на нівець. Борис підійшов до дивана і присів так, щоб бачити її погляд. Наталка взяла простирадло і швидким рухом прикрила коліна. «Ну, вибач, будь ласка», – повторив він, – «я тепер щиро жалкую. Їй-богу, буде несправедливо, якщо ці кулінарні дива пропадуть. Я навіть не пам'ятаю, коли їв домашній торт. Чорт забирай, справді не пам'ятаю». Вона запитливо глянула на нього, намагаючись визначити, чи щирі його вибачення, і, здається, визнала їх щирими. «А ногу де подряпала?» – запитав Борис. «На кухні, де ж ще?» – тихо промовила вона. Злякалася, що корж згорить, і бігла. «Коли ж ти все це пекла? Я навіть і не бачив». «А ви що, ще щось бачите, крім комп'ютера свого? Що казати, коли навіть у туалет не виходили?» Він посміхнувся. «Давай, збирай на стіл, а я по пляшку. Який день народження без шампанського? Чи ти щось інше любиш?» «Не треба», – на її личку з'явилося занепокоєння. «Вже дуже пізно, не йдіть нікуди. Ми так просто». Вона миттєво сперлася на його руку, і простирадло злетіло на підлогу. Борис накинув плащ, жартівливо насуплено глянув на неї і вийшов за двері. Магазин називався «Нічний діамант» і працював цілодобово. Наказавши водієві таксі чекати, Борис спустився у напівпідвальне приміщення. Яскраве світло, мерехтливі вітрини, вишукані товари. У невеличкому залі магазину товклися дві молоді пари, вибираючи, очевидно, якийсь подарунок. За прилавком стояла нафарбована фігурна пані в елегантній облягаючій сукні. Друга така сама красувалася просто посеред магазину. Обидві були чимось схожі на ляльок. У кутку тихо перемовлялися двоє охоронців у зелених костюмах та чорних беретах. «Доброї ночі. Чим можемо бути вам корисними? Що бажаєте?» «Подарунок і пляшку шампанського». «Будь ласка, прошу вас». Продавщиця ледь помітно торкнулася рукава його плаща, запрошуючи до відділу. «Шампанське ось, на цій вітрині. Прошу вибирати. Ось поруч інші алкогольні напої, можливо, ви ще щось виберете. А подарунок? Що б ви хотіли? Що саме?» «Шампанське ось це, будь ласка». Борис навмання тицьнув пальцем на батарею пляшок.
Друга лялька відразу зняла з вітрини пляшку і поставила перед ним. «Прошу». «А подарунок, прошу вас щонебудь придатне для дня народження». Борис відчував, що не зможе витріщатися по цих вітринах і вишукувати парфуми чи, скажімо, якусь річ. Це виглядало б ніби лицемірством по відношенню до самого себе і до неї. Саме зараз особливо відчувалося, що лицемірити перед цією дівчиною він би не зміг. Тим паче йому хотілося чим швидше забратися к бісовій матері з цієї оази нетутешньої вишуканості. Крім того, він мав інший клопіт – як промацати дискети. Невже для цього теж потрібна своєрідна графологічна лабораторія? Але ж той, хто стер потрібну інформацію, натомість записавши, що попало, розраховував сам видобути стерте. Отже, теоретично це не так уже й складно, потрібно лише зуміти. «А що саме ви бажаєте?» Пані, що стояла поруч із ним, і далі допитувала. «Це подарунок жінці чи чоловікові?» «Жінці. Ну, тоді в нас є широкий вибір косметики, парфумів, можливо, галантерея або…» «Будь-що», – перебив Борис. «Прошу вас, я дуже поспішаю. Мене задовольнить будь-яка річ, що могла б сподобатися жінці. На ваш розсуд». Пані з магазину була здивована такими вимогами клієнта. «Ну, все-таки», – завагалася вона, – «підкажіть мені, це для вашої дружини чи подруги?» «Так?» «Ні». Борисові починав вириватися терпець. «Для знайомої, просто знайомої». «Ну, давайте я запропоную вам кілька парфумів, понюхайте, які вам сподобаються». Коли він уявив, як зараз нюхатиме склянки з парфумами, йому мало не стало зле. Перед очима попливли різнокольорові кола, які не струшувалися головою, а до горла підкотила нудота. «Ні, дякую», – буркнув Борис. «Давайте так, на ваш смак, щось таке нормальне». «Ну, а на яку суму ви хотіли б придбати подарунок?» «Байдуже». Почувши це слово, вона глянула дивному клієнтові просто в очі з неприхованим подивом і, напевно, зрозуміла, що йому справді байдуже. Обидва охоронці замовкли і відверто насмішкувато подивилися на непоказного клієнта з руками у кишенях зім'ятого плаща, який ніяк не міг скупитися. Напевно, їхні обличчя набули б дещо іншого виразу, якби вони знали, що рука цієї людини, яку, судячи з усього, щось дратує, торкається в кишенях холодного металу пістолета з глушником. «Ну?» Фігурна дама зовсім розгубилася. «Може, ви знаєте хоч розмір одягу, який носить ваша знайома?» Зріст – 162, талія – 64, окружність грудей – 79. Не змигнувши оком, як автомат видав клієнт. Вона звела брови, і погляд її висловив захоплення та симпатію до цього дивного покупця. «Непогано, як на просто знайомого», – замислено промовила вона і зникла у підсобці. А пізній відвідувач ледь помітно зіперся на обшитий пластиком прилавок, на якому вже стояла пляшка шампанського. Маркою його він навіть не завдав собі клопоту поцікавитися. Продавщиця з'явилася хвилини за 3 і поклала якийсь згорток у фірмовому пакеті поруч із пляшкою. «Сподіваюся, вашій знайомій сподобається. Це одна з… Скільки?» – стомлено промовив відвідувач. «Не зрозуміла. Ви що, навіть не подивитеся?» Нетерпіння, що межувало з насилу потамовуваним роздратуванням, псувало риси його цілком приємного з погляду пані обличчя, можливо, надто блідого та худорлявого. Незнайомець мовчки витяг із кишені кілька доларових купюр і простяг елегантній пані. «Заходьте ще», – сказала вона, даючи здачу. «Навряд чи», – промовив незнайомець, забираючи пляшку, пакунок та гроші. Нетерплячка, що охопила Бориса, не давала навіть думати ні про що інше. Вийшовши з таксі, він рушив до таксофона і набрав номер. Байдуже, що це була ніч, адже він вигідний клієнт. Голос, який промовив «Алло», був сонний та невдоволений. «Олег?» «Я? Хто це?» «Це Борис. Пробач за пізній дзвінок. Я компенсую при зустрічі. Є потреба в терміновій консультації». «Борис, а що там ще сталося? Котра година? О, Боже!» «Прокидайся», – попросив Борис. «Іди вмийся, щоб голова варила». «Красно дякую, я вже прокинувся. Кажи, що там?» «Я знову про інформацію з дискет.
Може бути такий варіант, щоб її звідти стерли, випадково, а потім вона знадобилася. Її якось можна видобути, повернути, чи це взагалі неможливо? Серце його завмерло. Взагалі можливо, ліниво позіхнув Олег. Повинно бути можливо, якщо її не стерли навмисне в такий спосіб, щоб уже зовсім ніхто не прочитав. Є така програмка, яка видобуває інформацію, стерту раніше. А як це зробити? Це можу зробити я сам? Не знаю, ти приїжджай. Ти приїжджай завтра, привозь свої дискети, переглянемо. Він знову позіхнув. Кінчай позіхати, попросив Борис. Де взяти таку програмку? Заходиш до Нортон Утіліт, нудним голосом провадив Олег. Усе виявилося надзвичайно просто. Борис відчув, як тремтять його руки. Хитрощі, до яких здавався пан Ромазан, були такими, очевидно, лише в його власних очах. Очевидно, увесь хист, уся геніальність покійного обмежовувалися іншою сферою. Усвідомлюючи критично, що це свого роду ейфорія, Борис повісив трубку і пішов у напрямку будинку. Сьогодні він цього не робитиме. Не чіпатиме програми під назвою Нортон Утіліт, якого, на щастя, цей геніальний Олег обладнав його комп'ютер. Ще не вийде щось через перевтому. Нехай уже завтра на свіжу голову. І була ще одна причина, щоб вчинити саме так. Вона скромно залишалася на задньому плані, не нагадуючи про себе. Сьогодні день народження однієї жінки. Жінки, якій хотілося приділити увагу. Стоячи перед дверима квартири, Борис тримав ключа в руці, не наважуючись вставити його в замок. Стрілка годинника перейшла за першу ночі. Голова гула, а ноги підгиналися. З'їсти вдвійко тих розцяцькованих канапок та шматок торта і лягти заплющити очі. Останнього він, напевно, бажав найбільше. Якби це давало можливість уникнути всієї цієї несподіваної процедури дня народження, він би легко відмовився від святкової вечері. День відібрав надто багато сил, але... З другого боку, він тримав у руках невеликий легенький пакунок, в якому було щось м'яке та тендітне. І воно чомусь бентежило Бориса. Його, цей самий пакунок, належало подарувати дівчині, жінці, яка була зараз по той бік дверей, перш ніж сісти вечеряти. Відчуття якоїсь незграбності перед цією місією переслідувало його від самого магазину. Воно і продовжувало хвилювання, давно забуте і таке недоречне. Нарешті Борис вставив ключа і відімкнув двері. У квартирі було тихо. Він пройшов через коридор і постукав до її кімнати. «Прошу». Борис увійшов і поставив шампанське на столик. Тільки тепер Наталка побачила пакунок у його руці, а з подальшого просування навколо столу до неї здогадалася, що це подарунок. Якусь мить вона ще розгублено сиділа, не наважуючись зробити крок назустріч. Та коли Борис опинився перед нею і його наміри стали очевидними, вона підвелася, ставши, як завжди, у своїй традиційній позі з руками, складеними перед собою, ніяково дивлячись кудись у бік. «Вітаю тебе», – сказав Борис, – «бажаю бути здоровою і щасливою». Це була запланована частина вітання, до якої він додав незаплановану. «Вибач, що так вийшло, я ж не знав. Я також колись любив це свято і завжди справляв. А для тебе, напевно, воно найулюбленіше. Я вгадав?» Вона кивнула, проковтнула щось, продовжуючи й далі дивитися вбік. «Поздоровляю», – сказав Борис, – «це тобі». Він простяг їй подарунок і несподівано, напевно, в першу чергу для самого себе, нахилився, взяв її за лікоть так легенько і поцілував у щічку. Запах був ніжний та приємний, навіть хвилюючий, а щока її виявилася м'якою і тендітною. На додачу ще й волосся, яке завжди опускалося в неї гривкою мало не на самі очі, легко торкнуло його по лобі. Цього виявилося достатньо, щоб відразу забути про власну незграбність. Борис розігнувся і відступив на крок, а відчуття цього дотику повторювалося і повторювалося у свідомості. «Чорт, забирай!» Сказав він це, чи подумав? Якби сказав,
Напевно, Наталка відсахнулася б і обурено вирячилась на нього. Але вона лише тихо відповіла: «Дякую. Сідайте, будь ласка, їжте. Це дуже скромно, але я старалася». Він рішуче відірвав пляшку від столу і зламав дріт, який фіксував корок, обертаючи його, щоб розкоркувати пляшку. Та несподівано іменинниця підвелася і швидко вийшла з кімнати. Корок вперто ліз догори, виштовхуваний газом із пляшки. А єдиний гість, залившись на самоті, розмірковував, що це може означати. А втримати корок не вдалося, шампанське вистрілило і розлилося піною по доріжці. «Чорт, забирай!» Тепер він дійсно промовив це крізь зуби, але навряд чи зміг би пояснити, чого стосувався цей вислів – невдачі з шампанським чи все-таки того попереднього. Він наповнив обидві чашки і тепер ніяково сидів сам у кімнаті, не знаючи, що робити – іти за нею чи очікувати тут. Може, він, сам того не розуміючи, знову чимось образив її. Але чим? О, Господи! Він просто хотів, щоб їй усе-таки вдалося відсвяткувати іменини, щоб їй посміхнулася доля в майбутньому, щоб для неї чим швидше скінчилися ці вкрай неприємні пригоди. Він обов'язково подбає про це. Головне встигнути. Якщо не вкладатиметься, то покине все к бісовій матері. Завтра він прокинеться із більш-менш ясною головою, продумає кілька запасних варіантів. Варіанти, за яких вона сама зможе вхопитися за рятувальний круг, якщо з ним станеться найгірше. Коли за причиненими дверима рипнула підлога, з несподіванки права рука інстинктивно смикнулася до кишені плаща. Захопився думками. Наталя несміливо прочинила двері. Ніякова поза, у якій вона застигла, страшенно не узгоджувалася з виглядом елегантної дами в розкішній чорній вечірній сукні, довгій, з асиметрично відкритими плечима та високим розрізом з одного боку. Хоч на ногах так і залишились ті самі капці, черевичків, які пасували б до такого вбрання, в неї просто не було. Сукня робила її набагато вищою. Тільки тепер він зауважив, як схудла Наталка протягом останнього часу. Відразу пригадалася їхня перша зустріч, коли з під'їзду викотилася товстунка з величезною сумкою. Звичайно, вона і тоді не була товстункою, просто справляла таке враження через невисокий зріст і специфічний одяг. Але тепер відкрита тонка сукня наочно демонструвала, що від його симпатичної знайомої та тимчасової супутниці скоро залишаться самі очі. Зараз вони світилися, дякуючи щиро і відверто, хоча й без слів, за це свято, яке все-таки відбулося. І ще його погляд прикипів до плечей жінки, яка стояла перед ним. Борис ніколи б не подумав, що в неї можуть бути такі витончені плечі та руки. Від них просто важко було відірвати погляд. «Що, погано?» Наталка перша спромоглася щось сказати. «Навпаки, я навіть не знаю, як мені вдалося так вгадати». «А як це вам вдалося?» Запитання звучало безпосередньо та природно. «Ну, не знаю». Борис знітився при згадці про те, як це сталося. «Просто пощастило. Ви якось прохопилися про зріст, об'єм талії, окружність грудей». Він почервонів. «Піду хоч скину плаща». Тільки тепер він зауважив, що автоматично почав їй викати. Це сталося саме собою, підсвідомо. Напевно, просто язик не повертався казати «ти» такій жінці, вдягнутій у таку сукню. Він повернувся до кімнати у своїй традиційній куртці, застібнутій майже під шию, хоч тепер Наталя й знала, що ховалося під нею. Шампанське виявилося ще достатньо газованим. Воно щипало за язика і забивало подих. Борис сидів на тому ж місці, з якого зірвався кілька хвилин тому. Перед ним був кутик столу. Наталка також лише тепер нарешті остаточно прийшла до тями. Почала була пити, але знову підвелася і підсунула столик так, щоб йому було зручніше. «Я дістану», – сказав Борис. «Не можна сидіти на куті», – пояснила вона. «Що за забобони, чому? Не оженитися, так кажуть».
Ну, це не про мене, можу тебе запевнити. Його крива посмішка не була нею помічена. Так він думав. Наталка підсунула до нього всі тарілки зі стравами і присіла з краю. А за 10 хвилин вони вже невимушено жартували, дегустуючи святкові страви. Давалося в знаки випити гарне шампанське, і обом на якийсь час здалося, що все закрутилося лише задля одного – оцього дня народження, оцієї зустрічі далеко від усього світу. «А ви вмієте створити свято?» – задумливо промовила вона. «Я гадала, що вже нічого й не буде, а ви ще й подарунок знайшли в такий час. Навіть якби це був зовсім маленький подарунок, все одно було б свято. Не головне, щоб він був таким дорогим та вишуканим, але такий...» Тепер Наталя подивилася йому в очі. «А коли ваш день народження? Ви казали, що не святкуєте його, але, сподіваюсь, ще пам'ятаєте. Скажіть мені, коли? Тепер ви обов'язково мусите. Я також зроблю вам свято. Чи ви гадаєте, що в мене не вийде?» «Нічого я не гадаю», – пробурмотів Борис, здавалося, збентежений темою розмови. «Просто до нього ще далеко, і, поки він настане, всі ці жахи залишаться позаду». Її обличчя спохмурніло. «Жахи», – повторила вона, – «я вже й забула про них. Це все ви». «Ні», – сказав Борис, – «а зараз дійсно якась оаза серед пустелі жахів, якщо можна так висловитися». «Справді», – вона погодилася, – «гарно сказано. Мені давно не було так приємно та затишно. Незважаючи на те, що, як ви кажете, це лише оаза, а навколо... Дякую, що ви її створили. І все-таки, коли ваш день народження?» «20 лютого, якщо тебе так цікавить», – відповів Борис. «Як бачиш, ще дуже далеко». «Дійсно. Хто зна, де кожному з нас доведеться бути у цей день. Я, принаймні, ще недавно, був такий момент, подумала, що не доживу до свого дня народження, який так близько. Чомусь саме це мені подумалося тієї миті». Говорячи це, Наталка дивилася йому в очі і не могла не помітити зміни, що відбулася з ним після цих слів. У погляді Бориса наче щось промайнуло, якась страшна тінь. «Що таке?» – стрепенулася вона. «Що ви хотіли сказати? Я ж бачила. Ви щось подумали. Щось дуже неприємне». У відповідь він лише похитав головою, відвів погляд. «Ні, я бачила. Я про щось наче нагадала вам. Але ви мені не кажете. Чому? Будь ласка». «Нічого, справді». Тепер уже Борис знову спокійно подивився на неї. «Просто я також подумав, що жоден не може гарантувати, що доживе до свого наступного дня народження. Особливо, коли обертається у таких справах. Тебе це не стосується, з тобою все буде гаразд. Я просто впевнений у цьому». А з вами?» «Усе в руках Господніх», – пожартував Борис. «Якщо перестану займатися кілерством і знайду якийсь спокійніший рід занять, то, мабуть, також матиму шанси». «А ви дійсно зробили б те, про що мене попереджали?» Вона все-таки наважилася запитати це. «Що саме?» Ви казали, якщо я викажу вас, то ви...» «Так». Наталка мусила відвести очі під його спокійним, майже холодним поглядом. «А ви дійсно збираєтеся покинути цим займатися?» «Дійсно». «І що будете далі робити?» Цього я ще не знаю», – сказав Борис. «Чесне слово». «А чим ви займалися досі?» «Практично тим самим, що й ти. Їздив за кордон і назад. Возив усе, від металевих терток до електрокамінів, як і багато наших людей». «А ви...» – вона затнулася. «А ви дасте мені можливість привітати вас із днем народження? Я знатиму, де вас знайти, щоб привітати». Ця без перебільшення гарна жінка чекала відповіді, а погляд її продовжував муляти його. «Вибач, я не можу обіцяти того, у чому не впевнений. Принаймні, я намагатимуся це зробити». «Розумію», – вона знову відвернулася. «Спасибі і на тому». Наталка мовчки порізала маленький торт
обличчя її було сумне та замислене. «А він тобі вдався», – похвалив Борис, скуштувавши. «Я такого давно не їв. Дякую тобі за чудову вечерю. Усе було дуже смачно». Вона дивилася на нього, слухаючи ці ввічливі фрази, наче хотіла щось сказати. Під цим поглядом Борис ніяково замовк. «А це ви правду казали, що, коли побачили мене у цій сукні, що я ніби стала, ніби зовсім іншою і навіть трошки вам сподобалася?» Нарешті, висловивши те, що важко давалося, іменинниця відвела очі. З'явився привід ще раз подивитися на неї. І він зробив це, від чого відповідь вийшла цілком щирою. «А хіба я відмовлявся від своїх слів? Саме так я й казав». Борис не встиг навіть подумати, до чого вона хилить, коли Наталка несподівано попросила. «Тоді запросіть мене. Все-таки сьогодні свято. В нас, правда, немає нормальної музики, але...» «От я бовдур, міг би й сам здогадатися. Каюся, пробач, а музика зараз буде». Борис підтяг до себе старий брехунець, що стояв на підвіконні та був під'єднаний до радіоточки. Перемкнувши пару каналів, він натрапив на музичний. Приємний жіночий голос поздоровляв когось із днем народження, а потім залунала музика. Лірична, мелодійна. Він підійшов до дивана і простяг руку. Вона стала поруч із ним, дуже близько, і поклала руки йому на плечі. Борис знову побачив їхню форму, але тепер зовсім близько, надто близько. Аромат, який досі стояв у його пам'яті, знову забив подих. Долоні відчули пружний стан під тонкою та приємною на дотик тканиною. Ледве торкаючись її, вони вловлювали все – і форму її тіла, і тепло. А почавши рух у такт музиці, її тіло, трохи, як йому здалося, напружене, торкнулося його. Він не зміг собі відмовити, нахилив голову, і підборіддя його ледь відчуло її щоку, таку ж ніжну та тендітну, як і під час першого дотику. Тільки тепер це відчуття не скінчилося миттєво. Думки почали плутатися. Це виявилася пісня з серіалу «Бандитський Петербург». Невідомо, хто і для кого замовив по радіо таку змістовну, але досить неординарну пісню, яка саме зараз дивним чином відповідала його власним настроям. І в той час, коли його тіло та руки відчували жінку, що так несподівано опинилася у його обіймах і від якої неважко було остаточно з'їхати з глузду, вуха попри бажання ловили слова пісенного тексту. «Там для меня горит очаг, как вечный знак забытых истин. Мне до него последний шаг, и этот шаг длиннее жизни». Звучало з приймача. Клубок підкотився до горла. У горлі защеміло, а потім заболіло десь усередині, він навіть не міг би точно сказати де. Раптовий і такий недоречний біль вимагав напруження всіх сил, щоб протистояти йому. Він ще тримав у руках жінку, хвилину тому таку хвилюючу та жадану, але вже не усвідомлював цього. Музика скінчилася. Жінка, яка щойно була так близько, дивилася на нього ошелешено і навіть злякано. Щось таке вона, мабуть, прочитала на його обличчі, а зрозуміти цього не могла, і, відступивши на крок, не знала, куди тепер подіти свої красиві руки з оголеними плечима, які чомусь раптово стали непотрібними чоловікові, щойно готовому з'їхати від них з глузду. Борис миттєво відвернувся і ступив кілька кроків до дверей. «Вибач, будь ласка», – сказав він, взявши за ручку. «Дякую тобі за все. Пробач». Зачинивши двері своєї кімнати, він ліг, не роздягаючись, і вкрився з головою. Розділ 14. Мент. Продовження. Після традиційної ранкової наради в начальника управління його попросили залишитися. «Довбатиме за Ромазанову справу», – подумав Кобище. І загалом не помилився. Ішлося справді про розслідування 2 останніх убивств, які були тепер об'єднані в одну справу. Панасюк вимагав докладної розповіді про стан розслідування. Говорити довелося довго. Не пропускаючи жодної подробиці,
Коби ще викладав як факти та очевидні висновки, так і власні припущення з того чи іншого приводу. Генерал практично не перебивав, втручаючись лише тоді, коли його підлеглий вживав якийсь не дуже зрозумілий вираз. «Да». Начальник пошкріб голову і на якийсь час замислився. «Значить так, по-перше, хай мені складуть звіт про дані експертиз по всій справі. На першу годину такі дані повинні бути в мене. По-друге, про найменші зміни у ході розслідування, про найменші результати інформувати мене особисто. Це по-друге. Ну і повинно бути по-третє. Те, що справа на особливому контролі, я не буду тлумачити, ти й сам розумієш. Так от, по-третє, ти кажеш, він почав різні дурниці на стінах писати». Панасюк важко замислився, принаймні так це виглядало. Ідею, виношену заздалегідь, він завжди видавав до розробки саме в такий спосіб. Для невтаємничених це виглядало так, ніби він її народив щойно. Для довершення ефекту начальник навіть походив по кабінету і лише потім продовжив свою думку. Може, це дурниці, а може й ні. В будь-якому випадку найменший шанс узяти цього ковбоя не можна скидати з рахунку. Мусять бути задіяні всі можливі засоби, тому в твоїй групі відтепер працюватиме наш програміст Карпович. Ти знаєш його. Хлопець без перебільшення талановитий. Багато хто вважає його мало не комп'ютерним генієм. Є така версія, що прізвисько вбивці не випадкове. Можливо, він якимось чином пов'язаний із комп'ютерними справами. Зараз у світі за допомогою кнопок робляться такі злочини, що… До речі, Олексію Івановичу, а які в тебе ідеї стосовно того, що саме шукали наш невідомий і ті двоє? А можливо, іще хтось продовжує шукати зараз? Історія криміналістики знає багато прикладів, коли інформація коштувала значно дорожче, ніж скарби. Глянь, полишили все – і гроші, і антикваріат. Може, цього хакера цікавить тільки те, що відповідає його прізвиську? Іноді якась дискета або відеокасета може коштувати стільки, що грошовий еквівалент у 2 валізах не потягнеш. Панасюк замовк, але це не було знаком до висловлювання своєї думки з приводу сказаного. Одним словом, Карпович працюватиме в твоїй групі, у цьому напрямку. Я йому в загальних рисах пояснив свою точку зору. Він також висунув кілька ідей. Хай діє на свій розсуд, на те він спец. По можливості співпрацюйте. Зрозумів, сказав майор. Дозвольте йти? Панасюк кивнув у відповідь. Остаточні висновки експертиз цілком підтверджували попередні та додавали багато нового і цікавого. Всі постріли у квартирі Наталії Косовської було зроблено з тієї самої беретти з глушником. Це підтверджувала експертиза куль із тіл загиблих. Обидва отримали по 2 кулі в грудну клітину і загинули практично миттєво від ушкоджень серця та великих судин. На кінчику ножа, який валявся на підлозі в кімнаті, дійсно було виявлено кров 3-ї групи – резус від'ємно. Перевірка документації в дільничній поліклініці показала, що Наталія Косовська мала 3-ю від'ємну групу крові, що дозволяло зі значною імовірністю стверджувати, що кров на ножі була саме її. Виходило так, що 4 чоловіків мали інтерес до квартири Наталії Косовської через влаштовану в ній покійним громадянином Ромазаном схованку з чимось надзвичайно потрібним. Вийшли вони на неї за якимись ознаками, відомими лише їм, простеживши за всіма Ромазановими нечисленними родичами та знайомими з допомогою хлопців. Ймовірно, що після цього один з тих 4 бував у квартирі Косовської, можливо, навіть один із них жив там на правах квартиранта. Місце схованки з неї витягли силоміць, після чого 2 учасників прибрали. 2 інших разом із Косовською зникли. Усі 4 могли діяти разом, після чого або внаслідок суперечки, або, як було задумано з самого початку, 2 прибрали. Не виключено, що діяли 2 ворогуючі групи, по 2 з кожного боку або 3 проти 1, незалежно одна від одної, і зіткнулися саме цього дня у її помешканні. Могли і якісь відбитки належати сторонній людині, знайомому дівчини, який іноді бував у неї. Тоді кількість учасників розправи автоматично зменшувалася,
Встановити це достовірно поки що було неможливо. Розділ 15. Хакер. Продовження. Ранок після дня народження виявився важким, ніби дійсно довелося відбути пристойну дефіляду. Він устав невиспаний. Головний біль не давав зосередитися та підігрівав поганий настрій. І це незважаючи на те, що сьогодні могла настати розв'язка, закінчення всієї справи. Наснаги до роботи, вочевидь, бракувало. У Наталчиній кімнаті горіло світло. Цілу ніч. Борис бачив це, коли вставав, котре прокинувшись, цього разу від спраги. Він умився, поголився і увімкнув комп'ютер. Картина завантаження на екрані викликала легку нудоту. Так усе це набридло. Але зараз Борис відчував, що це, напевно, останній крок, який потрібно зробити до закінчення. З програмою, про яку йшлося, довелося розбиратися понад годину. Для певності він зробив навіть невеличкий експеримент. Узяв чисту дискету і набрав лише одне слово – Наталі. Отак, на західний зразок. Саме в цей момент вона прочинила двері своєї кімнати і пішла до ванної. Тому й набрав те, що перше спало на думку. Цікаво, що ж буде далі? Він вийняв дискету, вставив знову і переконався, що єдиний малесенький файл на дискеті залишився. Зітхнувши, Борис знищив його і знову ж таки, вийнявши і вставивши дискету, переконався, що тепер там нічого немає. Наталі зникла. Тепер він набрав довгу фразу, також актуальну. Як мене це все дістало. Це для того, щоб поверх стертого на дискеті було щось записано, як результати футбольних матчів та уривки з творів на дискетах трофейних. Тепер він запустив потрібну програму і вставив свою дискету. Комп'ютер балакав з ним через таблички з обнадійними написами і запрошував тиснути на нові клавіші. Нарешті на екрані з'явилося єдине слово – Наталі. Ха! Він підвівся і пройшовся по кімнаті. Їй же Богу, не святі горшки ліплять. Щось є у нього з цією машиною, якась спорідненість, що дозволяє швидко вчитися і опановувати дедалі складніші навички. Чорт забирай, так він скоро дійсно почне зламувати банківські системи. Цей жарт сподобався. А чого можна було б, якби, звісно, не одна обставина, яка суворо регламентувала його наступні кроки і гарантовано перекреслювала подібну перспективу. Нехай живуть швейцарські банки і Пентагон, адже від нього, на жаль, нічого не залежить. Позаду рипнули двері. Наталка, постукавши, зазирнула до кімнати, здивовано звела брови від його збудженого вигляду. «Доброго ранку. Ваші справи, схоже, рухаються. Я аж здригнулася від вашого переможного вигуку. Через це ви так вигукнули?» Зиркнувши на екран, саркастично мовила вона. «Через це», – підтвердив Борис. «Я провів невеличкий експеримент. Як поновити на дискеті раніше знищену інформацію. І це вдалося». «Ага, зрозуміло. А оце слово, це і є та інформація, над якою ви експериментували?» Борис знітився. «Написав перше, що спало на думку. Учора ж був твій день народження, а ти якраз вийшла з кімнати. Я почув». «Угу, ясно. Уявляю, з яким задоволенням ви знищували мене. Це в ту мить ви кричали «Ха!». Ви завжди так кричите, коли знищуєте чергову жертву». Її неможливо було впізнати, ту, що вчора ладна була розтанути у його обіймах. «Послухай». «А що тут слухати? Але бачите, мене не так уже й просто знищити». Вона рвучко розвернулася і зачинила за собою двері. Але за мить розчинила їх і сказала, чітко вимовляючи кожне слово. «Прошу до мене не заходити. Я лягаю спати. Я цілу ніч не спала». «Чому?» – просто запитав Борис. «Це за межами вашого розуміння», – сухо промовила Наталя. «І дверима прошу не гримати, як ви любите». Який її геть укусив. Але зараз йому не було коли перейматися цими жіночими вибриками. Борис узяв першу дискету і вставив у дисковод. «Так, ентер, ну що?»
Комп'ютер думав довго. Щось є. Зараз. Долоні спітніли. Ну, є. Диск не містить попередньої інформації. Нормально. Це означає, що весь цей непотріб було записано на нову чисту дискету. Нічого попереднього програма там не знаходить. Він ставив другу дискету, той самий результат. І так усі 8. Глухий кут. Стало млосно. Вимкнув комп'ютер, але це не допомогло. Що це? Кінець усіх зусиль? Борис відчув себе повністю розбитим. Кинути просто зараз, зайнятися Наталкою, а потім діяти за давно розробленим сценарієм? Але з чого починати? Лишити її тут, а самому їхати в якесь інше місто, купити квартиру? На які документи? На себе не підходить. На неї також вона буде у розшуку. Засвітить паспорт на новому місці, її знайдуть як не ті, то інші. Зробити новий паспорт? Потрібно розшукати канал. Напевно, через Сашка. Він їх усіх знає. Це займе до 2 тижнів. І це буде фіктивний паспорт, підробний. А фотка для паспорта? Де зараз її взяти? Хто знає, як далі? А справжній? Припустимо, поміняти прізвище. Це також можна через нього. Він би і це організував. Але як скоро його вдасться розшукати? Борис покинув боротися з думками і, заплющивши очі, ліг головою на руки. Пролежав він так довго, а підвівшись, пішов у коридор. Проте дорогою таки зазирнув до Наталки. Вона дійсно спала, завісивши шторами вікна і згорнувшись під ковдрою клубочком. Йому стало її шкода. Хай там що, а потрібне ще одне незаплановане зусилля. Усе вийде, повинно вийти. Усі віртуальні справи несподівано канули у прірву, залишивши дієздатною лише одну думку – він не може дозволити їй пропасти. Тихо зачинивши Наталчині двері, він підійшов до телефону і, знявши трубку, набрав номер. «Алло, Назаре Григоровичу, це Віталій». «Привіт, Віталію, я впізнав. Як твої успіхи?» «Кепсько». Борис був лаконічний. Додалися непередбачені обставини. «Моя допомога потрібна?» «Так, я гадаю, потрібна». Очевидно, він глянув на годинник. «Можу приїхати години за 1.5. А швидше не можете? Тут, я ж кажу, є ще обставини». «Гаразд, уже їду». «Це не там, де ми зустрічалися востаннє». Борис назвав нову адресу. І на тому кінці повісили трубку. Він з'явиться швидко, за якихось хвилин 20. Він також не мав влади над обставинами, але був тим, на кого можна розраховувати у крайньому випадку. Після зустрічі з ним справа обов'язково отримає новий імпульс, свого роду допінг. А потім він усе-таки пожалкує, що зв'язався з Борисом. Нічого не вдієш, так має статися. Наталка прокинулася о 3:00. Сон приніс полегшення. Стало соромно за ранковий зрив. Він не заслужив. Гарний подарунок. Вона глянула на сукню, яка висіла розправлена на стільці. Просто він цілком поринув у свої справи. Чомусь це бісило її щодалі більше. Ну і нехай. Все одно вона не буде вибачатися. Нехай сидить за своїм комп'ютером. Нехай сам прийде. Тоді, можливо, вона і змінить гнів на милість. Звісно, не одразу. Відчуття, що за дверима щось діється, з'явилося несподівано. Наталя напружила слух, і їй здалося, що десь у квартирі говорять. Там хтось сторонній, їй стало страшно. Вона скочила з дивана і підійшла до дверей. Ні, наче нічого. Визирнула в коридор, пусто. І все-таки. Підійшовши, вона постукала і прочинила двері до Борисової кімнати. Все у ній здригнулося. На стільці сидів чоловік у темному костюмі та тонкому светрі під саму шию. Худий, чорнявий, гладко поголений. Гість виглядав старшим за Бориса. На столику біля відсунутого вбік комп'ютера лежав його чорний шкіряний кейс, замки якого були відкриті, але кришка опущена. Борис сидів на табуреті навпроти нього. Вона здригнулася вдруге, коли незнайомець повернув голову і глянув на неї. Всередині похололо,
хоч першої миті Наталка не збагнула, що означає цей погляд. Звісно, і обличчя її зреагувало, і він цю реакцію побачив. «Добрий день», – рівним голосом, позбавленим емоцій, привітався гість. «Добрий день», – спромоглася вона і одразу зачинила двері. Вони сиділи ще буквально хвилин 5, потім вийшли в коридор, і вхідні двері відчинилися. До неї долетіли дві останні фрази. «Ну все», – це був незнайомець. «Сподіваюся, ти не забудеш, що я казав?» «Не забуду», – відповів Борис. «Дякую вам, пробачте, що відібрав ваш час». «Нічого, сподіваюся, таких проблем у нас більше не виникне. Щасти». Двері зачинилися. Витримавши хвилин 20, вона таки постукалася до його кімнати. «Хто це був?» – запитала з порогу. «Один мій друг», – відповів Борис, обертаючись до неї. «До друзів не звертаються на «ви» і не кажуть, пробачте, що забрав ваш час». «Чому ні?» – здивувався Борис. «Він старша, поважна людина». «Все одно, хто він? Скажіть». «Я ж тобі сказав». «Ні, хто він взагалі? І як потрапив сюди? Звідки він знав, де вас шукати?» «Я сам йому подзвонив, поки ти спала, і попросив зустрітися». «Навіщо?» «Я зашився у комп'ютері». «А він що, програміст?» «Так». «А ви кажете неправду», – видихнула вона, просто йому в обличчя, розпачливо хитаючи головою. «Ви брешете. Ніякий він не програміст. Він кілер, ще крутіший за вас». Сміх, який вирвався у Бориса після цих слів, виглядав дуже природно. Принаймні, він хотів у це вірити. Тепер Наталка не повинна здогадатися, хто його гість насправді. «Оце сказала. Тепер тобі в кожному буде вважатися кілер або гангстер». «Не в кожному, а цього видно наскрізь. У нього очі вбивці, у нього погляд убивці». «Ти з глузду з'їхала?» Борис навіть покрутив пальцем біля скроні. «Ні, у нього очі вбивці», – стояла на своєму Наталя. Можливо, такий крутий кілер і не викаже себе очима, але він був виведений з рівноваги моєю появою на якусь секунду і за цей час виказав себе з головою. Коли він глянув на мене, очі його ясно сказали: «Та він з глузду з'їхав. Це про вас. Я не здивуюся, якщо ви вже отримали категоричну вимогу негайно прибрати мене». «У тебе хвороблива уява». «І це ще не все», – не в змозі зупинитися, вигукнула Наталка. «Є ще дещо, про що ви не здогадуєтеся. Він і вас уб'є, коли ви закінчите справи». «Нормально», – Борисові набридло говорити на цю тему. «Вірити мені чи ні – це твоя справа. Можу лише повторити тобі, ніякий він не кілер. Іди вмийся і заспокойся». «Ага», – покивала головою Наталя. «Добре. Туди вам і дорога. Щоб ви знали, він...» Я перша його помітила. Коли я відчинила двері, він на вас дивився, а мене ще не бачив. Я ж помаленьку відчиняла і встигла помітити, як він дивився на вас. Як на мерця. Він уже знає, що вам кінець. Розумієте? Він уже знає, що зробить це. Тому і знітився, коли уздрів, що я бачу це. О, Господи! «Припини це», – попросив Борис, – «бо мені вже млосно». «Ви тільки з вигляду крутий такий, а насправді наївний і недалекий», – продовжувала насідати вона. «Добре», – сказав Борис, – «я вб'ю його перший. Влаштовує тебе? Домовились? Обіцяю тобі». Вона не сказала нічого. З кам'яним обличчям обернулася і пішла геть. А Борис провів її довгим поглядом у спину. Ця дівчина, яку він вважав майже дитиною, і яка мала б уміти лише розкладати шнурки на прилавку та рахувати копійки, насправді виявилася зовсім не такою недалекою, як йому здавалося спершу. Розділ 16. Полювання. Машина слідства знову набирала обертів. За допомогою хлопців з автостоянки було складено фоторобот невідомого детектива, який, скоріш за все, був і розшукуваним кілером. Озброєні ним, а також розмноженими фотографіями Наталії Косовської, люди Кобищі працювали з можливими свідками. І результат не забарився. Наймолодший співробітник слідчої групи,
Величко вийшов на водія приватної таксомоторної фірми, який, за його словами, віз пізно ввечері за кілька днів після дня скоєння убивства чоловіка, схожого на фоторобот. Таксист добре запам'ятав його. Незнайомець у довгому плащі зупинив машину поблизу стоянки таксі на вулиці Промисловій. Попросив відвести його до магазину «Нічний діамант» і там зачекати. Залишався в магазині близько півгодини, після чого вони поїхали практично в той же район, але вийшов він у завулку поблизу вулиці Богдана Хмельницького. Виїхавши на місце, водій показав, де це сталося. З магазину незнайомець вийшов з фірмовим пакунком, у якому щось було. Цілу дорогу мовчав. Попередивши колег, що в «Діамант» поїде особисто, Кобища зірвався з місця і за 15 хвилин уже слухав свідчення продавщиць та двох охоронців. Усі вони впізнали чоловіка, який приходив пізно ввечері кілька днів тому. Він такий був, дивний якийсь, майже захоплено розповідала одна з продавщиць. Зовні спокійний, а всередині, здавалося, наче пружина. Худорлявий такий, і погляд з-під густих брів рішучий, чи що. Словом, відчувалося, крутий мужик, хоче пом'яти якийсь. Не свіжий. А запам'ятала я його тому, що він тут чудив, одним словом. Хотів подарунок для жінки, все одно який. Казав, щоб я сама щось вибрала, але таке, щоб їй сподобалося. Навіть ціна значення не мала. І що ж ви вибрали? Сукню вечірню, чорну таку гарну. Він вам сказав розмір? Зраділа продавщиця. Він точний розмір назвав, а казав, що це не його жінка або коханка, а просто знайома. Точніше, навіть не розмір, а мірки, точний зріст, об'єм талії, окружність грудей. Уявляєте? Спробуйте пригадати ці мірки, попросив Кобища. Ви мусите пам'ятати. Дві продавщиці посперечалися між собою, потім зазирнули в якісь свої папери, врешті зійшлися на зрості 162, об'ємі талії 64, окружності грудей 79. Пляшку шампанського ще взяв, згадала друга. Нервовий все-таки був, дуже поспішав. Обидва охоронці заявили, що клієнт мав справді несвіжий вигляд і постійно тримав руки в кишенях. Крім того, один із них зауважив, що чоловік у плащі виглядав якось не так, ніби з похмілля. А може, наркоман, худий, блідуватий якийсь. З цією досить вичерпною, хоч і доволі суперечливою інформацією, вони залишили крамницю. А за кілька годин цілеспрямованої роботи цінність цієї інформації суттєво зросла. Свідчення найближчих подруг дівчини, знайдений у її квартирі одяг та медична картка з тієї ж дільничної поліклініки, підтвердили, що параметри, названі продавщицею з нічного магазину, відповідають розмірам Наталії Косовської. А це, в свою чергу, давало підстави вважати, що вона жива і перебуває десь разом з імовірним кілером, худим чоловіком у довгому плащі, озброєним береттою із глушником, на правах аж ніяк не полонянки. І що можливе місце їх перебування – район вулиці Богдана Хмельницького. Кобища відчув натхнення. Терміново було скликано всю слідчу групу. Цей ковбой, як казав генерал Панасюк, все-таки дилетант. Зухвалий дилетант. Лише тепер, після «Діаманта», майор зрозумів це остаточно. Версія про професіонала-віртуоза, можливо, єдиного у своєму роді, відпала. Тепер Кобища не сумнівався, що скоро вони візьмуть його. От-от, потрібне лише якесь додаткове зусилля. Забравшись із квартири Косовської, він повинен був знайти собі інше житло. Скоріш за все, дилетант скористався для цього оголошенням. Все, що він робив досі, робилося саме в такий примітивний спосіб. Люди зі слідчої групи вже працювали в агенції з найму житла та вишукували обяви на будинках і стовпах у згаданому районі. Першим, мало не в милі, прибіг Сердюк з корінцями 3 зашарпаних об'яв. Перевіркою встановили, що одну з квартир найняли 3 студенти, друга ще чекала на квартирантів. Залишалася 3-я адреса. Вони під'їхали до потрібного будинку і піднялися на 2-й поверх. Двері відчинив молодий чоловік у спортивних штанях та футболці. На запитання, чи здається квартира, він відповів, що вже здав її.
Кобища пред'явив йому посвідчення, а слідом простягнув і фоторобот. Він... Молодик знизав плечима і невпевнено промовив. Наче схожий. Це ж не фотографія? Ну, схожий, брови такі ж густі. Кобища дістав мобільний і набрав номер. Віктор, значить так, викликай групу. Збір там, на Богдана Хмельницького. Буду за 20 хвилин. Без мене не рипатися. Хай приїжджають мікроавтобусом і сидять тихо. За все відповідаєш головою. Вилиці жорстко проступили на обличчя начальника відділу вбивств, який за останні 2-3 тижні схуд і змарнів. Проте обличчя це і далі не виказувало жодних емоцій. Зате господар помешкання, який чув усю розмову непроханих гостей, помітно нервувався. Руки тремтіли, а ногами ніяк не міг потрапити в штанини. Кивнувши на нього помічникам, глянувши на годинник, Кобища вийшов з помешкання. Слід, по якому вони йшли вже кілька тижнів, ставав надто гарячим. А до вулиці Богдана Хмельницького, посеред якої хвилин 15 тому зупинилася сіра «Волга», вже під'їжджав нічим не примітний білий РАВ. На дворі смерклося. Водії повмикали фари, і від цього здавалося, що навколо вже ніч. Кобища сидів у РАФі разом з хлопцями у чорних масках і роздавав останні інструкції. Машини стояли з протилежного боку будинку, там, куди не виходили вікна квартири, в якій зараз перебував кілер. Господар квартири, докладно описавши її планування, зовсім скис. Ну, пішли. Чоловік 12 з обох машин, швидко розтягнувшись ланцюжком, обігли будинок і зникли у під'їзді. На 3-й поверх піднімалися тихо. Двоє відразу пішли вище перевіряти можливий вихід на горище. Плямисті камуфляжі скупчилися перед дверима. Двері були з вигляду благенькі. Добре натисни і... тиша лякала. Там, по той бік дверей, знайшов притулок убивця, озброєний пістолетом, яким добре вміє користуватися. Зухвалий чоловік без сентиментів, який іде ва-банк. Безперечно, зброя при ньому. Напевно, він не розлучається з нею навіть уночі. Чи встигне він вихопити її та натиснути на спуск? Напевно, про це думав чи не кожен із тих, хто стояв зараз на майданчику перед квартирою номер 28. І в цьому не було нічого дивного, адже усі вони мали сім'ї, малих дітей та старих батьків. Усі вони з плоті та крові, міцні та витривалі, а проте такі тендітні і беззахисні з позиції шматка металу, що летить з божевільною швидкістю. Тьмяне світло лампочки під пожовклою стелею. Мертва тиша по той бік дверей. Стрілка годинника перетнула 10. Розділ 17. Хакер. Продовження. Борис відкинувся на спинку стільця і заплющив очі. У скронях гуло. Перед очима, навіть заплющеними, продовжував блимати екран монітора. З усіх почуттів залишалося тільки 2 – роздратованість та відчуття власної безпорадності, марності зусиль. Щось муляло у шлунку. Ні, це не голод, хоча тремтіння та кволість у руках та ногах ставали дедалі надокучливішими. Голод – це коли хочеться їсти, а він навіть думати про їжу не міг. Двері до кімнати ледь відчутно рипнули. Він навмисно кілька днів тому переставив стіл так, щоб бачити двері. Почувся легкий стукіт, а потім з'явилася вона. Наталя ширше прочинила двері і застигла на порозі. «Чого тобі?» – запитав він. «Не надто привітно», – замість відповіді зауважила дівчина. Борис лише провів долонями по обличчю. «Пробач, я дуже змучився». «Так і взагалі загнутися неважко». Вона подивилася на нього з непідробним обуренням, а потім підійшла і сіла на стілець, який стояв поруч. «Ну, кажи, що там?» «І забирайся геть», – закінчила вона за Бориса, відразу почервонівши. «Ну, цього, припустимо, я не казав», – заперечив той. «Але подумали». Настало кілька хвилин мовчання. «Я сирник спекла», – нарешті промовила Наталка, – «з манкою.
Колись одна подружка давала скуштувати, і мені сподобалося. Ну, давай, скуштуємо, погодився Борис. Дякую, зітхнула вона. Дякую, що не знехтували. А вже ж, Супермен спустився з вершин віртуального світу і милостиво погодився. Слухай, щиро здивувався Борис, ти така мала, а тобі так важко догодити. А ви ще й не пробували. Він обернувся до неї, нагнувся і сперся ліктями на коліна. Ну, то давай, спробую, що б ти хотіла. Тільки в реальних межах. Скакати з вікна, сама розумієш, я не збираюся. Пиріг скуштувати ще міг би. Ну, то... Його обличчя залишалося серйозним. Мені тут не подобається, зібравшися з духом, випалила вона. Я хочу переїхати. Це одне бажання, є ще друге. Як це не подобається? Не зрозумів Борис. Що тут не так? Я тут не хочу. Послухай, Борис почав карбувати слова. Ти забула, що кілька днів тому тобі хотіли повідтинати вуха. І тобі тут не подобається? Ти що, принцеса у круїзі? Я ж тобі все пояснив. Нам потрібно залягти. Усе трохи вляжеться, я закінчу справи і знайду місце, де тобі подобатиметься. А зараз треба трохи зачекати. Не кричіть на мене, ковтаючи сльози, мовила вона. Не кричіть на мене, я не переношу цього. Наталка часто дихала і, здавалося, ось-ось заплаче. Борис нахилився ближче і торкнувся пальцями темного волосся, яке повибивалося з зачіски і закривало їй очі. «А не можна почати з твого другого бажання?» – примирливо запропонував він. «Що, як воно виявиться більш реальним, а поки я його виконуватиму, час мине, з'явиться можливість кудись звідси дременути. Га?» Вона витерла сльози і, не приховуючи образи, відповіла. «А друге бажання я вам дозволю виконати лише після першого. А поки що можете навіть не мріяти». Ця заява звучала навіть якось хвалькувато і мало не розсмішила його. Борис подивився на її набряклі від сліз повіки, руки на щільно стиснутих колінах, яких не сягала коротенька спідничка, так само щільно стулені хутряні капчики, над якими піднімалися стрункі гарненькі ніжки. Сміятися розхотілося. Що ж це все-таки за бажання? Скажу, коли виконаєте перше. Вона знову за звичкою дивилася на стіну. «Ясно», – сказав Борис, – «схоже, навряд чи воно буде мені до снаги. Краще я виконаю перше, але трохи пізніше, ось тільки роботу закінчу». «Ні», – попросила вона, – «зараз, будь ласка». «Та ти з глузду з'їхала», – розсердився Борис. «Не кричіть на мене», – мало не по складах вичавила вона. «Ви обіцяли?» Борис охопився за голову, прогріб пальцями волосся. «Я боюся», – тихо сказала вона. «Я боюся того вчорашнього. Тепер точно є людина, яка знає, де ми ховаємося. І навіть якщо він сам не прийде вночі, щоб нас постріляти, то може виказати комусь. Невже ви не розумієте? А потім ми просто впіймали таксі і поїхали сюди, а об'яву про квартиру ви просто зірвали зі стовпа на зупинці. Невже ви думаєте, що в міліції самі йолопи сидять? Треба йти звідси, відійти десь подалі, переїхати на тролейбусі або впіймати приватну машину». «Ти перебільшуєш небезпеку». Категоричність та зверхність у тоні Бориса зникли. Хоча раціональне зерно у твоїх припущеннях безперечно є. Обіцяю тобі, ми подумаємо про це. «Зараз», – наполягала вона, – «не гайте часу. Прошу вас, у мене якесь передчуття, якесь дуже недобре. Ну, будь ласка». Вона також нахилилася до нього дуже близько і тепер уже благала, зазираючи просто в очі. І він завагався. «Ну, давайте, а потім я дозволю вам виконати друге бажання. І щоб йому провалитися, якщо цієї миті в її очах не скакали бісики». Він знітився. «Я йду загортати сирник». Наталка зробила рух, щоб підвестися. «Гаразд», – Борис похитав головою, дивуючись самому собі. «Збирайся швиденько, я виконаю оце твоє бажання, але за однієї умови. Від виконання решти ти мене звільняєш».
Вона озирнулася у дверях, скривилася зневажливо і промовила: «Згодна». Двері зачинилися. Вони зібралися за 40 хвилин. На дворі ось-ось мало смеркнути. Комп'ютер вдалося компактно запхати в одну з валіз, хоч привіз він його аж у 3 коробках. Цю упаковку, склавши, Борис заніс за 2 будинки і залишив біля смітника. Останнім часом він зробив кілька дурниць. Знав і причину цього, просто не любив зайвий раз її усвідомлювати. Тому, напевно, так легко припуститися, що однієї, яка забрала, щоправда, лише хвильку часу, примусивши його залишити Наталку в коридорі та ще раз повернутися до кімнати. Після цього, зачинивши двері, вони спустилися вниз, пройшли дворами і опинилися на одній з головних вулиць. Пхатися з таким багажем у тролейбус – завдання непросте, тому Борис зрадів, побачивши на протилежному боці вулиці білий раф. Лишивши 2 валізи біля будинку, він побіг йому навперейми, голосуючи, але не встиг. Авто на великій швидкості промчало повз нього. І так би не зупинився. Байдуже подумав Борис, бачачи, як мікроавтобус паркується неподалік від їхнього колишнього помешкання. Насувалася ніч, і втома дедалі брала гору. Житло знаходилося зовсім у іншій частині міста, і оголошення про те, що воно здається, не висіло на жодному стовпі. Це була околиця. Зупинивши якийсь старенький УАЗ, вони дісталися сюди майже за годину і напитали це райське гніздечко, окремий флігель на подвір'ї приватного будинку. Господар, ще досить міцний та жилавий дідок, хоч і скаржився на серце та ноги, за 10-15 хвилин знайомства встиг розповісти про те, що кілька років тому переніс інфаркт, що син його живе і працює аж у Норильську, і що підлі сусіди постійно влаштовують гучні пиятики. Щоправда, дід і сам не відмовляв собі в задоволенні перехилити чарчину другу. Баба, невеличка й огрядна, говорила привітно, але з виразу її обличчя Наталя чомусь вирішила, що вона неабияке стерво. Третім мешканцем цієї садиби виявився худий сіробілий кіт, який постійно потрапляв під ноги і якого дід називав не інакше, як Іродом. Переїзд вимучив їх обох, але Наталка перебувала в піднесеному настрої. Вона снувала туди-сюди, налагоджуючи в новому помешканні елементарний побут. Обидва старенькі ліжка було застелено, скромне кухонне начиння, кілька тарілок та ложок складено до тумбочки. Сирник, який на подив зовсім не постраждав під час приїзду, винесено в холодний коридор, нехай чекає своєї черги. Аж тепер Борис відчув, що із задоволенням скуштував би кілька шматочків цього кулінарного витвору. Розпаковувати комп'ютер не хотілося. Оглянувши похапцем знайдене житло практично без зручностей, він відчував, що завтра ж піде шукати нове. Раптом з коридору почувся зойк, і відразу до кімнати повернулася Наталя. Вона сіла на стілець і мовчки відвернулась до стіни. Борис вийшов до сіней і все зрозумів. Просто посередині сирника зяяла глибока потворна яма. Навколо валялися крихти. Ох, і недаремно дід називав свого кота Іродом. Як змогла ця підла істота вигризти діру в самісінькому центрі пирога? Так треба зуміти. На бідну Наталку шкода було дивитися. Стоячи посеред кімнати, він не знав, що й сказати, як виправити становище. Напевно, цей зіпсований сирник був найменшим лихом із тих, що переслідували її останнім часом, але саме він виявився останньою краплею. І саме він примусив щось заболіти у нього всередині, коли ніяково дивився на дівчину. Під цим поглядом Наталка схопилася зі свого стільця і майже вибігла на двір. Цей день був на диво нещасливим. Саме про це тепер на самоті думав Борис, не маючи змоги бачити те, що відбувалося у покинутій квартирі, і таким чином дати дню, що закінчувався, справедливу оцінку. Наталя стояла на ганку, притулившись спиною до стіни флігеля. Обличчя її він не бачив, оскільки воно губилося у темряві. Він мовчки взяв її за руку і тихенько потяг до хати. Злощасний сирник стояв на столі. Побачивши це вдруге, вона почервоніла і почала помітно непокоїтися.
але Борис не звернув на це ані найменшої уваги. «Отже так», – сказав він, беручись за ніж. «Я розумію, що законний мешканець цієї оселі на ім'я Ірод походив по ньому ногами, тобто лапами, і вижер неестетичну діру. А ми мусимо ліквідувати завдані збитки і зробити вишукану страву знову придатною для споживання». Наталка стояла поруч, недовірливо і водночас ображено дивлячись на нього. Не змигнувши оком, він рішуче застромив ніж у сирник і вирізав вигризену котом всередину до самого дна. Потім тонким шаром зрізав увесь верх пирога. «Можливо, ця сволота спиралася на нього лапами, коли їла», – пояснив він. «Але не виключено, що ця худобина торкалася нашої страви і десь з боків, тому ми змушені зробити ще ось що». Встромивши ніж вертикально, він зрізав по колу весь край сирника. Викинувши обрізки, обережно підчепив під дно те, що залишилося, і перекинув на іншу тарілку. Ну ось, тепер не залишилося жодного клаптика, якого могла б торкатися ця тварюка. Щоправда, і називатися він мав би якось інакше, скажімо, бубликом, але смакові якості, думаю, залишилися незмінними. «З вас чай, панно?» Борис нарешті наважився глянути на Наталку. «Оскільки, сподіваюся, ви погодитеся, що цей сирник чи пак бублик тепер наполовину мій». Стримати посмішку вона не змогла. Усміхнена підійшла до столу, і її тоненькі пальчики із залишками лаку на нігтях почали виконувати швидкі звичні маніпуляції. Якоїсь миті вона озирнулася на Бориса, що сидів у своєму кутку, і погляд її висловив вдячність. Модернізований сирник було з'їдено до крихти. Подякувавши за вечерю, Борис узяв відро з водою, що грілося на плиті, кухоль і вийшов на двір. Ніч була тепла. Скинувши куртку, він поклав її на стілець, зверху на неї пістолет, на нього футболку, зігнувся і, виливши на себе кухоль води, намилив обличчя. Коли рука простяглася до поставленого кухля, він не знайшов його, а на шию полилася тепла вода. Наталка стояла поруч. «Дякую», – сказав він. Вода текла по шиї та плечах, і після такого дня це відчуття здавалося надзвичайно приємним. Вона ж простягла йому рушник. Борис витерся, зайшов до хати і вдягнув чисту сорочку. Взявши свій рушник, Наталя повернулася на двір. Він кілька секунд вагався, а потім вийшов за нею. Вона ще не почала вмиватися, тому стояла, заливши кухоль на стільчику, і запитально дивилась на нього. «Я також зіллю тобі», – запропонував Борис. «Давай». «Ні». Вона вся спалахнула, а потім повторила тихо, але рішуче. «Ні, не треба». «Чому?» «Не треба», – повторила Наталка ще раз. «Це...» «Що це?» «Нічого. Це було другим моїм бажанням», – швидко вимовила вона. «А ви взяли з мене слово, що не виконуватиме його. Ось і все». «Он воно що?» – здивувався Борис. «Ніколи б не подумав». «Чому ви так здивувалися?» Її голос став якимось збудженим, а обличчя обуреним. «А ви що, подумали щось інше? І що ви подумали?» «Нічого такого», – розгублено витиснув із себе Борис. «Те, що подумав би на моєму місці кожен нормальний чоловік. Вибач, якщо я тебе цим образив. Принаймні, ні вимагати, ні випрошувати цього я не збирався. До того ж, ти сама наштовхнула мене на такі ідіотські думки. І взагалі, ось зараз ти мене дістала. По-справжньому». Грюкнувши дверима, він повернувся до хати і ліг, відвернувшись до стіни. Розділ 18. Полювання. Продовження. Він ледь помітно кивнув, і двері розлетілися від удару двох потужних тіл. Юрба у плямистих камуфляжних костюмах зі страшним шумом увалилася до квартири. Стиснувшись усередині, майор чекав криків, пістолетних пострілів та автоматних черг. Тільки б не це. Усе стихло. Що там? Невже знову трупи? Чиї цього разу? Кобищо увійшов до квартири. Трупів не було.
Ніхто не лежав на підлозі, притиснутий дужими хлопцями у бронежилетах. У квартирі взагалі не було майже нічого. Голі стіни, порожні шафи, стіл, що розгублено застиг у кутку. Все. Але чому тоді вони стоять мовчки, наче бовдури? Чому обличчя Можейка та Сердюка висловлюють? Єдиною річчю у кімнаті, яка могла привернути увагу, був клаптик білого паперу на столі. Кобища підійшов і нахилився, придивляючись. На папірці простим олівцем було надряпано. Тут також був хакер. Майор зовні байдуже мізинцем відштовхнув папірець і вийшов з квартири. Сигаретний дим залазив, здавалося, у найвіддаленіші куточки грудей, але звичного полегшення не приносив. Кобища самотньо сидів біля під'їзду на краєчку лавки і палив, згадуючи теплий чайник, що стояв на газовій плиті, та клапоть білого паперу з дурнуватим написом. Перше означало, що вони спізнилися лише на якусь годину, а може й менше. Друге, що ті, кого вони шукають, сюди вже не повернуться. Якби Величко зі звісткою про таксиста повернувся трохи раніше, якби швидше опитували дівуль з нічного діаманта, якби швидше знайшли цю адресу, якби ж то. Та, потерпаючи від цих невтішних думок, Кобища не знав ще одного, що на під'їзді до будинку на тротуарі голосував чоловік, який тяг важку валізу, і що водій їхньої машини не звернув на нього жодної уваги. Майор, який сидів усередині з хлопцями зі спецназу, не міг цього знати, як і того, ким був отой голосувальник. Інакше взагалі б, хоч волосся рви на голові. Спецназ від'їхав, а натомість з'явилося ще одне авто з мигавкою. З пасажирського місця вибрався молодий чоловік, надзвичайно худий, високий, з загостреними рисами обличчя, в окулярах у тонкій металевій оправі. Його манера ходити, далеко розставляючи циркулі, з одного боку здавалося незграбною, з іншого випромінювала надзвичайну енергійність. Пробігаючи повз лавку, він побачив майора і зупинився. «Здравія желаю!» Він подав руку. «Що тут?» «Працюємо на об'єкті», – сухо промовив майор. «Я загалом у курсі справ, маю пряму вказівку від...» «Знаю», – перебив Кобища. «Все знаю. Прошу дуже. Квартира на 3-му поверсі, побачите. Там наші експерти працюють». «А ви?» «Я зараз підійду. Ви підіймайтеся, будь ласка». Ніяково знизавши плечима, новоприбулий у цивільному пірнув у під'їзд. Карповича практично ніхто не мав за свого. Закінчивши факультет кібернетики у Києві, в закладі, який не мав військової кафедри, призваний до армії, він потрапив у внутрішні війська в званні рядового, де на відповідній стадії армійські чиновники зуміли розгледіти його таланти, і рядовий Карпович, замість того, щоб у своєму не наймолодшому віці опанувати по повній програмі ази дідівщини, опинився у штабі військової частини, підпорядкованої МВС. А згодом управління внутрішніх справ у особі генерала Панасюка, який добре знався з командиром частини, отримало цього комп'ютерного генія неофіційно, у тимчасове користування. У такій організації, як управління внутрішніх справ, завжди існують комп'ютерні проблеми. І Карпович вирішував їх миттєво. Там, у рідній частині, його підвищили відразу до сержанта, хоча, власне, він цим взагалі не переймався. За кілька місяців розробив програми для складання всілякої звітності, модернізував комп'ютерну мережу управління. Він міг працювати день і ніч, не відмовляючи нікому. Начальники відділів у майорських погонах зверталися до нього на «ви» і віталися за руку. Проте своїм не вважали. Майор знав, що Карпович на прізвисько «Птеродактиль» ас у своїй справі. Але для чого він потрібен тут? У квартирі кипіла робота. Кожен займався своїм. Відбитки зняли, відрапортував дактилоскопіст. Можемо їхати. Карпович з Приходьком колупалися в розетці. Пластмасовий її корпус уже лежав у поліетиленовому пакеті, а вони витягали ще й всередину. «Вас не токне?» – запитав майор. «Вже зробили», – відповів експерт, розглядаючи під лупою від'єднане нутро.
Так, я цілком згоден. Забираємо. Що знайшли? Ну, кажіть, Анатолію, підштовхнув Приходько птеродактиля. Ваша знахідка. Це, звичайно, попереднє міркування, швидко по-діловому почав програміст, але схоже, що у цьому приміщенні працювали на комп'ютері. Звідки ви взяли? Запитав Кобища. Для підключення комп'ютера до мережі потрібні інші розетки, ніж ті, що стоять у ваших квартирах, бо штепселі в них більші. Усі цивілізовані користувачі купують відповідні перехідники. В принципі, можна під'єднати і так, якщо добряче натиснути. Потім витягнути штепсель з розетки надзвичайно важко. Тут розетку мало не з м'ясом видерто. До того ж на корпусі, ось Андрій Петрович підтвердить, сліди цього нестандартного штепселя. Внутрішні латунні частини розетки також пошкоджено, гнізда наче розігнуті. А що, ніякі інші електроприлади не мають подібних штепселів? Похмуро запитав Кобища. Ну, чому мають? Посміхнувся Карпович. Я ж кажу, це лише припущення. Є ще якісь докази? Тільки це, розвів руками Карпович, вказуючи на аркуш паперу з автографом кілера. Хакер – це людина, яка повинна працювати на комп'ютері. Ну, цього, мабуть, замало, Кобища замислився. Але версію будемо проробляти. Де Величко? Ти ще тут? Іди підключайся до Можейка. Працюйте зі свідками. Основне зараз з'ясувати, хто бачив чоловіка з фоторобота та Наталію Косовську, які виходили з будинку. Хто бачив чоловіка та жінку, які б несли... Кобища знову повернувся до програміста. Як це найзручніше було б транспортувати? Ну, один чоловік легко може принести цілий комп'ютер, якщо запхати просто по частинах до валізи. Якщо тягати в упаковці, то, звичайно, незручно. Якщо ж він має портативний варіант комп'ютера, ноутбук, то це зовсім невеликий кейс. Взагалі у нас тут виникли деякі ідеї з приводу цього. Карпович озирнувся на Величка. Але тут до помешкання увірвався Сердюк, радісно трусячи над головою якимось картоном. Ось, горлав він, просто на сусідньому смітнику. Стоїть як кінь, диви. Він простягнув одну картонку Карповичу. На ній було зображено монітор. Увесь картон, змоклий від дощу, він кинув просто на підлогу. Карпович відкинув непотрібні частини упаковки і витяг із купи дві, оглядаючи написи та символи на них. «Де ти це знайшов?» – запитав Кобища. «Я ж кажу, біля сусіднього будинку на смітнику». «Бігом у цей будинок. Бери хлопців. Хто з мешканців викидав найближчими днями упаковку від комп'ютера, ну?» Сердюк вислизнув із квартири, а Кобища сів і витягнув нову сигарету. «Ми можемо встановити, де купили цей апарат?» – звернувся майор до програміста. «Можливо, упаковка виглядає новою, хоча місцями і зім'ята. Внутрішня поверхня ще пахне. Тоді зробимо так. Завтра ви з Сердюком зранку берете фоторобот, фото Косовської та їдете по торгових точках, фірмах. Ми мусимо встановити, де, коли і хто купив його, якщо, звісно, цей апарат не стоїть зараз у якійсь квартирі сусіднього будинку. Ну, цим зараз займеться Сердюк. У вас є інші міркування?» «Поки що немає», – відповів Карпович. «Чудово. Тоді завтра займетеся цим. А сьогодні поїдемо додому разом». Стрілка годинника зайшла за північ. Обабіч дороги бігли вогні великого міста. Авто швидко їхало освітленими вулицями. У кишені запищав мобільний, телефонував дактилоскопіст. «Олексію Івановичу, Павлюк на зв'язку. Що там?» «Ну що, як ми й домовлялися. Перше враження. Ті самі відбитки, що й у квартирі Косовської. Їх двоє?» «Ну», завагався той, «двоє, не двоє, можливо, троє. Взагалі визначити кількість людей, що залишили відбитки, складно. Важко стверджувати, напевно, скільком людям вони належать. Я б сказав мінімум 2, максимум 3, але, безперечно, всі ті самі відбитки, що ми зняли у квартирі Косовської. Очевидно, Косовська і ваш кілер». «Наш», – виправив його майор, – «наш кілер». «Нехай так», – погодився дактилоскопіст. «Все. Решта завтра. Повір мені,
Там не буде нічого іншого. Ага, як я забув, відбитки вже не ділять територію, розкидані по всій квартирі, так що совет да любов. Ось так, слідчий сховав мобільний і подивився на Карповича. І що ви могли б сказати з цього приводу, як фахівець? Що конкретно вас цікавить? Обережно уточнив Карпович. Ну, хоча б, що це все може означати. Навіса йому комп'ютер, що він з ним робить? Яке відношення можуть мати комп'ютерні справи до низки вбивств і пограбувань? А, він згадав наче найголовніше. Він що, дійсно може бути хакером? Я розумію, що не обізнаний у цій галузі. Карпович посміхнувся самим куточком рота. Кажете, хакер? Ну, хакер повинен принаймні працювати в інтернеті, мати якийсь доступ до комп'ютерних систем, які збирається зламувати. Квартира Наталії Косовської не мала підключення до інтернету, принаймні швидкісного. Ця квартира також. Ось вам відповідь. Перебуваючи у цих двох місцях, він нічого не зламував. Хіба? Що хіба? Робив це через мобільний телефон. Дороге задоволення, а так, іди до будь-якого інтернет-клубу і там займайся хакерством. Так, до речі, найчастіше й роблять, безпечніше. Що ж він міг робити з комп'ютером? Ну, міг працювати з інформацією, яка має певну цінність, так би мовити, у закритому інформаційному просторі. Якщо припустити, що у квартирі Косовського він знайшов дискети або компакт-диски, або зняти з іншого комп'ютера Вінчестер, що містить ту чи іншу інформацію, то все може виглядати доволі елементарно. Він знайомиться з цією інформацією і вибирає потрібну або думає, як її використати. Тоді він, по суті, ніякий не хакер. Ну, звичайно, знову посміхнувся Карпович. І що ми можемо вигадати з вашої точки зору? Ну що, замислився той, встановити магазин, де куплено комп'ютер, украй необхідно. Кожна машина має свій ідентифікаційний код. Ми мусимо її ідентифікувати. Ми не можемо зараз знати, про що йдеться, але, безперечно, існує така можливість, що цей, він затнувся, хакер вийде в інтернет. Тоді шансів зловити його, ідентифікувавши машину, стане більше. Як зловити? Ну, це вже, як то кажуть, не мої проблеми. Майор тільки почухав потилицю. І все-таки, що може бути на тих дискетах, або, як ви кажете, браунінгу? Ну, ви ж спец? На Вінчестері, посміхнувся Карпович, будь-яка інформація. Тому сформулюйте своє питання таким чином. Яка інформація може мати велику цінність? І шукайте відповідь. Наступного дня мобільний у кишені майора пищав із самісінького ранку, не даючи подумати і дратуючи донестями. Але о 12:20 він запищав так, що Кобищак кинув усе і помчав через півміста на вулицю Монастирську. Трохи наляканий молодик сидів у темній службовій кімнаті в компанії Сердюка та Карповича. «Розповідай», – коротко наказав Кобища, гупаючись у звільнене Сердюком крісло. «Тільки я тебе прошу, дорогенький, усе докладно, не забудь нічого». «Ну що?» Прийшов він 2 тижні тому, сказав, що хоче купити комп'ютер, сам не знав який. Я питав, для чого йому, він не сказав нічого путного, мовляв, хоче навчитися працювати на ньому. Він взагалі у цьому був не меншого поняття. Узяв 3-й Пентіум, мені 20-ку дав за консультацію. Я ось тут йому елементарні речі пояснював, як увімкнути, як вимкнути. А, книжку в мене купив, посібник з Windows. Ну, ось наче й все. «Ти ж кажеш, ще приходив», – нагадав Сердюк. «Так, приходив, за 4 дні. Навчився деяких елементарних речей, виникли нові запитання, ну, словом, як і мало бути. А потім дзвонив, питався по телефону, як деякі програми запускати». «Хто, звідки?» – не казав? Кобища засипав його запитаннями, які билися наче об глуху стіну. «А, – раптом згадав хлопець, – цікавила його одна програмка. Відновлює стерту інформацію. Навіть серед ночі подзвонив мені». Але найбільше, Олег каже, його цікавили саме дискети, отрутився Карпович.
Отже, дискети, пробурмотів Кобища. Так, судячи з усього, він шукав на них якусь знищену раніше інформацію. Ти все в нього з'ясував? Запитав майор Карповича. Ніби все, відповів той. А коли що, то є телефон. Дійсно, є телефон, погодився Кобища. Не виключено, він тут більше не з'явиться. Скоріш за все так і буде. А якщо з'явиться, він глянув молодикові в очі. Як вас звати? Олег? Відсьогодні у вашому магазині працюватиме двоє наших людей. Гадаю, ви розумієте, для чого. Один із них буде охоронцем на дверях, замість того, що стоїть у вас зараз. Другий також придумаємо щось. А ваше завдання – поводитися цілком природно і не викликати підозри своїм переляканим виглядом, як зараз. Боятися, повірте, немає чого. Просто цього типа ми мусимо зловити. Це зрозуміло? Тому залишалося тільки кивати головою. Якщо ж він якимось чином вийде на вас поза роботою, ось номери телефонів. Це мій мобільний, це робочий, ви зрозуміли. Не бійтеся, ще раз кажу, брати його біля вас ми не будемо, лише слідкуватимемо. Ось так. Гадаю, ви розумієте, що від чіткості та правильності ваших вчинків залежить і ваше майбутнє. А заразом пригадайте ще, про що говорили, можливо, щось привернуло увагу. Будь-яка дрібниця може виявитися корисною. Кобища підвівся, щоб іти, а Олег смикнувся, був за ним, ніби щось пригадав. «Що, ну?» – запитально глянув на нього майор. «Згадав щось?» «Та так», – ніяково знизав плечима той. «Дурня. Він ще пожартував, що хакером хоче стати, коли я запитав, навіщо йому комп'ютер». «Хакером, кажеш?» Кобища запхав руки у кишені і багатозначно подивився на колег. «Ти, Олешко, ще позгадуй, серйозно. Це тобі здається, що дурня, а насправді...» «Ну, що?» – відразу ж накинувся майор на Карповича, щойно вони сіли в авто. «Людина, яка починає з азів». «Хакер», – зневажливо пробурмотів Кобища. «Точно? Поза всякими сумнівами. І що це означає? Схоже на те, що він заволодів цінною інформацією, якою не знає, як скористатися, і намагається вирішити проблему самотужки, щоб не ділитися прибутками». «Принаймні такий висновок напрошується», – погодився майор. «Чорти б забрали». Він вислизнув. «У самісіньких руках був, уже вдруге. Тепер, якщо не станеться ще чогось, Борю». Сердюк, який їхав на передньому сидінні, обернувся до шефа. «У нас збільшилася слідча група. Шеф зранку роздобрився. Схоже, справа наша збирається посісти місце хіта сезону. Ти від сьогодні займатимешся квартирами». Він поміняв житло. «Шукай, де хочеш. Усі агентства, усі обяви на стовпах, словом, усі варіанти». «А якщо він купив квартиру?» «Ну, купив. Купити проблематичніше. Можливо, доведеться розробляти і таку версію. Принаймні, досі виключно не мав. Отже, шукатимемо там». Сердюк засвистів і взявся за голову. «Слухай, що кажу. У твоїй групі буде 4, крім тебе. Шукаєш господарів і фоторобота підніс. Так і з кожним. Гадаю, зайве тобі нагадувати, якщо вийдеш на них без мене та спецназу. Ні ногою. Знаєш, із ким маємо справу». Майор знову обернувся до Карповича. Той, здавалося, витав невідомо де, але це лише здавалося. «Може, ще про щось цікаве говорили з тим молодиком? Як його? Маліцький згадав?» «Ну, дещо корисне є. Нам пощастило. Олег Маліцький сам програмував цю машину. Він таке практикує. Інсталює відповідні програми. Піратство чистої води. А кожен програміст, висловлюючись по-простому, якось називає своє дитя. Це вже, як то кажуть, залежить від багатства його фантазії». «А для чого?» – не зрозумів Кобища. «Для того, щоб мати змогу працювати в інтернеті. Ну, з вас же ж питають паспортні дані, коли ви записуєтеся до бібліотеки. А інтернет – це також свого роду бібліотека, тільки досконаліша. І той, хто лізе туди коперсатися, повинен принаймні назвати своє ім'я». «І як же цікаво звуть цей шановний апарат?» «Армагеддон
111DX. Весело, підсумував майор. У найкращих сучасних традиціях. Армагеддон, значить. А про господаря свого він там, виходить, нічого не розповість, так? Прямим текстом, можливо, і не розповість, погодився Карпович. Але засоби, щоб витягти цього піонера з хащів віртуального світу сюди, до нас, повірте, існують. Ну, гадаю, зловити там новачка для такого монстра, як ви, не становитиме проблеми, їдко посміхнувся Кобище. Я чув, по своїй честі ви також вважаєте його дилетантом, а проте він не договорив. Можливо, тому що вважав неетичним, щоб сержант, навіть той, що давно забув, у якому він званні, так розмовляв з майором. Розділ 19. Хакер. Продовження. Прокинувшися зранку невиспаним та знервованим, Борис завісив великим простирадлом куток біля свого ліжка, між шафою та стіною. Дід витягнув з хати обіцяні ще вчора маленький столик, більше схожий на тумбочку, та допотопну настільну лампу. Поруч із нею на столику вміщалися тільки монітор з клавіатурою, місця для мишки практично вже не залишалось. Ящик взагалі довелося поставити просто на підлогу. Зваривши кави, він втратив відчуття часу, неначе провалився у прірву, де всі зусилля виявляються марними. За день він ще раз перечитав уздовж і впоперек інформацію двох останніх дискет і дійшов того ж висновку, що й раніше. Ніякого ключа, ніякого прихованого змісту знайти не вдалося. Його просто не було. Іноді він чув, як Наталя проходила по кімнаті, відчиняла та зачиняла двері, щось кудись ставила. Поступово світло двох маленьких віконець флігеля перестало потрапляти за ширму, від чого промені старої лампи стали рідкішими. День минав. Легкий стукіт по шафі, що відгороджувала їхні ліжка одне від одного, пролунав тоді, коли він сидів, відкинувши голову та кліпав очима. «Заходь», – мляво промовив він. Обережно відслонивши саморобну ширму, вона увійшла і присіла на краєчок ліжка. «Ви образилися на мене?» Наталка дивилася на нього зблизька, адже ця імпровізована кімнатка за простирадлом виявилася просто крихітною. «Пробачте, я була неправа. І зробила вам дуже неприємно. Я не хотіла». «Забуто», – сказав Борис. «Я взагалі не вмію довго ображатися, особливо, як виявилося, на тебе. Так що не переймайся, будемо вважати, що в нас знову мир і злагода». «А ви?» – після хвилинної паузи почала вона, несміливо зиркаючи на нього. «А ви що, не будете просити в мене пробачення?» «Я?» – щиро здивувався він. «За що?» «Ви сказали, що займатися зі мною чимось таким – це ідіотська думка». Це не був театр. На її личку читалася справжня образа. Він розгубився. «Отакої», – промовив Борис. «Це називається і у віз не сяду, і пішки не піду». «Це називається треба думати, що кажете», – у тон йому зауважила дівчина. «Гаразд», – сказав Борис, – «ти права, вибач мені і за це». «То ви дійсно не вважаєте, що...» Вона почервоніла. «Що таке щось по відношенню до мене – це ідіотська думка». Тепер він мимоволі посміхнувся. «Ну, правду кажу. Взагалі, я гадаю, маленький скромний поцілунок був би доказом цього і остаточним розв'язанням конфлікту». Борис підвівся зі стільця, нагнувся і легко притулився губами до її щоки. Це був приємний дотик. Вона навіть не поворухнулася. «От і все», – констатував він, – «хоча ти мене образила також, тому справедливо було б...» Він замовк на півслові і застиг біля столу. Наталя зробила якийсь рух, наче їй було незручно сидіти, потім швидко підвелася і підійшла до нього, взяла за лікоть. Борис відчув її губи, теплі та приємні, і більше нічого. Не розкуштував. Вона сіла на ліжко,
а він на своє місце за столом. Я щось приготувала? Тягни сюди. А ви що, з цього барлогу взагалі не виходитимете? Побачу по твоїй поведінці, пожартував Борис. Вона принесла тарілку і простягла йому. А я чула, що на комп'ютері можна гратися у всякі цікаві ігри. Ви вмієте? Мені тільки цього бракувало. Раптом він подивився на неї і запитав: а ти хочеш? На, спробуй. Я маю дискету з однією грою. Він поміняв дискети у дисководі і увійшов до програми. На екрані з'явилися симпатичні вертольотики, на яких літали якісь гноми. Наталя сіла на його стілець і з цікавістю слідкувала за подіями на моніторі. Не дуже впевнено Борис почав набирати на клавіатурі якесь слово. На екрані з'являлися латинські літери. «Ашес», – прочитала Наталя. Що це означає? Нічого, просто пасворд, пароль свого роду, щоб запрацювала уся програма. Дивись. За вертольотиком на екрані полював страхітливий змій, який дихав полум'ям. Та варто було сісти на землю, як із печери вилазила істота, схожа на динозавра, і також виявляла неабияку агресію. За кілька секунд після початку гри хтось із них обов'язково з'їдав Наталку. Кілька разів вона намагалася впоратися, але завжди безрезультатно. На її личку з'явилося завзяття. «Важко», – поскаржилася вона, – «дуже важко перший раз так грати. А можна зробити, щоб не було хоча б когось із них? Проти двох я не впораюся?» «Зараз спробуємо». Борис нахилився поруч із нею і, старанно добираючи літери, знову щось набрав. «Як? Песвенсаріс? Що вони таке вигадують? Дурниці якісь, язика можна зламати». На екрані знову з'явився той самий вертоліт. Борис сів на ліжко і продовжив трапезу. Тепер у неї виходило значно краще. Самому динозавру впоратися виявилося складно. «Песвенсаріс», – повторив подумки Борис, дивуючись і собі, що такий дивний набір літер було обрано як пароль для початку гри. Слово наче і звучало, викликаючи якісь асоціації, і разом з тим являло собою повну нісенітницю, наче інформація, що знаходилася на тих клятих дискетах. І раптом його пропекло думкою. А що, як інформація з дискет також була свого роду пасвордом для чогось, для якоїсь божевільної гри? Інакше для чого ховати результати матчів, усім відомі і давно вже забуті? Для чого, вдершись до квартири з ножем у руках, допитувати дівчину? Щоб прочитати уривок із твору класика? Що, як вона сама, оця банальна і, відверто кажучи, нецікава інформація, є ключем до чогось надзвичайно важливого? Якщо пасворд Ашес складається з 5 букв, а Песвенсаріс із 12, то чому ще якийсь не може складатися з кількох тисяч? Чому ні? Борис вийшов із закутка, наче йому стало спекотно. Визначити справжню цінність свого припущення він не міг. Що це? Геніальне відкриття, яке змінить хід подальших подій, чи вихиляс з перевантаженої фантазії? Він нервово заходив по кімнаті. Хотілося покинути все і їхати розшукувати Олега. Але куди? Стрілка годинника давно проминула 9 вечора. «Що сталося?» – запитала Наталя. «Нічого, просто з'явилися деякі міркування. Несподівано. І значною мірою завдяки тобі. Завтра я перевірю, чого вони варті». Розділ 20. Пастка. За чорним пластиковим столиком поблизу колони, що підпирала стелю посеред магазину, сидів суворого вигляду огрядний широкоплечий чоловік у розстібнутому піджаку. Закинувши ногу на ногу, він оглядав магазин, час від часу походжаючи від одного прилавка до другого, потім сідався на звичне місце. Якщо ж до нього хтось звертався з якимось запитанням, він уважно вислуховував, незмінно посміхався і підкреслено ввічливо промовляв: «Гадаю, ми зможемо допомогти вам. Олегу Сергійовичу,
Ось Олег Сергійович займеться. Підходив Олег Маліцький, надзвичайно зосереджений і блідий, як полотно. Він вів клієнта до відповідного відділу і, плутаючись там, де завжди бував на коні, якось таки вирішував питання. Думки хлопця у цей час були вкрай невтішними. Вийшовши з тролейбуса, Борис мимоволі підтягнув догори блискавку куртки. Знову дув якийсь холодний вітер, небо вкрилося хмарами. Його турбувала зараз лише одна проблема – що скаже Олег? Чи просуне його вчорашнє відкриття до розв'язання проблеми? Безперечно, якось частково цього хлопця доведеться ввести у курс справ. Так, щоб він не запідозрив нічого такого, чого не повинен знати. Лише частково. Опустити замочок блискавки, щоб покращити доступ до зброї, йому на думку не спадало. Наталка згадалася несподівано, коли до сходів перед 9-поверхівкою залишалося зовсім небагато. «Тільки будьте обережні, добре?» Це звучало зараз ніби наяву. «Обіцяєте?» Вимовляючи це, вона подивилася йому в очі. А ноги, що слухалися сьогодні не надто добре, несли господаря до широких скляних дверей на розі вулиці Монастирської. Борис так і не поставив черевика на першу сходинку перед 9-поверхівкою. Йому здалося, що це було б нечесно по відношенню до Наталки. Вона просила його бути обережним. Він звернув, пройшов поруч зі сходами, зиркнув на ті самі двері за якихось 30 кроків і знову пірнув під дерева. Звідки хтось міг би дізнатися про Олега? Але хто? У цьому велетенському місті, де кожен був маленькою соломинкою у великій скирті, просто йому раптом схотілося виконати її прохання. Не зробити цього було б чорною невдячністю за турботу. Минувши кілька кварталів, Борис підійшов до автомата на розі будинку і набрав номер. Цей телефонний дзвінок нічим не відрізнявся від решти, але саме він різонув по його натягнутих, як струни, нервах, коли, піднявши трубку, новий працівник відразу зосередився і відповів: «Так, секунду». Рух, який зробила трубка в його руці у бік Олега, примусив хлопця спітніти. Під невдоволеним поглядом опера він узяв трубку обома руками і притис до вуха. «Олег?» – почулося звідти. «Олего, це Борис». Він наче проковтнув язика, а потім злякано запитав: «Який? Ну, хакер, пам'ятаєш?» «Так». А наглядач, що сидів поруч, уже вирячився на нього. «Олего, в мене виникли деякі проблеми». Після якоїсь вичікувальної паузи вже дещо іншим тоном запитав Борис: «Я міг би підійти зараз?» «Ні», – його голос здригнувся. Попри все бажання, Маліцький не зміг би пояснити, що саме примусило його відповісти саме так. Напевно, ця відповідь склалася десь на рівні підсвідомості. На тому кінці знову настала напружена пауза. Тон співрозмовника змінився ще більше. «Чому?» – запитав він. «Це небезпечно?» «Так», – у голосі Олега нарешті відчулися твердіші нотки. «Ну, дякую», – промовив Борис. «Тоді скажи», – тон його знову став таким, як раніше, «чи може пасворд для запуску якоїсь програми складатися з цілого тексту, великого, який ледве вміщається на дискеті?» «Чому б ні?» – здавалося, Олег навіть зрадів несподіваному запитанню. Все залежить від бажання того, хто його складає. Можна скласти і такий, що на Вінчестер не вміститься. «Невже на мене чекають?» – тихо запитав Борис. «Так». «Ну що ж, не знаю, що тобі про мене наплели, але я не той, кого варто боятися. Дякую ще раз, щасти тобі». Трубку повісили. Тремтячими руками подав її своєму помічникові і Олег. «Хто це?» – підозріливо запитав той, зиркаючи йому в очі. «Я не зрозумів», – раптом зірвався хлопець. «Я що, злочинець? Чому мене пасуть? Я вже 3-ю ніч спати не можу». Опер швидко підвівся і потяг його до підсобки. На них уже почали озиратися. «Що за істерика? Я запитав лише, хто дзвонив». «Не знаю я, хто дзвонив». «Як не знаєш?» – не зрозумів той. «Не знаєш, із ким розмовляв?» «Не знаю», – кричав хлопець. «Якийсь Борис.
Я що, пам'ятаю, за день по 10 комп'ютерів продаю, половині покупців надаю приватні послуги. Потім вони дістають мене і тут, і вдома. Щодня хтось телефонує. 90% з них я навіть не впізнаю на вулиці. Чого хочете ви від мене? Припини істерику, ще раз спокійно промовив опер. Я не заарештований? Часто дихаючи, запитав Олег. Обличчя його вкрилося червоними плямами, і зараз ніхто б не впізнав у ньому того випрасуваного, зарозумілого молодика з салону, доступного не для всіх. Ні, звичайно, здивувався співрозмовник. І підписки про невиїзд із мене також не брали. Наскільки я обізнаний, ні, погодився той. Тоді завтра тут і духу мого не буде, заявив Олег. Ловіть самі своїх бандитів. У мене скоро інфаркт буде. Життя одне. Борис сидів за столиком літнього кафе. Кава була погана, але він тягнув уже 3-ю чашку, поглядаючи на далекі сходи магазину. Їсти не хотілося, хоча він і не обідав. Просто відчувалася звична в таких випадках кволість. Люди постійно швендяли перед очима, заходили та виходили з магазину. Хлопець зі статурою його знайомого вийшов з магазину, спустився сходами і рушив до тролейбусної зупинки. Це був Олег. Він рухався швидко і не озирався. За Олегом ніхто не йшов. Із магазину майже одночасно з ним вийшло ще кілька людей, але вони попрямували зовсім у інший бік. Борис був далекий від упевненості, що чинить правильно, але підвівся і пішов своїм боком вулиці. На маршрутку Олег не встиг. Відразу ж над'їхала нова, але, очевидно, вона йому не підходила. Проминувши зупинку, Борис відчинив дверцята приватного таксі, які завжди чергували там у надії на заробіток. «Їдемо?» – запитав він водія. «Куди?» – відповів той запитанням на запитання. «Прямо. Але почекаємо на одну пані. Зараз вона надійде». Водій ще взявся був за ключа, знову відкинувся на спинку. А Борис повернувся обличчям до зупинки, вишукуючи очима свою пані. Біля Олега з'явилося кілька людей. 2 зовсім зелених пацанів, кілька жінок старшого віку, 1 молодша з дитиною. Нікого підозрілого, наче навмисне. Над'їхав тролейбус. «Ну, гаразд», – сказав Борис, – «Бог із нею, з пані, поїхали». Коли на наступній зупинці недавній знайомий увійшов до тролейбуса, Олег так здригнувся, що Борисові стало не по собі. «Дякую тобі ще раз», – сказав Борис, сідаючи поруч, – «і вибач, що мусив потурбувати тебе знову». Той мовчав. «Послухай», – знову почав Борис, – «я справді більше тебе не турбуватиму. Ніколи. Зараз вийду і все. Скажи, хто це був?» «Менти, хто?» – ледь чутно промовив Олег. «А як вони на тебе вийшли? Звідки я знаю?» Той почав заводитися, хоч і говорив пошепки. «Не знаю. Прийшли, показали фоторобот і ще фотку якоїсь дівчини. Вони знали, що ти комп'ютер у нас купив. Це точно. У них спец свій є, 2 години мені голову морочив. Як я його програмував, який код присвоїв, словом, усі слизькі запитання. Я мусив розповісти. Так що їм про твою машину все відомо, від А до Я». «Ну то й що?» – не зрозумів Борис. «А нічого. Тільки поткнися в інтернет з твоїми навичками, він тебе вмить вирахує». «Схоже, мені доведеться туди, як ти кажеш, поткнутися. Твоя справа». «І що, я там схожий на цьому фотороботі?» «Ну так, віддалено», – знизав плечима Олег. «Словом, здогадатися можна». «Слухай». «Ні, тепер послухай ти. Відчепися від мене. Грайтеся у своїх козаків-розбійників без мене». Олег смикнувся виходити. «Я розумію тебе», – сказав Борис. «Ну, так уже не пощастило тобі, що саме на тебе я натрапив. Що тепер вдієш? Повір, у мене вибору нема. Поможи мені. Я отримав дискети, 8 штук, за які серйозні люди деруть одне одному горлянки. А там фігня. Така фігня, що уявити важко. Чому тоді вони такі цінні? І мені спало на думку, це коли я у твою гру грався, що інформація, яка на них, може бути свого роду пасвордом для чогось такого. Ну, розумієш?» Олег тільки знизав плечима. «Повір, я не той, хто може заподіяти щось лихе, принаймні тобі. Прошу тебе,
Ніхто нічого не знатиме. Я заплачу тобі за допомогу, маю чим. Що ти хочеш? Останню консультацію на комп'ютері. Де я тобі комп'ютера візьму? До тебе не поїду, навіть не думай. А я б тебе і не запрошував, сам розумієш. Я чув, є такі місця, де можна скористатися комп'ютером, інтернет-кафе. Давай зайдемо. Несподівано Олег сказав. Добре, ще 2 зупинки. А якщо... За тобою ніхто не слідкував, перебив його Борис. Я дивився. А раптом що, скажеш, буцімто я тебе примусив. У мене навіть пістолет у кишені. Олег знову здригнувся і частіше задихав. Вони вийшли біля корпусів університету. Маліцький досі мав допуск для користування його бібліотекою з великим комп'ютерним залом. Вони сіли осторонь від нечисленних відвідувачів, і Борис вийняв із кишені дискету. Ауді кольору металік припаркувалося навпроти корпусу, і його водій пильно подивився у спини 2 чоловікам, що збиралися туди війти. Цікавив його, вочевидь, молодший, адже це за ним він їхав від самого салону оргтехніки. Його садовив у тролейбус і зустрічав на зупинці. Саме з цим технарем із салону був пов'язаний об'єкт. Не дай Бог згубити, потім знайди там. Клацнувши дверцятами, він наздогнав їх, коли ті зачиняли за собою двері до комп'ютерного залу. Черговий, що перевіряв документи, запитально глянув і на нього. «Пробачте, тут моя дівчина мала бути. Я спізнився майже на годину, і вона точно тут сидить. Я туди назад». Він пішов уздовж рядів, але іншим проходом. Ті 2 були зайняті розмовою, на нього вони не звертали уваги. Перепросивши ще раз чергового, він майже вискочив із дверей корпусу і одразу ж вишпортав мобільний. «Алло, друзі, це я. Знайшов. Він. Стопудово. З технарем своїм сидять в університетському інтернет-кафе. Що? У тролейбусі до нього приклеївся. Приїдь сам подивися. Та в курсі. Давай, жду». А на тому кінці трубку буквально кинули на апарат. Той, хто говорив, дійсно мав якусь портретну схожість із відомим магістром клубу «Що, где, когда». Принаймні ніс та вуса виглядали переконливо. Щоправда, цей був кремезніший. Він підвівся і гукнув унизу. «Кача, бігом давай! Кажись, облом його вичислив». Витягнути ТТшник із-за тумби та перевірити про всяк випадок обойму було секундною справою. Кілька пар ніг прогуркотіли сходами, і одразу внизу завівся мотор. Хай йому грець, он як воно буває. Удача, вона завжди десь поруч, хоч би облом не помилився. Усе, що станеться далі, його практично не хвилювало і було справою техніки. Про 2 людей-монгола, які загинули у квартирі біля скверу Гагаріна, і про те, що, очевидно, цей хлопець не промах, він не думав. Себе він не мав звички рівняти ні з ким. Напевно, тому досі ходив живий і на волі. І він мав рацію, адже прізвисько отримав не лише за ніс та вуса, а й за олій у голові. А 2, навколо котрих розкотилася така карусель, наче навмисне нікуди не поспішали. Борис дістав дискету і поклав її перед Олегом. «Це одна з тих. Ніякої інформації на комп'ютері не залишати», – попередив він. «Добре?» Уся робота зайняла хвилин 5. Він облишив клавіатуру і випростався. «Ну що?» «Нічого», – відповів Олег. «Я продивився. Чому ж тоді їхня цінність?» Олег знизав плечима. «Не знаю. Можливо, всі вкупі вони мають якийсь сенс». «Може, і мають», – погодився Борис. «Типу, на городі бузина, а в Києві дядько». «Ну, гаразд. А що з пасвордом? У мене є підстави думати, що цю інформацію потрібно кудись для чогось ввести». «Не виключено», – Олег наче не був упевнений. «Можна вигадати і такий дивний пасворд. Але навіщо? Достатньо і 20 знаків або символів, і вже його підібрати практично неможливо, навіть за допомогою комп'ютерних програм». «І все-таки, теоретично таке можливо?» «Можливо. Тоді як знайти місце його застосування?» «Ну, це вже я не знаю». Олег лише похитав головою, і в його погляді промайнула щирість. «Я лише гарантую, що на дискеті не залишилося нічого незнайденого. Наприклад, може просто десь валятися ще одна дискета.
Вставляєш її у будь-який комп'ютер, запускається програма і запитує в тебе пасворд. Не знаєш? Бувай здоров. Навіть так, здивувався Борис. Ну, а якщо все-таки інтернет? Чому ні? Це ж, по суті, та сама комп'ютерна система, просто надзвичайно потужна. Опинившись у своїй стихії, Олег майже повністю опанував себе. А як на твій розсуд, де краще залишити якусь таємну інформацію? У комп'ютері зачиненому, образно кажучи, у підвалі чи в інтернеті? Як і з якої точки зору? Невесело посміхнувся Олег. Наприклад, інформація прихована в якомусь автономному комп'ютері, підлягає знищенню, тобто її можна у прямому значенні слова розкорочити молотком. Буде пожежа, згорить комп'ютер, пасворд твій складний, стане нікому не потрібним. А інтернет не згорить, його не вкрадуть і молотком не розіб'ють. Надзвичайно надійне місце. Ось такий, припустимо, сенс. А якщо навпаки, поцікавився Борис, можна й навпаки, до інформації, захованої в інтернеті, можна, в принципі, дістатись, якщо гарно постаратися. Будь-хто може отримати доступ. А до автономного комп'ютера не знаєш, де той підвал, не знайдеш у житті, яким би крутим хакером не був. От і думай тепер сам, як воно надійніше. А як же до неї дістатися в інтернеті? Не зрозумів Борис, якщо вона захищена, інформація та. Пасворд, ось він постукав себе по кишені. Все залежить від навичок того, хто шукає. Тобто хакеру таке по зубах. Ну, можна і так сказати, погодився Олег. У голові не вкладається, зітхнув Борис. Ну, як можна? Ну, ти, наприклад, можеш увійти у цю гру, не знаючи пасворда. Борис витяг із кишені знайому дискету з вертольотиками. Ну, це взагалі фігня, скривився Олег. Таку парашу можна зламувати направо-наліво і навіть задом наперед. Скільки душа забажає, от глянь. Захопившись, обидва на якийсь час забули про свої болючі проблеми. Олег весь час говорив, бігав пальцями по клавішах та жестикулював, не думаючи зараз, що саме той, хто сидить поруч, і є його головним болем. Борис же, мовчазний та зосереджений, також, очевидно, забув, що його головний біль ніколи не опиниться ось так, на відстані простягнутої руки, що його неможливо вирвати і викинути як непотріб. Під'їхавши, друзь опустив скло і мовчки перезирнувся зі спільником. «Там», – казав той очима, – «сидять і зараз». Він, точно, якби просто з ментівським фотороботом порівнювати, то так-сяк. А ти прикинь, вони удвох стрілися. Що там всередині? Зразу навпроти вхідних через коридор двері. Здоровий зал, інтернет-клуб. Наліво дальній куток, там черговий, але пускає. Ну, харе, іду сфотографую його. Народу багато. До хріна. Беремо на виході або далі, залежно від того, куди піде. Легенько штовхнемо і в машину. Як піде у сквер, я сам. А ви не хлопайте рилами. Глядіть, проколи тут не проходять, тільки живого. За мертвого вас потім самих. Обломе, ти прикриєш, коли що. Железна. Він вибрався з машини і попрямував до дверей корпусу. З такою фізіономією інтелектуала гріх було не ходити по інтернет-клубах. До того ж, чергового, про якого вів мову облом, на дверях взагалі не виявилося. «Надто все складно», – промовив Борис, – «і надто сумнівно для реалізації». Його співрозмовник промовчав. Ну, якісь же існують загальновідомі принципи пошуку чогось потрібного серед цього хаосу. Чому хаосу? Здивувався Олег. Інтернет – надзвичайно впорядкована система. Існують пошукові сервери, які систематизують інформацію. Як це? Повільніше, бо нічого не розумію. Ну, як ти потрапиш до інтернету? Потрібно заплатити гроші провайдеру, тобто посереднику. Так називається особа або фірма, яка на законних підставах під'єднує бажаючих до інтернету. За це бере гроші. Ось ти заплатив, тебе пустили в інтернет. Ти працюєш там через комп'ютерну систему свого провайдера. Ця комп'ютерна система обладнана пошуковими серверами, тобто програмами, за допомогою яких у цій безводні можна знайти
те, що тебе цікавить. Треба лише знати, що. А коли я не знаю, що? Ну, припущення якісь мусиш мати, хоча б приблизно. Тоді є шанс знайти. Давай я тобі на конкретному прикладі покажу, як працює ця система. Давай. Олег набрав комбінацію клавиш і увійшов до інтернету. Ось зараз увімкнеться пошуковий сервер. Припустимо, нас цікавить, за статистикою взагалі найпопулярніша тема, до якої звертається найбільший процент користувачів інтернету – це секс. Секс мене зараз навряд чи цікавить, невесело пожартував Борис. Немає значення, це лише приклад. Ось, дивись, ось наш сервер висвітив, образно кажучи, простір, у якому ти працюватимеш. Оце все. Він проганяв на екрані інформацію, те, що стосується цієї теми. Принцип той самий, що у твоєму комп'ютері. Це каталог, те саме дерево. Тема ця в інтернеті безмежна. Щоб проглянути всі файли на цю тематику, життя не вистачить, тому потрібно мати якийсь більш конкретний приціл. Наприклад, тебе цікавлять наукові літературні видання стосовно сексу. Ось, дивись. На екрані картинка продовжувала змінюватись. Дивись, провадив Борис, цей перелік уже набагато менший, тут легше щось шукати. А з усієї літературної сторінки тебе може цікавити лише, припустимо, видання останнього десятиріччя ХХ століття. Він набрав це на клавіатурі. Ось дивись, каталог став ще меншим, а далі можеш замовити, припустимо, лише праці, написані жінками, стане ще менше. Ось принцип пошуку в інтернеті. Якусь мету ти мусиш собі уявляти, або якесь базове слово. Зрозуміло, пробурмотів Борис. Тільки це вкрай небезпечно. Олег знову спохмурнів. Чому? Він тебе вирахує, запевнив Олег. Можливо, навіть дуже швидко. Хто він? Є у них спец, я ж тобі казав. Яким чином? Не зрозумів Борис. Ти замало знаєш, сказав Олег, щоб я міг тобі це пояснити. Загалом в інтернеті залишаються, образно кажучи, твої сліди, тобто сліди твоєї машини. Які? Ім'я, IP-адреса, логін. До речі, інформація, з якою ти працював, також. Усе це можна прослідкувати і вийти на твого провайдера, а через провайдера і на тебе. Що означає на мене? Хіба провайдер знатиме мою адресу? Адресу не адресу, а телефонну точку, через яку ти під'єднувався, можна взнати. В інтернеті, влізши туди законним шляхом, не можна працювати повністю анонімно, лише до певної міри. Зрозумій, існує багато шляхів, як заплутати свої сліди в інтернеті. Але, в свою чергу, є і багато методів, як їх розплутати. Все залежить, грубо кажучи, від сили тих, хто бере участь у такому двобої. Сам розумієш, проти такого звіра, як той їхній, у тебе шансів ніяких. А в тебе? У мене також небагато, тим більше я таким не займатимуся. Краще зразу мене. Не верзи дурниць, перебив Борис. Я лише спитав, я просто хочу поради. А крутого хакера, який схотів би ризикнути за гроші, ти міг би знайти? Якого в біса хакера? Не знаю я ніяких хакерів. Прошу тебе, несподівано почав благати Олег. Облиш мене, дай мені спокій. Він і так допитувався, хто це дзвонив. Ти ж бачиш, я не виказав тебе. Я ж обіцяв, сказав Борис, не бійся, нікого тут немає. Але він і сам не був упевнений в цьому. Саме зараз, після кількох останніх фраз, він особливо гостро відчув той зашмур, який затягався на його шиї дедалі тугіше. Черговий знизу під'єднався до його телефону несподівано. Хтось хотів щось повідомити по справі Ромазана. «Алло?» – запитав із трубки трохи зляканий голос. «Слухаю вас, майор Кобища». Черговий університетського інтернет-кафе доволі плутано пояснював, хто він і чому телефонує. Зараз у них знаходиться чоловік, схожий на фоторобот, що його ще вчора приніс працівник міліції. «Давно сидить?» – запитав Кобища. «Та не дуже». Кинувши трубку, він викликав по мобільному Можейка, який звернув з півдороги і погнав до корпусів студмістечка, видзвонюючи Сердюка. Загін спецназу піднімався по тривозі. «Ну що ж», – сказав Борис, подаючи йому руку, – «пробач ще раз, що примусив тебе хвилюватися. Дякую за допомогу».
Поклавши гроші на стіл, він посунув їх до Маліцького, який, стріляючи очима навколо, не знав, брати їх чи ні. Гроші так і залишилися лежати на столі. Усе робилося швидко та оперативно. Машини загальмували за рогом сусіднього будинку, де їх зустрів Можейко, що перебував на місці з Сердюком уже кілька хвилин і встиг зорієнтуватися. Розшукуваний не виходив із корпусу. А самі вони, пам'ятаючи настанову шефа, не пхалися поперед батька. Брати його належало на виході. Цей неврівноважений клієнт, що постійно тримав палець на спусковому гачку, у залі, де повно людей, міг наробити казна чого. Тому Сердюк тихенько стояв біля входу, а Кобища давав останні настанови спецназівцям у рафі. Нарешті мікроавтобус неквапно рушив до місця паркування, займаючи крайнє місце та стаючи навскіз до нечисленних машин, щоб мати змогу в разі необхідності перегородити шлях будь-якій з них. Практично в ці самі секунди до Сердюка, що нервово походжав перед сходами, поглядаючи на годинник, підійшов Величко, простягаючи йому руку. В них зав'язалася розмова, звичайна для двох людей, у яких начебто щось зривається. Сердюк жестикулював, дивлячись одночасно на двері корпусу, до яких Величко стояв спиною. Той дістав сигарету і мовчки її припалював. Можейко присів на крайню лавку поруч із якоюсь студентською парою, що вийшла з приміщення кафе, провітритися. Ще троє оперативників у цей час мали бути з іншого боку університетського корпусу, хоча двері його поруч із входом до інтернет-кафе давно зачинили. Пізній час. Дверцята рафа було прочинено. Хлопці в камуфляжах, тримаючи автомати, готові були подвоє вискакувати з авто. Це зайняло б у них якусь мить. Розпачливо змахнувши рукою, Сердюк рушив сходами догори. Величко за ним. Вони йшли туди, де сидів хакер. Кобища відчув тривогу, тільки б не наблудили хлопці. Не спокусилися взяти на місці, зненацька. Хоча їм видніше. Як вчинив би він сам, ще коли б був опером. Гаразд, не діти. Одразу підвівся з лавки і Віктор, попрямував за ними. Двоє оперативників, що курили поруч, на стоянці, не помічали навколо ніякого підозрілого руху. Звичайна операція. Звичайна, якщо не враховувати, що їй передувало кілька аналогічних, які всі без винятку скінчилися нічим. Сердюк, і далі щось промовляючи до колеги, відчинив двері. Цей варіант Борис продумав, щойно переступив поріг інтернет-кафе. Колись давно, ще за часів його навчання, тут був читальний зал університетської бібліотеки. У його дальньому кутку було службове приміщення, сполучене з іншим читальним залом. Двері до цього приміщення він побачив і зараз. А от чи збереглися ті другі до бібліотеки? Можливо, якщо вони на замку – півбіди. А от якщо замуровані… Що ж, тоді в разі чого доведеться діяти згідно з першим варіантом, давно визначеним, згадка про який колись так налякала Наталю. Варіантом, який віднедавна перестав його цілковито влаштовувати. «Тільки будьте обережні, добре?» – пригадалися йому слова і той її погляд. Струснувши головою і глянувши востаннє на Олега, який принишка за комп'ютером, не вірячи, напевно, у своє довгоочікуване звільнення, він рушив до дверей, намагаючись не зачіпати одягом столів по обидва боки від вузького проходу. Все, більше нікуди. На дно, поки все не вляжеться, поки про нього не забудуть. Тільки так, адже його загибель може стати не лише його кінцем. За дверима щось грюкнуло, надто голосно, як для звичайного стукоту. Ну ось, і відразу ж двері розчахнулися, вдарились об стіну, а до приміщення кафе влетіло двоє чоловіків, тримаючи перед собою пістолети. Його власні пальці виявилися на диво твердими, коли охоплювали руків'я зброї. Тільки ноги чомусь відчули слабкість, іначе самі посадили його на стілець, що якраз виявився вільним. Він мав у розпорядженні якусь коротку мить, щоб побути просто спостерігачем і оцінити ситуацію. Їхня зброя дивилася просто у зал, на принишклих за комп'ютерами хлопців та дівчат. Крик різкий і вимогливий. «Вихід! Другий вихід де?»
Пістолет, наставлений у обличчя черговому, зробив справу миттєво. Там. І відразу десь на дворі довбануло так, що задвихтіли вікна та вся синтетична обшивка комп'ютерного залу. Галас зчинився миттєво, і Борис одразу втратив їх із поля зору. Студенти скакували, перекидаючи столи, монітори летіли на підлогу. 4 постріли пролунали наче на одному диханні, але вже не в залі, у підсобці. Борис почав рухатися вже при перших звуках загального підйому, який зчинили вибух та постріли. Купа людей, що досі не відривали очей від моніторів, здійнялася в єдиному пориві – миттєво опинитися за межами кафе. Ламаючи двері та перекидаючи столи, ця хвиля зіткнулася на виході з іншою плямисто-зелено-чорномасковою, вдаривши резонансом на пластмасово-офісних стінах. А ноги вже несли Бориса у напрямку протилежному цій хвилі. Лише тепер запустився його внутрішній комп'ютер. Відбувалося щось дивне, який збіг обставин. Ці люди наче самі від когось рятувалися. До нього, схоже, це не мало ніякого відношення. Але водночас інша блискавка простромила наскрізь його свідомість, примушуючи розігнутися ноги. Зараз сюди вдаруться інші, і тоді він звідси вже не вийде. Відкинувши стілець, він кинувся у напрямку тих самих дверей, за якими зникли ті двоє. Це була підсвідома реакція, єдиновірна з огляду на обставини. І за секунди, коли тиша набухала панічними криками та грюкотом, він уже влітав до невеличкої підсобки, вириваючи з кобури зброю і збиваючи з ніг якогось напівпритомного юнака. Мало не впавши й сам, Борис прорвався до дверей з вибитими пострілом замками і пірнув у темряву. Глушник дивився у морок закутків, намагаючись намацати втікачів, зіткнення з якими давало йому певні шанси на виживання. Зустріч же з тими, хто проривався за його спиною в кафе, чавлячи натовп, таких шансів не залишала. Жодних. Бажання вирватися звідси виявилося настільки всепоглинаючим, що він біг, не замислюючись про напрямок, і мало не заблукав, шукаючи наступні двері, що їх відчинили до нього у той самий спосіб. Хвалити Бога, вони не були нічим заставлені, функціонуючи, просто замкнені на ключ. Борис біг на одному короткому диханні, яке знав точно ось-ось закінчиться, і більше не думав, що ж насправді сталося там. Він не знав, що за кілька секунд до цього опер міського управління внутрішніх справ, його тезка, відчинивши вхідні двері, зустрівся лицем до лиця з тим, чия персона не йшла ні в яке порівняння з його власною. Це був великий друзь, який уже 2 роки перебував у розшуку за розбійний напад на банківське відділення, під час якого загинуло 3 оперативників. Тоді він зумів ушитися, але спільники, яких взяли, всіх без винятку здали його. І Сердюк, і Можейка обидва знали його в обличчя завдяки попереднім заслугам, і тепер так несподівано, і що вже казати недоречно, зустрілися з ним під час проведення зовсім іншої операції. Для самого рецидивіста зустріч ця, звісно, виявилася ще більш недоречною. Друзь таки зорієнтувався швидше за оперативників, котрі, напевно, навіть у мить, коли той вихоплював ТТ, ще не вірили власним очам. Борис не міг знати, що, коли оперативники також вхопилися за зброю, бандит вчепився у волосся якійсь студентці, затуляючись нею, а його спільник, Кача, вже відчиняв двері до кафе, покотивши просто перед собою маленьку ребристу гранату, що завжди лежала в кишені. Тому з невеличкого вестибюля усі рвонули в різнобіч. Обидва бандити у комп'ютерний зал, знаючи, що двері направо зачинені, а оперативники назад, збиваючи дверима колегу, Можейка, який саме брався за ручку. Наступної секунди всі троє вкотилися сходами вниз, натикаючись один на одного. Ситуація, поза сумнівом, була критична, тому з Рафа миттєво почали скакати міцної статури хлопці у камуфляжках. Тим часом облом із дикою гримасою завів мотор і рвонув з місця, таранячи задки той самий мікроавтобус, який спробував перегородити виїзд. Оперативники ще лежали на сходах, очікуючи вибуху, коли великий друзь уже продерся крізь приміщення кафе, розкидаючи все навколо, і дірявив зі свого ТТ замки, що не відмикалися вже понад 2 роки. Опинившись у темних коридорах зачиненого корпусу,
Борис, звуки за спиною якого не спонукали оглядатися, побіг до кінця і праворуч єдиним шляхом, який він ще пам'ятав. Туди, де крізь великі вікна напівпідвального приміщення пробивалося світло. У будинку поруч знаходився бар, і гарно освітлений його вхід роздріджував темряву в глухому кінці коридору, де в закутку біля вікна були складені якісь великі стенди. Десь із паралельного коридору почувся звук розбитого скла, а ще десь, хоч би він не міг зрозуміти, де саме вже гупала безліч ніг. Раптом заблимало світло денних ламп і гримнуло 2 постріли. Ні, не гримнуло, ляснуло так, що можна було оглухнути, зовсім здавалося, поруч. Вирватися за будь-яку ціну, вирватися. Гарячково, тремтячими пальцями на силу відкривши нижнє вікно у боковому закутку, він таки виліз назовні. А позаду вже хтось гупав сходами, спускаючись у напівпідвал. Воля дихнула йому в обличчя свіжим, ледь вологим повітрям ями, в якій ховалося майже все вікно. Ну, дай Боже ще вилізти з цієї ями. Вона виявилася не такою вже глибокою, якраз до того рівня, де в людини ховається відчуття смерті. Підскочити, спертися на край зігнутими руками, а потім підтягтися. Вони бігли освітленим провулком з-за рогу будинку, 3, якраз щоб перехопити його саме тут. Он воно як. Тепер кінець. Це мало статися. Найгірше, що не доробив того, що належало зробити обов'язково. Шкода. І раптом він почув, як хтось відчиняє вікно поруч, у сусідній ямі, куди виводить паралельний коридор. І звідти ж постріл. 3, що бігли Борисові навперейми, вмить розпласталися на землі. А з сусідньої ями, підтягнувшись на руках, виліз чоловік з пістолетом у руці. Той, що ввірвався до комп'ютерного залу першим. Ось він стає на повний зріст і... Стій, кидай зброю, лицем на землю. 2 підводяться і йдуть до нього, наставивши пістолети. Господи, це наче сон. Виходить, ловлять таки не його. Хто ж і кого? І чому це відбувається навколо його персони? На його долю і без цього досить. Звідки Борисові було знати, що і ті, і інші прийшли сюди за ним. Постріли пролунали біля самого вуха, і той, кого ловили, дременув уздовж стіни, продовжуючи стріляти. Йому відповіли, і всі 3 побігли за ним, пригинаючись за деревами та кущами. А там чулися ще якісь постріли. Господи, ти даруєш мені шанс. Та його знову випередили голоси, а потім десь зовсім поруч ще раз гахнуло. Здригнулися навіть стіни, струшуючи скло з найближчих вікон. У ямі, з якої вискочив утікач, з'явився ще один, тягнучи за волосся напівживу дівчину. Підштовхуючи штурханами та лайкою крізь зуби, він випхав її та виліз сам. Вона вже давно не галасувала і мляво тяглася за ним. У неоновому світлі бару його було добре видно, широкоплечий, з кривуватим носом та вусами. Другий з тих, що здиралися до клубу. Це були не менти, звичайні бандити. Руки Бориса самі піднялися разом з тим, що тримали. Бандит почув цей рух. Або побачив, пістолет у його вільній руці так само смикнувся вгору. Притлумлений глушником звук віддачею відкинув руки Бориса назад. Якщо ні, то ось тепер точно кінець. А ворог начебто ніяк і не зреагував на постріл. Хіба що не поспішав, наче передумав стріляти у відповідь. Аж раптом його тіло нахилилося і простяглося поруч із ямою, на краю якої, збожеволівши від жаху і затуляючи рот обома долонями, сиділа заручниця. Більше не було нікого. Борис виліз із ями. «Тікай», – сказав їй, – «і забудь, що тут було. Зрозуміла, ну?» Дівчина закивала головою і, спотикаючись, побігла геть. Борис ступив кілька кроків, відчуваючи, як підгинаються ноги. Народ у барі, почувши стрілянину, очевидно, принишк, не збираючись виглядати. Зібравшись на силі, Борис кинувся в той бік, де зникла дівчина. І мало не наступив на гільзу, що покотилася по рівному асфальту після його пострілу. Якимось дивом вона примудрилася у цій круговерті потрапити у поле його зору. Сповільнивши рух, на якусь секунду, він із зусиллям нагнувся, підняв її та занурився в темряву за деревами.
На підході до будинку з флігелем тривога знову охопила його. Причину цього він знав – Наталка. Ось хто останнім часом наполегливо стимулював його інстинкт самозбереження. Її постійні побоювання робили свою справу. Вони без перебільшення врятували його і сьогодні. Борис прихилився тремтячим плечем до високої дерев'яної огорожі, переводячи подих. Вікно флігеля не світилося. Чому? Де вона? Пішла до старих? Просто потеревенити? Навряд чи? В магазин? Чи лягла спати? На вулиці було порожньо. Десь далеко з-за повороту блимнуло фарами авто. Він дістав пістолет, накрутив на ствол глушник і тихо зачинив за собою хвіртку. Двері флігеля були замкнені. Борис постукав. Вона сиділа на ліжку, як звичайно, залізши туди з ногами і прикрившись простирадлом. Він зрозумів це, коли почув рипіння пружин. Потім кроки. Хто? Вона відчинила двері. Тільки опинившись у відносній безпеці, Борис відчув нестерпну втому і виснаження. Перекинув на столі кухля і, намацавши банку з водою, почав жадібно пити. Потім упав на табурет і підпер голову. «А чому сидиш у темряві?» – нарешті запитав Борис. Чогось страшно стало. «Страшно?» – здивувався він, відкидаючи спину на стіну. «Я завжди гадав, що у темряві страшніше». «Я також», – погодилася Наталя, а виявляється, навпаки. Він спробував непомітно покласти пістолет до кишені плаща, сподіваючись, що дівчина ще не побачила його. «Як ваші справи?» – запитала вона. «Як сходили? Розкажіть щось». «Усе гаразд», – голос Бориса звучав безбарвно. «І все? Так коротко? І що, вирішили свої комп'ютерні проблеми?» «Ні, боюся, їх не вдасться вирішити взагалі. Ніколи. Так що?» «Так що?» «Так що займуся тим, що обіцяв тобі. Я не забув». Вона не дивилась на Бориса. «Що ви маєте на увазі?» – запитала по нетривалій паузі. «Ну, я перевернув твоє життя з ніг на голову. Годилося б тепер дати йому якийсь лад, що було принаймні не гірше, ніж до мене». «Ну, що ви?» – неріпуче заперечила вона. «Ви ж мені його і врятували. Я також пам'ятаю. Я й так, напевно, заборгувала вам». «Ну, тоді вважай, що ти зі мною вже розрахувалася», – якимось пісним голосом зауважив Борис. «Ти мені його сьогодні також врятувала. Завдяки тобі я не втрапив у пастку». «У яку пастку?» Тільки зараз Борис помітив, що вона сидить на стільці навпроти нього. Очі його звикли до темряви, і він міг навіть роздивитися риси її обличчя. «У тій фірмі, – сказав Борис, – де я купував комп'ютер, була засідка. Я вже мало не зайшов, а останньої миті згадав тебе, як ти просила бути обережним. Причому так щиро просила, я запам'ятав. Так я і не відчинив тих дверей. Лише згодом про засідку дізнався». Вона якось важко зітхнула на повні груди, перетравлюючи почуте, а потім затулила долонями щоки і замовкла. «Ну чого ти?» – Борис нахилився до неї. «Хіба можна гніватися за таке зізнання? Мені свого часу було приємно усвідомлювати, що я тебе врятував, що так сталося. А ти наче й не рада». «Я рада», – гірко промовила вона. «Ну, а якщо рада, то посміхнися і давай щось перекусимо. А завтра почнемо, знаєш, із чого? Словом, тобі сподобається, я навіть упевнений, не буду казати наперед». «З вами не занудишся?» Наталя знову зітхнула, але сказано це вже було іншим тоном. «Нічого, скоро все зміниться», – пообіцяв Борис. «Зміниться на краще. Дай-но віддихаюся. Побачиш. Тільки не будь такою знервованою та наляканою, добре?» Зараз він дійсно понад усе на світі хотів цього. Щойно йому неймовірно пощастило, навіть двічі, і більше він не буде випробовувати долю. Нахилившись ще ближче, він знову відчув її запах. Обличчя Наталчине було зовсім поруч. Кілька годин тому все могло скінчитися, а це, як він сам казав, примушує переглянути власні погляди на сенс життя. Щось на зразок такого. То в чому ж той сенс?
Вона обернулася до нього. Останнім часом Борис уже знав, що рано чи пізно не втримається від цього. І зараз, хай там як, а переживши те, що він пережив, не можна відмовлятися. Не можна, інакше теревені про сенс життя – пуста маячня. Кінчики його пальців торкнулися її долонь, які ще частково прикривали щоки, а потім прослизнули під них і відчули щічки, потім торкнулися її волосся. Вузол волосся несподівано розпався і зіслизнув на плечі. Наче злякавшись її можливої реакції, Борис відсторонився. Наталя сиділа у тому ж положенні, тільки руки її вже опинилися внизу, на стулених колінах. Вона дивилася на нього. «Вибач», – промовив Борис, – «я ненавмисно з волоссям, так вийшло. Я злякався, що тобі не сподобається». «Чого? Навіть приємно?» Зрозумівши, що не зможе зараз просто підвестися і відійти, він нахилився, ніжно торкнув її за плечі, ще раз притулився до неї губами, відчувши несподівано, що це вже поцілунок. Її губи також ворухнулися, а далі він міг би заприсягтися, що не зрозумів, де знаходиться ота її кнопка, на яку він випадково натис. Ця заніміла жінка раптом перетворилася на згусток бажання. Борис злякався, що не встигне донести її до ліжка. Здавалося, зникло все навколо, залишилося тільки одне бажання – віддатися оцій течії, котрій завжди противився. Зараз вона несла його дедалі швидше і невблаганніше у вир почуттів жінки, якої взагалі не мало було і бути у житті його. Його несе з такою швидкістю, що вже не видно берегів, і нехай швидше сторч головою у водоспад. Він сів на ліжку, відчуваючи рукою крізь кілька розстібнутих гудзиків, як часто дихають її груди. Про власне дихання годі було й говорити. Перед очима розпливалися якісь кола. Що сталося? Вона перевела подих і запитала це ще раз. Борис лише важко зітхнув. Щось не так? Вона вже сиділа, і голос її свідчив про збудження та хвилювання. «Ну чого ти?» Борис тремтячою рукою погладив її волосся. «Ти взагалі диво. Просто я себе стримав. Давай завтра, га? Завтра буде чудовий день. До того ж я пообіцяв тобі сюрприз». «Я не хочу сюрпризів». Наталка загорнула вилоги блузки, ховаючись від нього, і тихо промовила. «Ви довели мене до такого стану, що тепер стає соромно, як згадаю, а потім кажете «завтра». Як так? Навіщо?» «Ну що ж тобі не зрозуміло?» Борис зовсім знітився. «Мені навіть соромно про таке говорити, пояснювати тобі». «А ви поясніть. Я ж дурне дівча. Поясніть». «Мушу купити одну річ. Я й так приніс тобі лихо, і тепер не маю права ще більше скривдити тебе. А раптом би ти завагітніла від схибленого маніяка, кілера і так далі. Діти повинні мати здорову генетику. І взагалі». Борис зовсім уже інакше обійняв її за плечі і поцілував у щоку. Тільки навряд чи Наталку задовольнили такі пояснення. Він зрозумів це, увімкнувши світло. Її погляд говорив: Ну, подивіться, що ви зробили зі мною». «Будь ласка, не дивися так», – попросив Борис. «Що я винен?» «Ви всі ніколи ні в чому не винні», – промовила вона, відвертаючись до стіни. Ніч була тепла, і цвіркуни божеволіли. Він присів на сходинку біля входу і слухав. Зігріта вода вистигала, а він не міг наслухатися. Ще один день минув. І знову вдалося щасливо проминути всі слизькі місця. Не наблудити, не напартачити, не накоїти такого, чого вже не вдасться виправити. Приємне відчуття, особливо радісно було за те, що сталося щойно. Розділ 21. Облом. Це можна було б назвати розвитком подій у вже майже звичному руслі. Можна, якби не одна обставина. Якби все просто обмежилося стріляниною в університеті. Це була просто чергова прикра невдача.
Навіть не прокол, просто невдача, збіг обставин. Хто ж міг подумати, що вони ніс до носа зіткнуться зі своїм давнім знайомим, великим друзем? Кобища знову і знову перебирав можливі варіанти власних дій своїх колег. Варіантів існувало безліч, але, зважаючи на цілковиту несподіваність розвитку ситуації, винуватити когось та й себе самого у неправильності дій не можна. Усе робилося вірно. Друзя треба було брати за будь-яких обставин. Але якби з самого початку йшлося про друзя, належало перекривати не те, що корпус по всьому периметру, квартал. Наслідок прикрий. Хакер, замочивши спільника, зник, тепер уже зовсім з-під носа, і знову ще трішки побачив би його на власні очі. Третього спільника застрелили оперативники. Четвертий протаранив своїм Ауді РАВ спецназу і також накивав п'ятами. Результат можна було б назвати просто невтішним, якби не одна обставина. Щойно Кобища провів півгодини у кабінеті начальника. Це були далеко не найприємніші півгодини. Таким Панасюка він ще не бачив. Генерал кричав і бризкав слиною. Недбало, непрофесійно, примітивно, і ще купу епітетів навішував начальник упереміж із матюками на його, Кобищі, адресу. Скінчилося тим, що сам винуватець запропонував вихід із ситуації у вигляді рапорту. Епітети припинилися, давши місце чистому матові без домішок. Такого не було ніколи. Кобищі урвався терпець. Це був нервовий зрив. Він ходив по кабінету колами і палив сигарету за сигаретою, щиро жалкуючи, що відставки його не прийнято. Усе б скінчилося в один момент. Колись потрібно закінчити. А так він зобов'язаний колотитися у цьому і далі, почуваючись ні на що нездатним. Опер обласного відділу внутрішніх справ Борис Сердюк швидким кроком ішов вулицею, заставленою приватними одноповерховими будинками. Це був район міста, у якому часто здавалися кімнати, переважно для студентів. Набридло. Один такий район вони вже встигли обійти. Заходили у крайні будинки на кожній вулиці, розпитуючи господарів, чи не здаються кімнати або квартири десь поблизу. Люди розповідали про тих, хто здає житло постійно, в кого нещодавно жили або зараз живуть квартиранти. Тоді доводилося йти до названих господарів, показуючи їм фоторобот кілера та фотографію Наталії Косовської. Упродовж останнього тижня згаданий фоторобот зазнав відчутних змін і значно вдосконалився, адже з'являлися нові люди, які бачили кілера, дівчата з нічного магазину, продавець із салону комп'ютерної техніки, таксист, черговий з інтернет-кафе. Більше того, ці люди спілкувалися з ним і начебто добре запам'ятали. Пропонувалися обидва варіанти фоторобота, і перший з бородою, і останній. Хоч вони на думку самого Сердюка не були схожі між собою. Але ніхто не брав на квартиру подібного чоловіка. Сердюка переслідували зневіра, впевненість, що вони вже використали всі шанси для затримки хакера, даровані долею. Якщо тільки цей хлопець не зовсім схиблений, він ляже на дно, і тоді все зависне. Виконувати цю ідіотську роботу було надзвичайно важко. Будь-що робити нудно та неприємно, коли розумієш марність зусиль. Відчинивши хвіртку, Сердюк постукав у найближче вікно хати, хоча, власне, у цьому не було потреби. На гавкіт прив'язаного на подвір'ї пса господар не міг не вийти. «Доброго дня», – привітався він до нестарої ще моторної жінки, яка з'явилася на ганку. «Ви не здаєте часом кімнати? А може, чули, що хтось по сусідству здає?» «Ми не здаємо», – відповіла вона. «А по сусідству? Хто б міг здавати? Прокоповичі вже взяли, не знаю». Простягнувши їй посвідчення, а потім і фоторобот, Сердюк почув від приголомшеної несподіваним поворотом подій жінки. «Так, здається, він. У крайньому разі трохи схожий. Одного разу бачила його, коли приходила до Прокоповичів. Брови такі ж густі, чорні, і волосся». «А дівчина?» – холонучи від божевільного передчуття, боячись повірити у це, запитав Сердюк. «А от її не бачила. Але живуть удвох», – запевнила жінка.
А що ще ви про них знаєте? Запитав опер. Не бійтеся, все залишиться у повній таємниці. Ніхто навіть не знатиме, що я до вас заходив. Жінка помовчала, вагаючись, а потім змовницьки нахилилася до нього і промовила. Я там не була, але Василівна казала, що сплять окремо. Навіть шафою розгородилися. А ще казала, що Хведір її бачив техніку складну, комп'ютера якогось. Жінка показала на хатину через дві від неї. Поруч пияки живуть, пояснила вона, то Прокоповичі зі мною більше, коли що потрібно, або просто побалакати ні з ким. І зараз ті двоє там? А де ж їм бути? Казав Хведір, що нікуди не ходять, і за місяць уперед сплатили. Сердюк зовні спокійно дістав мобільний і набрав номер. От тепер уже буде очеплено не те що квартал, мікрорайон, і тоді можна буде з упевненістю сказати, що переможців не судять. Усе, годі. Кіт Ірод, який забув уже й думати про зіпсований сирник, який, до речі, так і зійшов йому з рук, згорнувся на ганку флігеля на сонечку, яке щойно чи не вперше за день з'явилося з-за хмар. Це місце було одним із його найулюбленіших, особливо в другій половині дня. Умостившись зручно на старому килимку, він заплющив очі та задоволено замурчав. І раптом відчинилася хвіртка, на подвір'я влетіла страшна зелена плямиста істота з чорною головою, яка тримала в руках щось велике і важке. Страшидло це, гупаючи так, що здригалася земля, летіло просто на нього. Від несподіванки Ірод закляк на місці, втиснувся в килимок і встиг дременути лише останньої миті. Перелякано нявкнувши, він кулею вискочив на найближчу яблуню. А важкий черевик за мить вкарбувався у килимок якраз на тому місці, де він щойно спав. Їх було багато, кілька зникли всередині, решта оточила флігель. Дід Федір стояв на ганку, розгублено кліпаючи очима на цю дивовижу, і мовчав. Слідом за людьми у масках на подвір'я війшли двоє в цивільному. Той, хто потрапив до флігеля першим, вийшов назад і заперечно похитав головою. Мовчки повернувшись, Кобище підійшов до переляканого старого, простягнув йому дві фотокартки і запитав: «Це він? Це ваші квартиранти?» «Еге», – тільки й спромігся той, якось зумівши тремтячими руками насадити на ніс окуляри. «Дівчина та сама, вона, а цей…» Старий довго і зосереджено розглядав обидва фотороботи, а потім знизав плечима. «Може, й він, трохи схожий. Наш, здається, без бороди був, а цей…» «Де вони?» – запитав слідчий. «Поїхали вже. Куди?» «Не знаю, не казали. Коли?» «Зранку, сьогодні. Машина якась червона була. Запакувалися і поїхали. Годин зо 4 вже буде». Кобище розвернувся і пішов геть. «Працюй», – сказав він, наче ні до кого, проходячи повз Сердюка. Несподівано озвався дід, який нарешті прийшов до тями і навіть зрозумів, хто тут за головного. «Тут вони забули щось. Баба сьогодні прибирала і під столом знайшла. Може, вам треба?» І він зник у хаті, а потім повернувся, тримаючи в руках комп'ютерну дискету. Обличчя майора висловило все. Він швидко підійшов до діда Федора, схопив дискету і пішов геть. Проходячи біля Сердюка вдруге, він знову промовив йому: «Працюй». Але це було сказано вже зовсім іншим тоном. Риси обличчя Карповича зараз особливо загострилися. У ньому наче стислася якась пружина у той момент, коли чорна дискета зникала в дисководі. За кілька хвилин до цього з нею вже ознайомився дактилоскопіст Костянтин Павлюк. Генерал Панасюк уже очікував у комп'ютерній, похряскуючи за звичкою пальцями. Він трохи відійшов від істерики і вдавав, ніби нічого такого вчора і не сталося. На екрані з'явилася якась таблиця з незрозумілими написами. Карпович стукав по клавішах, і таблиці змінювалися одна за одною, а він швидко проглядав їх. «Ну що там?» – не втримався начальник. «Що це таке, кажи?» «Антивірусна програма.
перевіряю дискету на наявність вірусів, щоб не занести їх до вашого комп'ютера. Та нахріна тобі ті віруси? Я тобі новий комп'ютер куплю. Чого ж ти жили тягнеш? Дискету давай. Зараз буде і дискета, не змигнувши оком, відповів Карпович. Це лише кілька хвилин. Панасюк запхав руки до кишень і нервово заходив по кімнаті. Кобища сидів, запершись сідницями на один зі столів, і намагався просто не бачити свого начальника. «Ну ось, а зараз дискета», – промовив Карпович. Вони схилилися над ним. На екрані блимнуло кілька яскравих картинок, потім з'явилися написи англійською, такі ж яскраві, а потім… Це був наче мультфільм. Невідомо звідки вилетів незграбний кумедний вертольотик і почав пурхати на тлі якогось екзотичного гірського пейзажу. «Що це за чортівня?» – грізно спитав Панасюк. «Гра?» – Карпович був незворушний. «Комп'ютерна гра». Потім з неба злетів дракончик з чудернацьким зубатим дзьобом і почав ганятися за вертольотиком. «А це хто?» – з інтонацією цілковитого бовдура запитав начальник. Як не дивно, птеродактиль», – відповів Карпович. «А на біса воно йому», – не втямив Панасюк. «Нахріна за неї животи дірявити? Що, її так важко купити?» «Зараз спробуємо дізнатися». На екрані знову з'явилися якісь таблиці та символи, а начальник запхав руки до кишень і заходився намотувати круги. Аж раптом двері відчинилися і Кобищу покликали до телефону. Той ненадовго вийшов. Дзвонив Павлюк, повідомив він, повернувшись. На дискеті лише дідові та бабини відбитки. Панасюк мовчки глянув на нього. Нарешті озвався Карпович. «Ну, що можу сказати? Це комп'ютерна гра, але, словом, хтось її зламував». І, побачивши німе запитання на обличчі начальника, додав. Хтось заходив у робочий файл. Користуватися – це одне, а зайти у робочий файл і змінити програму – зовсім інше. Так ось, хтось туди увійшов і вніс якусь додаткову інформацію. Яку? Так я відразу не скажу, треба шукати. Це може бути дискета, за якою всі полюють? Запитав начальник. Чому ні? Взагалі, спочатку варто запитати того Олега з салону продажу. Все-таки робочий файл зламано. Навряд чи ваш хакер здатний на це. Можливо, це дискета Маліцького, і він приклав до неї руку так, задля розваги. «Ну то розбирайся», – гаркнув Панасюк. «Я розбираюся», – сухо відповів Карпович. «У міру власних можливостей. Не заперечую, є і кращі фахівці». «А як же?» – загорлав генерал. «Ці пісні я вже чув. Давайте всі у відставку, всі рапорти пишіть, нехай стріляють по університетах, по житлових будинках, нехай газети пишуть, що ми ніхріна не робимо. Гранати хай кидають, давайте, і я піду у відставку. Навчилися, тільки що зразу. Працюй, уже їдь туди і труси того Олега. Якщо це не його дискета, забудь про все інше і шукай». «Добре», – погодився Карпович, – «пошукаю». Матюкаючи подумкою мокрий черевик, яким випадково годину тому він вступив у глибоку калюжу, опер обласного відділу внутрішніх справ Борис Сердюк похмуро ходив тими ж вулицями до тих самих господарів, з якими бачився кілька днів тому. Його шеф, майор Кобища, не бачив підстав думати, що злочинець змінить свій примітивно-ідіотський стиль, не виключав, що той міг знятися та переїхати буквально на сусідню вулицю, де, можливо, і займається зараз своїми віртуальними забавами. Тому й довелося Сердюкові починати все спочатку. Приблизно тим самим займався і Величко, працюючи, щоправда, з дещо іншим контингентом господарів житла. Можейко продовжував промацувати транспорт і працювати зі свідками. Експерти давно подали остаточні дані найдовготриваліших експертиз і, на відміну від інших членів слідчої групи, могли вважати свій обов'язок чесно виконаним. Сам Кобища, мозковий центр слідства, не займався нічим конкретним. Те, що сталося 2 дні тому в інтернет-кафе, наклало на нього важкий відбиток. І не лише з причини невдалого закінчення. Подія вимагала переосмислення і нових підходів до особи того, кого вони вже довго та безуспішно розшукували. Результати експертиз були однозначними.
відомого у злочинному світі великого друзя, застрелено з тієї ж Беретти, що й Ромазана та двох бандитів у квартирі Косовської. І враховуючи той факт, що саме в цей час там же знаходився чоловік, упізнаний по фотороботу, можна було стверджувати, що зробив це хакер. Причому постріл був професійний, куля влучила у голову, над переніссям. Постріл, що не потребує контрольного. Якщо ж враховувати, що в руці друзя також був пістолет, яким той, усі знали, користувався майстерно, то це автоматично підвищувало імідж хакера до невідомо яких меж. З огляду на це виходило, що він далеко не профан, просто досі грав на публіку. Профі настільки впевнений у собі, що дозволяє собі гратися з ними в котика та мишки, балансувати по краю прірви. А от з друзем він не мав права гратися, тому і спрацював чисто, виключаючи будь-який ризик. Після бойових дій в університетських корпусах справа нарешті набула закономірного масштабу. Тепер нею займалася ще й СБУ, в управлінні з'явилися київські специ. Керівництво справою перебрав на себе генерал Панасюк, а Кобище своїх міркувань нікому не нав'язував, тримаючи їх при собі. Загально прийнятими вважалися дві версії. Перша – хакер діяв спільно з друзем, який здійснював його охорону, прикриття і, попри все, так виходило, і гідно виправдав довіру. Адже відомий злочинець довго товкся біля входу, даючи йому змогу займатися комп'ютерними справами. А той займався невідомо чим. Усе сталося зненацька, тому в комп'ютері залишилися сліди інформації, з якою працював хакер і яку не встиг знищити. На загальний подив це був уривок із твору Льва Толстого. А до інтернету він підключався, аби зайти на порносайт. Для цього варто було вести за собою охорону в особі великого друзя. Друга версія полягала у тому, що великий друзь був ворожою стороною і прийшов сюди так само, як і вони, за хакером. Двоє людей з того ж угрупування, застрелені хакером у квартирі Косовської, наче підтверджували це. Підтверджувало таку версію і те, що брати його у приміщенні кафе було незручно, тому чекав друзь того ж моменту, що й оперативники, коли він залишить установу. Потім їхні інтереси схрестилися, що значною мірою полегшило втечу цьому хлопцю. Обрати з цих двох версій якусь одну було неможливо. Більшість свідків розбіглася, коли все почалось. Знайшли, щоправда, заручницю, вона була на межі нервового зриву. Діагнози – струс мозку та контузія від вибуху гранати, як на думку Кобищі, перестраховка з боку лікарів. Нагляд психіатра – заборона батьків працювати з нею. Нікого не бачила, нічого не пам'ятає. Волочили, стріляли. Те саме небажання співпрацювати зі слідством. Встановили, хто яким чином відчиняв двері, куди біг і звідки стріляв, і те, що друзя хакер завалив у останній момент, коли обидва вони мали всі шанси зникнути. Тільки хакер побажав зробити це без супроводу і знову не залишив гільзи. Що далі? На яку витівку спроможеться він ще, даючи їм нову нитку до себе, яку сам же обірве, коли почує близьке дихання за спиною? Чи може трапиться щось інше, що дасть їм якусь підказку? Знайдеться, наприклад, Ауді кольору металік, а заразом його господар, що втік біля університету. Це була стадія морального виснаження. Він, по суті, просто чекав, чи не надійде звідкись ще щось таке, що могло б вдихнути життя у цей процес. Саме така надія ворухнулася в ньому, коли з головпошти повідомили про повернення двох листів із зворотною адресою від Наталії Косовської. Обидва було відправлено до Києва і адресувалися вони видавництву «Славутич». Розрізавши перший, слідчий прочитав: «Шановний Євгене Степановичу, запропонований вами загальний ескіз проєкту вважаю нераціональним. Витрати на його втілення в життя надмірні. Перспектива ж отримання прибутку найближчим часом сумнівна. Прошу вас ще раз розглянути суть моєї пропозиції. Гадаю, при зустрічі ми дійдемо згоди. З повагою, Борис».
Другий лист містив вибачення за зрив термінів і скарги на жорстоку творчу кризу. Відправник та адресат були ті самі. Обидва листи повернулися на адресу відправника з однієї причини – ніякого видавництва «Славутич» не існувало взагалі. Принаймні за вказаною адресою. Що могли означати такі листи? Перше, що спадало на думку, він пудрив комусь мізки. Кому? Може, Наталії Косовській? А може, тим третім, якщо, звичайно, вони існують. Але порозмірковувати на цю тему йому не дали. Телефонував Карпович, голос його був розгублений. «Олексію Івановичу, тут таке діло. Ну, ви ж чули, мені наказано зустрітися з Олегом Маліцьким, а його тут немає. Кажуть, зранку не вийшов на роботу, і хлопці ваші тут, що робити?» «Нічого», – сказав Кобища, поквапом складаючи папери. «Дізнатися про домашню адресу і чекати на мене. Де білими?» «Перепрошую», – не вчув Карпович. Важка підозра заворушилася в голові слідчого. Вони постійно недооцінювали хакера. То в одному, то в іншому. Ззовні це виглядало як збіг обставин, щасливий для цього зухвальця. Потім власна зарозумілість вилазила боком. Зараз Кобища дорого б дав за те, щоб ця підозра виявилась помилковою. «Грозився ще тоді зникнути», – розводив руками прилизаний опер. «Казав, що плюне на все і втече. Я йому...» «Їдьмо», – не дослухав Кобища. «Та то казна що, треба відразу всіх збирати, потім годину чекатимемо, поки позвозять». Нива помчала до центру. Хлопець лежав посеред кімнати на килимі з неприродно вивернутими кінцівками. Весь лівий бік його шиї, ліва половина голови та верхньої частини тіла були в крові, калюшки та великі бризки якої попідсихали на килимі, меблях і стінах. З того ж боку на шиї виднілася чимала рана. У кімнаті було не те, що прибрано, але й далеко не безлад. Звичайне житло сучасного молодого чоловіка, що мешкав сам один. Крім цього, ще дві речі одразу кидались у вічі. Пробите подвійне віконне скло. Навколо дірки воно взялося тріщинами, кілька уламків валялося на підлозі. А на столі, де стояв комп'ютер, поруч з клавіатурою було викладено сірниками. Тут був хакер. Валялася і розкрита коробка, з якої брали сірники. Обличчя слідчого було бліде, щоки позападали, а губи витончились і були зараз міцно стиснуті. Напевно, так міцно, що важко було вимовити кілька слів, потрібних у такому випадку. Тому він витяг із кишені мобільний, мовчки простягнув його величкові, який, нічого не розпитуючи, викликав експертів. Огляд кухні та інших приміщень не дав нічого цікавого. Все цікаве знаходилося тут. Руки його самі намацали сигарети в кишені. Цьому можна було запобігти. Більше того, цим можна було скористатися, і тоді виродок з таким екстравагантним прізвиськом міг би вже паритися у камері або... І Кобища раптом усвідомив, що не надто б засмутився, якби це сталося, бути застреленим при вчиненні опору під час затримання. Сигарета буквально танула у пальцях, а майор уже знав, що робитиме у найближчі півгодини. Оці секунди – це переломний момент слідства. Слідство було досі. З цієї миті мало початися тотальне полювання на цього схибленого. Іншого виходу не було. Кобища знав, що за 20 хвилин він розшукає начальника управління, де б той не був, і отримає від нього виключні повноваження. Отримає у власне підпорядкування всі сили, що є в розпорядженні управління. Інакше він складе повноваження просто зараз, попри відмову начальства, і нехай далі київські специ коперсаються без нього, адже це все одно рано чи пізно доведеться зробити, причому з більшими втратами для себе. Віддавши лаконічні розпорядження, Кобища вийшов з будинку і сів у Ниву, яка відразу, скреготнувши шинами, від'їхала у напрямку управління. Хвилин за 20 на місце мали прибути експерти. Останнє, що відчув Олексій Кобища, залишаючи місце злочину, це потребу йти ва-банк і невпевненість, украй небажану в таких ситуаціях.
але також і намір ще поборотися з нею. Годинник на металевому сейфі показував 8 вечора. Шановне панство сиділо у важкому мовчанні. Увійшов Сердюк і заходився викладати банки з пивом на стіл. Потім повитягав із кишень пакети з чіпсами і так само мовчки сів. «Ну от бачиш», – зауважив Кобище, – «всього і діла. Однаково, кажеш, у тебе мізки відключилися, а черевики і так мокрі, а врешті ще сухі. Кому ж було бігти? Ну добре. Друге, милі. То ви кажете, все настільки невтішно?» «Більше того», – підтримав Можейко, розриваючи пакет чіпсів, – «усе надзвичайно хріново». «Ну», – відкривши банку, Кобище скуштував пиво. «Нічого. Пригощайтеся, Андрію Вікторовичу, ваше, київське». Останнє адресувалося підполковникові Марченку, що прибув із київського управління разом з іншими, щоб узяти цю справу під свій контроль. Той лише мовчки кивнув, продовжуючи гортати протоколи та висновки експертиз. Увійти так відразу в курс справи, яка ставала дедалі грубшою, було непросто. Киянин виявився загалом нормальним чолов'ягою. Він добре розумів, який на ньому тягар відповідальності, і вбачав у Кобищі насамперед союзника, без якого зрушити щось буде практично неможливо. Від них обох тепер залежатиме, чи зуміють вони вийти сухими з води. Гість був ще свіжий і відчував певний запал. Кобища ж, здавалося, нарешті опанував власні емоції і відкрив своє, напевно, вже третє, а може четверте дихання. Так от, значить, адресата такого не існує, а у справжньому видавництві «Славутич» ніякого Євгена Степановича не знають. Листи написано на папері, ідентичному тому, що лежав у пачці на столі в квартирі Косовської. І якщо врахувати, що писала це не пані Косовська, то, очевидно, ми тепер маємо ще й зразок почерку цього хакера-кілера. Це у разі, якщо він до всього ще й не Штірліц, зауважив Можейко, і їх у нього не кілька. Будемо сподіватися на це, отон йому відповів Кобище. У нашій картотеці такого почерку немає. Тепер про сьогоднішнє. Звичайно, вбивство Маліцького найгірше, що могло статися. Більше того, це наша промашка. Якщо ми не візьмемо його найближчим часом, повірте, всім нам тут буде так весело, що ви навіть собі не уявляєте. Сьогодні в обід ми з Андрієм Вікторовичем мали офіційну розмову з генералом Панасюком. Слідство тепер входить у якісно нову фазу, а ми – на посилений варіант несення служби. Тепер не спатимете зовсім. Нам надані особливі повноваження. Відзавтра наша слідча група збільшується втричі. Загальне керівництво здійснює генерал Панасюк. Фоторобот нашого друга і фото Косовської сьогодні ввечері покажуть по обласному телебаченню і показуватимуть далі щовечора. Завтра прибуває людина з міністерства для контролю за розслідуванням. Ось так. Запала тиша, і стало чути, як хтось підходить до дверей кабінету. Це виявився Приходько. Експерт мав при собі кілька аркушів із нотатками. Він мовчки сів на завбачливо підсунуте йому крісло і розклав їх перед собою. «Ну, порадуй». Кобище з надією подивився на нього. «Та я б хотів», наче вибачаючись, почав той. «Отже так, я й за Зав'ялова. Ось його висновок, попередній, так би мовити. Смерть громадянина Маліцького Олега Георгійовича настала вчора приблизно о 22:30 від вогнепального поранення в шию. Так, де це він? Поранення кульове, наскрізне, пошкодження загальної сонної артерії. Ну, смерть від гострої крововтрати. Так, на момент смерті був на підпитку, алкоголь у крові 1,5 проміле, середній ступінь. Стріляли ззаду навскіз. Відразу переходжу до свого. Куля на місці вбивства відсутня. Очевидно, пройшовши на виліт, вона розбила шибку і з 4-го поверху впала кудись на подвір'я. Самі розумієте. Одним словом, немає кулі. А от гільза є, вперше, закотилася під меблеву стінку. Уявляєте? Він їх збирав навіть під корпусом, і там примудрився, а тут промашка. Вона візьми та й заскоч під шафу.
Меблева стінка, спробуй розкрути, відсунь, так що гільза в нас. Не тягни, перебив Кобища, зброя. Ну, звичайно, та сама, наче зрадів експерт. Беретта, 38-й. Глушник? Імовірно. Досі цей виродок застосовував глушник з абразивним вкладнем, який залишає характерні сліди на кулях, хай би як вони деформувалися при влучанні у ціль. Тепер, як відомо, куля відсутня, але сліди цього абразиву виявлено в тканинах загиблого навколо кульового отвору. Щоправда, складається враження, наче не зовсім той абразивний матеріал. Частинки його виявлені у тканинах не зовсім відповідають мікрослідам на кулях, отриманих при попередніх убивствах. Але однозначно глушник тієї ж системи. Він, ну а більше, як і в Ромазана, жодних слідів. Двері знову відімкнено ключами господаря, замкнуто також. Жодних сторонніх пальчиків. До речі, я і за Павлюка, це його висновки. Він підійде, казав пізніше. Ось і все практично. Не густо, підбив підсумок майор. Чим багаті? А у діловому флігелі так і не знайшли ніяких відбитків. Павлюк відчинив двері саме у цей момент, тому погляд майора перейшов одразу на нього. Запитання довелося повторити. Жодного, відповів той, сідаючи. Все протерто, вперше. На тих квартирах усе лишалося, а тут охайно постирали. Ростуть у класі, якщо це, звісно, не хазяйка поприбирала. І ще одне мушу сказати. Знаєте, чи є відбитки на комп'ютері в інтернет-кафе, тому, на якому працював хакер? Ну, загиблого Олега Маліцького. Він товк по клавіатурі. От жодного з відбитків, які були у квартирі Косовської, а також на Богдана Хмельницького, не виявлено. Так що кнопки тиснув Маліцький, а той лише дивився. В різнобій висловилися всі, емоційно і не зовсім цензурно. Ну що ж, підіб'ємо бабки, зітхнув Кобища. Гадаю, Маліцький знав щось таке важливе, одним словом. А той, кого ми звемо хакером, очевидно, в цьому ділі ні бельмеса. Нам загиблий нічого не сказав. З якої причини? Можна здогадуватись. Хлопця залякали або, навпаки, заохотили. За Маліцьким потрібно було встановити цілодобове стеження. Наш прокол. Вони зустрілися одразу після роботи. Загиблий зробив якусь справу і мав замовкнути назавжди. Далі, як то кажуть, справа техніки. Видерши з клубу, хакер знав, що не можна залишати такого свідка. Хлопець мертвий, а ми знову біля розбитого корита. Він що, зібрався півміста перетовкти? Величко промовив це ніби сам до себе. Своїх би вже нехай мочив, а інших, судячи принаймні з назви його комп'ютера. Якої назви? Перепитав киянин. А той розумник з фірми, нині покійний, назвав свій програмований витвір «Армагеддон». 00 якийсь там, ні багато, ні мало, і продав у такому вигляді. Круто, зауважив Приходько, який цього не знав. З такою назвою можна і на півміста замахнутися. Щодо половини міста не знаю, сказав Кобища, але комп'ютерникам потрібно стерегтися. Гадаю, оскільки сам він некомпетентний у цій справі, не виключено й далі шукатиме помічників. Хоча тут дещо не стикується. Якщо він разом із друзем був, то не вписується. У таких угруповань у розпорядженні є нормальні спеці, не гірші за Маліцького. Якщо він позбавлений технічної підтримки, виходить, працює окремо. Не обов'язково, заперечив Можейко. Може, просто не бажає ділитися з ними деякими конкретними даними, вести подвійну гру, тож намагається обробити їх самотужки. Можливо, погодився Кобища. До речі, у вечірній програмі разом із фотороботом буде відповідне застереження фахівцям такого профілю. Раніше б так. Не вішайте носів, шановні. Згадайте, після квартири Ромазана в нас не було взагалі нічого. 0. Він показав цифру 2 пальцями. Абсолютний 0. Жодного сліду. Забули. А тепер ми маємо його фоторобот, зразок почерку, знаємо звички, зброю, уявляємо мету, нехай досить туманно. А? Знаємо його супутницю, без якої він поки що нікуди. Шановні, це що, мало? Та з таким багажем у місті
Нікуди подітися. Рано чи пізно він розвів руками. Ще ви забули його комп'ютерні атрибути, нагадав Величко. Їх ми також знаємо, і відбитки пальців маємо. Твоя правда, погодився Кобища. От бачите, тим більше, що у тій комп'ютерній справі він повний баран, і наш птеродактиль не сьогодні-завтра його склює. До речі, зауважив Сердюк, а він, напевно, ще й досі сидить, вертольотики пускає. Може, покликати? Негарно, він все-таки ніби також член слідчої групи. Запроси, знизав плечима Кобища. А втім, я потім сам навідаюся, дізнаюсь, як справи. Якби що, він би й сам повідомив. До речі, комп'ютер з квартири Маліцького забрали? Забрали, відповів Мужейко. Вже передали птеродактилю. Добре, давайте тепер про день завтрашній. Андрію Вікторовичу, які будуть побажання? Завтра нашої групи прибуде, давайте сьогодні вирішимо для теперішнього складу. Давайте. Той нарешті відклав справу, яку гортав уже вкотре, але чув при цьому кожне слово присутніх. Пропонуйте, Олексію Івановичу. Борисе, почав було Кобища, але його перебив телефонний дзвінок. Так, Кобища зняв трубку. Що? Усі замовкли, втупилися в шефа, який повільно поклав її на місце. Він обвів команду поглядом і підвівся, виходячи з-за столу. «Куди?» – несміливо запитав Мужейко. «У комп'ютерну», – відповів слідчий. Він знайшов. Вони підхопилися одночасно, заважаючи одне одному, забувши, що начальника, очевидно, потрібно пропустити вперед. «Все», – збуджено голосував Величко, – «птеродактилю по банці пива кожен». «По дві», – перебив Мужейко. У комп'ютерну ввалилися всі разом. Останнім крізь двері продерся Кобище. Окуляри на обличчі Карповича виблискували індиферентно в усіх випадках, тому з наскоку вгадати значення його знахідки було важко. «Ну, що там?» – захекано запитав майор. «Показуй». Карпович побігав пальцями по клавішах, і на екрані монітора з'явилася знайома всім заставка гри. Він набрав потрібний пасворд, і вертольотик полетів, переслідуваний чудовиськом. Усі заклякли, дивлячись на екран. Карпович легко відірвався від цього монстрика і пірнув у одну з печер, зображених на схилі гори. Печера виявилася довгою, і вертоліт летів по ній, майстерно обминаючи виступи на стінах. Хідник печери повертав. Усі затамували подих. Закінчувалася печера глухим кутом, і коли вертоліт підлітав до її сліпого кінця, в присутніх буквально очі полізли на лоба. На скелі, в яку вони вперлися, було невідомо чим, якимось інструментом первісної людини видряпано. І тут був хакер. «Твою ж мать! Ви що, знущаєтеся, шановний?» – ледве стримуючи запитав Сердюк. «Не я, шановний, він знущається», – в тон йому відповів Карпович. «Коли ми зловимо цього поца, я сам битиму його ногами», – сказав Мужейко, спльовуючи на підлогу просто у комп'ютерній. «Шеф бачив?» – старанно приховуючи емоції, запитав Кобища. «Ще ні», – відповів Карпович. «Як це могло статися?» Нарешті зірвався слідчий. «Ти ж доводив тут, що він баран, повний тупак. І як тоді він зробив таке, що ти мало не тиждень шукав?» «По-перше, він швидко вчиться», – виправдовувався Карпович. «А по-друге, залізти сюди і написати це натипто легше, аніж потім знайти. Якщо, звичайно, вміти. Тут сотня пасвордів. Спробуйте облазити всі ці печери». «А швидше це також зробив Маліцький», – припустив Кобища, заспокоюючись. «Навряд чи. Чому це раптом? Маліцький міг зробити дискету ще раніше. Я чув, він був непоганим спецом, а потім хакер прибрав його», – наполягав Кобища. «Не в тому річ», – повагавшись, знову заперечив Карпович. Фахівець швидше за все написав би це інакшим способом, тобто так, як простіше, як раціональніше. Ніхто не робив би цього по-китайськи, образно кажучи, задом наперед. А він зробив і доклав купу зайвих зусиль, бо не знав, як правильно, як швидше. Зробив, очевидно, коли дійшов до цього сам, як зумів. «Чорти б його забрали», –
розпротуди його мать. Тебе послухати, то він за тиждень-два дійсно хакером стане. Ну, хакером не хакером, спокійно резюмував Карпович, а в машині освоюється непогано. Шефа сам повідомлятимеш, кинув Кобища, прямуючи до дверей, адже це твоя ділянка роботи. Розділ 22. Облога. Наталка стояла у ванні, відкрутивши кран на повну і підставивши обидві руки під струмінь теплої води. Вона притулилась коліньми до краю ванни, трохи нахилилась і завмерла, насолоджуючись. Двері не були зачинені, тому Борис легко штовхнув їх і побачив цю картину. «Подобається?» «Ага», – просто відповіла вона, не обертаючись, і додала. «Я найбільше люблю тепло. Мені варто лише трохи змерзнути, як починаються неприємності, кашлі, шмаркання. Як же ти рятувалася на базарі? А як тут врятуєшся? Понадягаю все, що тільки можливо, стаю як колобок і ледве лізу, але все одно не помагає». Усе це вона говорила, не змінюючи пози. Оця його маленька господиня, яка кілька днів тому врятувала його від смерті. А вчора, коли вони вже збиралися виходити з флігеля, ходила з півгодини з ганчіркою, обтираючи усі поверхні, де могли залишитися відбитки пальців. Ні, з нею не занудьгуєш. Попри всю свою тендітність, Наталя була зараз начальником його служби безпеки. «Ну, тепер відігрійся», – сказав Борис. «На дворі погода осіння, та й за календарем уже час, так що насолоджуйся». Він підійшов ближче і легенько взяв її за стан там, де стикувалися лише тоненькі блузка та спідниця. Власне дихання відразу почастішало. «А що це означає?» – після секундної паузи запитала вона. «Пробач, якщо тобі не подобається, я відійду». «Ну», – завагалася вона, – «я б не сказала, що зовсім не подобається, просто…» «Що просто?» «Просто я злякалася, що ви знову візьметеся за свої штучки». «Які це штучки?» – не зрозумів Борис. «Садиські. Ви ж у нас жорстокий садист. Чоловіків ще трохи жалієте, просто дірявите зі своєї страшної пушки, а от жінок доводите до напівбожевільного стану і кидаєте мучитися на цілу ніч. Ви мусите над кимось знущатися. Он навіть розумну машину вже домучуєте. У мене, між іншим, до ранку потім живіт болів, не знала, куди подітися». Він не знайшов, що відповісти, а Наталка, яку підстьобнуло його розгублене мовчання, не намагаючись звільнитися і граючись із водою, вела далі. «То що, вирішили ще раз повторити цю забаву?» «Ні», – нарешті отямився Борис. «Сьогодні я б не відмовився і від справжнього сексу, якщо ти ще не придумала, звичайно». Добре, що вона стояла до нього спиною. Його поступово охоплювала знайома гаряча хвиля. Схотілося нахилитися і торкнутися обличчям її волосся. Але ніби відчувши це, Наталя миттєво обернулася. Її очі широко розплющились, а обличчя висловлювало, він не зрозумів, удаваний чи справжній подив. «Що? Секс? Напевно, ви таки купили ту річ». «Купив», – червоніючи відповів Борис. Зовсім близько гарненьке личко буквально пащило емоціями. «І як?» – запитала вона. «Грошей вистачило?» Наталка з убивчою безпосередністю дивилася йому просто в очі. «Вистачило», – відповів Борис, розуміючи, що час, напевно, відпустити її та вийти геть, поки ще не пізно. «А дорого?» – продовжувала вона. «Скільки коштує?» «Копійки», – намагаючись демонструвати повну недбалість, сказав Борис. «А що, ви завжди на собі економите?» – не вгавала Наталя. «Я чула, що є й дорогі». Вона стояла майже впритул до нього, опустивши руки і дивлячись йому в обличчя, на диво дзвінко та впевнено вимовляючи слова. «Але, я гадаю, вам личитиме будь-який. Хіба ні? Ну, ви ж продемонструєте мені обновку. Вам будь-що до лиця». Борис розвернувся і вийшов із ванної, відчуваючи, що образа душить його зсередини, дивуючись болючості цього відчуття.
У грудях пекло, муляло і перехоплювало подих. І невідомо, що заважало усвідомити справжню причину цього. Зайшовши до кімнати, Борис причинив за собою двері і механічно почав витягати з сумки комп'ютер. Апарат не хотів витягатися, чіпляючись за краї сумки, частини його розташовувалися на столі вкрай незручно. Штекери не відразу потрапляли у гнізда. Він продовжував робити це повільно та вперто і нарешті ввімкнув машину. М'яке, ледь відчутне, але об'ємне гудіння комп'ютера, здавалося, йому заспокоювало, вгамовувало болючі емоції, але про якусь роботу не могло бути й мови. Тим більше, що він зневірився в результативності власних зусиль. Тому просто нахилився до столу і підпер обличчя руками. Двері позаду рипнули, Наталя увійшла і сіла поруч. «Чого тобі?» Я надто захопилася», – сказала вона, – «і образила вас. Я бачила. Я хотіла тільки трішки зробити вам неприємно, а вийшло. Пробачте». «Пусте», – відповів Борис, – «я тобі вчора ще гірше зробив». «Ви не бажали цього, а я свідомо. Я бачила, зразу ж побачила, що вам боляче стало від моїх слів». «Ну, хто чим уміє», – зауважив Борис. «Принаймні, все справедливо. Тепер моя черга до ранку мучитися». «Справді, цей подив звучав непідробно. І що, ви мені не пробачите?» «Пробачу», – сказав він, – «хвилин за 20. А поки що йди, подивися телевізор. Ти ж найбільше жалкувала про його відсутність. Тепер він є». «Добре», – погодилася вона, – «а ви точно пробачите?» «Точно». «Дякую», – сказала вона, – «я більше так не буду. А що це за квартира?» «Мого товариша», – сказав Борис, – «колись ми разом по закордонах їздили. Він зараз працює в Португалії. Поїхав мінімум на півроку. Учора мені несподівано спав на думку такий варіант. Я розшукав його по телефону і домовився. Варіант абсолютно безпечний, навіть з точки зору твоїх побоювань. Нікому не спаде на думку шукати нас тут». «І довго ми тут будемо?» «Гадаю, ні», – сказав Борис. «До речі, на цю тему я хотів поговорити». «Давайте зараз», – запропонувала Наталка, мощуючись біля нього. «Гаразд», – погодився він. «Гадаю, моя місія підходить до завершення, тому я вже думав над тим, як подбати про тебе. У принципі, конкретний план є. Не знаю, можливо, в тебе є якісь інші міркування з приводу цього. Давай обговоримо. Я принаймні уявляю собі так». Вираз її обличчя змінився. Тепер Борис побачив на ньому очікування чогось невідомого, навіть побоювання. Вона хвилювалася, думаючи про те, що зараз почує. «Так от», – вів далі Борис, – «проблема виглядає таким чином. Відсутність житла – раз, засобів до існування – 2, невизначений соціальний статус – 3. «Останнього зовсім не зрозуміла», – зауважила Наталя. «Тебе ж розшукують», – пояснив Борис. «У квартирі 2 трупи, забула?» «І мене шукатимуть за підозрою у вбивстві?» «Принаймні, підозрюючи, що тобі відомо, хто це зробив. А якщо навіть уявити, що ті, хто посилав 2 головорізів, кинулися їх шукати і, знайшовши там, тихенько забрали, проблеми не вирішує. Тоді тебе шукатиме не міліція, а вони самі. І невідомо, що гірше, адже їм ці дискети вкрай потрібні». «То віддати їм?» «Кому їм?» – скипів Борис. «Повісиш оголошення? Слухай, ми вирішуємо серйозні справи, то давай серйозно. Добре?» «Добре», – погодилася вона. «Так от, перші 2 проблеми вирішуються досить легко. Квартиру ми купуємо в будь-якому місті України, бажано якомога більшому і чим далі звідси. Гроші є, тільки поїхати і купити. Лишиться і тобі на перший час, поки вирішиш, чим далі займатимешся. А от третє, гадаю, щоб зовсім загубитись, потрібне нове прізвище, паспорт, усе як належить. Найлегший варіант можу запропонувати тобі своє, оскільки воно поки що ніде не фігурує. Робиться елементарно. Оформляється шлюб. Не тут, звичайно, десь в іншому місті, там, де за гроші це зроблять тихо і мирно. Є колега, який може допомогти.
Старе дівоче прізвище, як відомо, у новому паспорті не вказується. От і все. Щоправда, на це потрібен певний час, та й певний ризик все-таки є. Можливо, краще зробити фальшивий паспорт. Фальшивий? Саме так. Він від справжнього нічим не відрізняється, хіба що провести експертизу. А цього ніхто не робить, особливо якщо ти живеш тихо і не пхаєш носа куди не слід. «А де ви його візьмете?» – не зрозуміла Наталя. «Є люди, які такі речі організовують. І наші, і закордонні паспорти. Знаю їх ще по своїх закордонах. А де вони беруть, хто їх знає. Хтось заробляє і в такий спосіб». «А якщо викриють?» «Хто викриє?» – здивувався Борис. «Люди з такими паспортами через кордони регулярно їздять, митниці проходять, і нічого. А ти хіба до бібліотеки підеш записатися? Залишаєшся з житлом у новому місті, з новим прізвищем. Практично починаєш життя спочатку. Років за 2 забудеш і старе прізвище, і це місто». «А ви збираєтеся мене кидати?» – після паузи запитала вона, не дивлячись на нього. «Ну, якби ти все про мене знала, – скрушно мовив Борис, – то сама б мене покинула. Можливо, навіть пішла просто зараз не знати куди. Так що не варто це так називати. То як мій план?» «На його виконання потрібно близько місяця, і починати слід чим скоріше. Я вже вирішив, завтра замовляю паспорт. Усе це кидаю к бісовій матері, їдемо. Тобі залишилося тільки обрати місто». «А що будете робити ви?» – знову запитала вона. «Після того, як влаштуєте мене?» «Ну, це вже залиш, будь ласка, мені. До того ж, спілкування зі мною – річ небезпечна». «Не така вже й небезпечна. Слухай і не говори. Небезпечна. Завершити його якнайшвидше у твоїх інтересах». «І я що, ніколи більше вас не побачу?» Після цих слів Наталка дозволила собі зиркнути на нього. «Обіцяю тобі», – сказав Борис, – «стосовно цього можеш не сумніватися». Вона повільно підвелася і пішла з кімнати. «То я не почув відповіді», – крикнув Борис їй навздогін. «Ми починаємо виконання цього плану? Скажи хоч». «Що мені казати?» – якимось чужим голосом відповіла вона. «Ви ж усе вирішили за мене». Двері зачинилися. Дискети лежали розсипані на столі перед монітором, а він сидів, підперши рукою голову. У сусідній кімнаті працював телевізор. Наталка клацала дистанційкою, змінюючи канали. Це тривало цілий день. Він уявляв її у кріслі перед екраном, а вкриту простирадлом із сумом в очах. Як усе заплуталося. Їхні стосунки набули того небажаного відтінку, на який він аж ніяк не розраховував і якого віднедавна почав боятися. Хоча, напевно, тепер уже боятися пізно. Ніяк не бажаючи завести події в таке русло, він усе-таки це зробив. Відчув прихильність до жінки, яка сиділа зараз перед телевізором у сусідній кімнаті. Зробив те, що тепер страшенно заважатиме. Тому потрібно завершити все якнайшвидше. Якби знати, що тут без нього нічого не станеться, то поїхав би сам уже завтра у те місто, не знати ще яке. Купив би квартиру, можливо, навіть підготував оформлення фальшивого паспорта. Цей процес можна прискорити, адже гроші роблять усе. Чи одразу взяти її з собою? У кімнаті скрикнули. Тихо, він ледве почув. І все. Більше ніякого руху, ніяких звуків, крім телевізора. А потім її голос. «Ідіть сюди! Швидше! Ідіть сюди!» Борис заскочив до кімнати і першої миті не зрозумів, у чим справа, а потім... Інша Наталка дивилася на нього з екрана, трохи повніше і безтурботніше, ніж ця, що сиділа зараз у кріслі, підібгавши ноги. Монотонний голос без найменших емоцій повідомляв, що Наталія Косовська зникла за невідомих обставин такого-то числа, і всіх, кому відоме місце її знаходження, просив повідомити за вказаними телефонами, серед яких фігурував і традиційний 02. Потім повідомили, що вона може бути разом із невідомим, якого розшукують за підозрою в кількох убивствах, озброєним і небезпечним. А далі на екрані з'явилося щось таке, як йому здалося,
це був витвір п'яного художника Нездари. На Бориса дивилося неприємне обличчя з бородою, а поруч інше, чимось схоже на перше, але без бороди. Таку мазанину можна було створити лише з однією метою – образити його. «Невже в мене дійсно такі брови?» – подумалося мимоволі. А голос за кадром уже розповідав про схильність невідомого до всіляких комп'ютерних забав і попереджав фахівців відповідного профілю про можливу небезпеку. Борис автоматично присів на бильце крісла, в якому зіщулилася Наталка, і сперся рукою на спинку, намагаючись вловити кожне слово диктора. Он як воно обернулося. Тепер здійснити задумане буде важче, набагато важче. Розділ 23. Один проти всіх. Цієї ночі начальник кримінального відділу міського управління МВСУ Олексій Кобища не спав ні хвилини. Він лежав і думав, періодично виходячи на балкон палити. Останній раз запалив просто в кімнаті. Підозра, народившись миттєво, загрожувала докорінно змінити, якщо не слідство, то принаймні його особисту тактику в цьому процесі. Здогад опанував його цілковито, хоч це і не був той випадок, коли слід голосно кричати «Еврика». Він не виглядав якимось прозрінням, а навпаки породжував нові сумніви, тому й ходив майор від ліжка до балкона і назад, забувши, що попереду новий, такий само важкий робочий день, ще й з головним болем після безсонної ночі. Увечері, як і було вирішено, по місцевому телебаченню жителів міста, які на цей момент уже потерпали від різноманітних страхітливих чуток, авторитетно від імені обласного управління внутрішніх справ повідомили про розшук невідомого, підозрюваного у 5 гучних убивствах, що сталися в місті протягом останнього місяця, та погромі в інтернет-кафе і університетському корпусі. Напевно, саме з цієї миті Олексія Кобищу і взяв сумнів. Сумнів щодо достовірності такого твердження. Те, у що він вірив спочатку і чому знаходив незаперечні докази, несподівано перестало бути для нього доведеною істиною. Перший убитий, пенсіонер на прізвище Ромазан, міг би сам викликати неабиякий інтерес з боку органів правопорядку. Не від звідки взяти багатство, що зберігалося у квартирі, неможливість його накопичити законним шляхом. Цілком достатньо. Плюс причетність до чогось такого, за чим полюють озброєні злочинці. Наступних 3 взагалі були звичайними бандитами, кримінальними елементами. 5 же випадав із цього поважного товариства з тієї простої причини, що був звичайним хлопцем, який нікого не чіпав і опинився у вирі подій випадково. З цієї позиції його вбивство дещо не вписувалося у загальну картину. Звичайно, Кобища усвідомлював, що саме по собі це відкриття не було варте нічого, але, убивши своїх перших 4 жертви, кілер зібрав стріляні гільзи, загалом 5 штук, але кулі залишилися в тілах жертв. Останнє вбивство знову-таки випадало з цієї низки, оскільки куля у тілі була відсутня, зате на місці залишилася стріляна гільза, все навпаки. І враховуючи це, стверджувати на 100%, що останнє вбивство скоєно тією ж зброєю, не можна. Особливо дивуватися тут не було чому. Все начебто виглядало природно, адже при пострілі в Олега Маліцького куля просто пройшла на виліт. У перших 4 випадках зібрати гільзи злочинцю було в принципі нескладно. Щоб витягти гільзу в квартирі Маліцького, вбивці довелося пересувати громістку меблеву стінку. І все-таки. А 3 обставина особливо непокоїла майора. Вона за критичного підходу могла здатися найбільш надуманою, але йому не раз доводилося покладатися на власну інтуїцію в більш непевних випадках, і це виправдовувало себе. Справа стосувалася ось чого. Перший автограф кілера було складено за найпримітивнішою формулою. Тут був хакер. Ця формула вказувала тим, хто мав читати напис, що просто хтось десь був. А враховуючи ж наступні написи, перший можна було розглядати і в дещо іншому контексті. Знайомство починається. Адже другий автограф удосконалився. У порожній квартирі на Богдана Хмельницького
їм доведеться прочитати. Тут також був Хакер. Формула ускладнилася. Нове формулювання вказувало на те, що це не перший автограф, що Хакер уже десь бував, а тут він був також. Третій автограф цього невідомого, який вони прочитали за допомогою Карповича на зламаній дискеті з грою, продовжував цю логічну низку. І тут був Хакер. Таке формулювання давало зрозуміти, що багато де він уже побував, і таким чином відповідало дійсності. Автограф же, залишений біля трупа Олега Маліцького, випадав із цієї низки. Цілком. Знущаючись із них, граючись зі слідством, цей навіжений мав би постійно вдосконалювати формулу свого автографа. Четвертий автограф цілком логічно мав би виглядати «І тут також був Хакер» або щось подібне. У квартирі ж із п'ятим трупом чомусь знову було застосовано найпримітивнішу формулу. Коби ще не міг позбутися цього переконання. Ну як же? Цей схиблений наче розповідав їм про свої походеньки. Тут був я, тут також був я, і тут був я. Чому тоді далі знов, оте вкрай нелогічне, тут був я? Ці висновки давали ґрунт для нових версій у справі. Відчинивши двері на балкон, він уже вкотре вийшов палити. З 7-го поверху гарно було спостерігати, як у темряві, скільки сягали очі, розсипалися незліченні вогники величезного міста. Незважаючи на пізній час, воно наче й не збиралося засинати. Вогні переливалися, блимали, рухалися. Кожен вогник означав місце перебування, життєдіяльності якоїсь людини. Можливо, саме за одним із цих вікон причаївся той, кого невідомо з чиєї легкої руки називають Хакером. Що робить він зараз? Коби ще був майже впевнений, що не спить. Нормальна людина не повинна безтурботно спати, спостерігаючи, як навколо неї поступово затягується зашморг. Не повинно бути спокійного сну в того, хто без перебільшення один проти всіх. Йому явився худорлявий чоловік з фоторобота, що застиг на канапі. Одна рука його лежить поруч з тілом, спокійна та впевнена. Інша торкається під подушкою чорного металу. Зброя тепла на дотик. Він постійно тримає її у руці. Чорне волосся, зачесане на проділ, розкидалося по подушці. Хакер справді не спав, але пістолет з глушником не лежав під його головою, як гадав майор, а був на звичному місці. А сам він вагався, тримаючи у пальцях маленький пакетик з поліетилену. Лікоть лівої руки чоловіка, насправді так мало схожого на власний фоторобот, торкався зброї, проте хвилювання його аж ніяк не було пов'язане з думками про той зашморг. Нарешті, наважившись, він роздер упаковку. Наталка сиділа на канапі, склавши руки на колінах. Коли Борис увійшов і присів поруч, вона не зреагувала ніяк. Просто продовжувала дивитися в одну точку. Він нахилився і погладив її по щоці, а потім легенько поцілував. «Іди до мене», – попросив він. Та Наталя лише запитально глянула на нього. «Ходи сюди», – повторив Борис, легенько тягнучи її. Він став навпроти, спершись на канапу одним коліном і нахилившись до жінки, яка ставала для нього дедалі більш жаданою. А Наталка просто мовчала і край. Борис знову нахилився і поцілував у губи, ковзнувши рукою нижче по її талії. Вона не відсторонилася, але й не відповідала на його любощі. «Я не можу», – зрештою тихо промовила вона, – «не хочу». Обоє говорили все тихіше, і паузи між їхніми репліками ставали щоразу довшими. «Не можу», зовсім інше в голові, від всього телевізора. Нарешті вона таки подивилася Борисові в очі і запитала: «Що тепер буде? Як тепер? Нас хто вже тільки не шукає, і всі хочуть», голос її знову почав тремтіти. «Все буде гаразд». Він знову присів біля неї, обійнявши однією рукою. «Я ж обіцяв тобі. Я порушував колись дані обіцянки». «Ні», – погодилася вона, – «але зараз ситуація принаймні не гірша, ніж була тиждень тому. Все минеться.
Не треба лише хвилюватися і намагатись прискорити події. Розумієш? Ось я і хочу, щоб ти відволіклася, щоб ми обоє відволіклися від цього глуму, який робиться навколо. Ми ж обоє думали про це. Пробач, звичайно. Тепер я вже ні про що інше не можу думати. Я дуже хочу тебе». Він знову нахилився до неї, притискаючись усім тілом. «Я справді не можу», – прошепотіла вона. «Ну, чесне слово, сама не розумію, що зі мною робиться. Від будь-якого шурхоту смикаюся». «Ну що ж», – промовив Борис, – «очевидно, це не для нас. Нічого не вдієш». Легенько поцілував її у волосся, зітхнув і підвівся з канапи. Але Наталка одразу схопила його руку. «Не йди, будь ласка, просто посидь зі мною. Може, я засну. А так до ранку сидітиму і витріщатимуся по кутках». Цього разу вона вперше звернулася до нього на «ти». Борис це помітив. «Добре», – погодився він, все-таки вивільняючи свою руку. «Зараз взагалі ляжемо спати. Я також виснажений». Наталка вляглася на канапі, а він, кинувши на неї простирадло, сів поруч. Повертаючись набік, вона знову знайшла і стисла його долоню. Борис нахилився і поцілував її щоку, вухо і волосся, потім притиснувся до шиї, одночасно вдихаючи її аромат, відчуваючи, як тонкі пальчики стискаються сильніше. Борис не зрозумів, від чого вмить пішла обертом голова, з відомих йому причин чи від близькості жінки, такої бажаної, що завжди була на відстані простягнутої руки і якої на початку просто не помічав. І вже поруч з нею, під простирадлом, він заплющив очі і нарешті відчув у ній те, чого кілька хвилин тому не було. Обоє ніби одночасно зрозуміли ідентичність власних бажань, і відтоді їхні руки втратили невпевненість та нервозність, притаманну їм досі. Вони дивилися одне на одного впритул, божеволіючи від простих і невимушених неквапних дотиків, які зі стороннього погляду аж ніяк не мали б претендувати на якусь еротичність. Голова крутилася шалено, і Борисові здалося, що він поступово розчиняється в її близькому диханні. Якби навіть не було її ніжних обіймів, то й без цього запросто можна було б з'їхати з глузду, лише дихаючи оцим видихнутим нею повітрям. Вона дихала дедалі частіше, мовчки підкоряючись йому в усьому, і лише останньої миті попросила: «Почекай, ще трішки, будь ласка, прошу тебе». Час зупинився, і важко було не збожеволіти у цьому всепоглинаючому бажанні будь-що виконати прохання жінки, для якої тепер ладен був зробити все на світі. І щастя, що їй нарешті вдалося видихнути оте банальне «хочу тебе», яке виходило аж ніяк не зі свідомого мозку, а лише з усіх розпалених губів. Цей божевільний імпульс і примусив його повністю відпустити всі важелі розсуду та самоконтролю, які давно вже і так вислизали з рук. І ніколи б він не повірив, що спроможний настільки несамовито торсати таке тендітне і гарне жіноче тіло. Хоча насправді не було в цьому нічого дивного, адже все це робив уже несвідомий та розсудливий чоловік, а його повністю розгальмований сексуальний автопілот, який здатна увімкнути далеко не кожна жінка. Наталка лежала поруч із ним, дивлячись у стелю, притиснувшись своєю вологою щічкою до його плеча і легенько торкаючись обома руками його пальців. Борисові здалося, що її пальці тремтять. Ніжно стиснувши їх, він запитав: «Ти як?» Я взагалі не сподівалася, що так може бути». Вона міцніше притислася до його руки і запитала: «А тобі сподобалося?» «Знаєш, Несподівано він замовк і рвучко скочив на канапі. Наталка здригнулася і підвелася на лікті. «Що сталося?» – злякано запитала вона. «Що таке?» «Нічого», – похмуро відповів він, падаючи навзнак на канапу і розпачливо зводячи очі догори. «Я просто бовдур. Кажуть, не вмієш – не берись». Нічого не зрозуміла. Її обличчя, яке схилилося над ним, дійсно висловлювало нерозуміння та занепокоєння. У чому річ?
Він розірвався, пробурмотів Борис. Розумієш, не витримав лихої долі. О, Боже, полегшено зітхнула вона. Я вже не знати, що подумала. Хіба можна так лякати? Теж мені трагедія. І засміялася. Ти ж сам казав, що він копійки коштує. А в тебе гроші кури не клюють. До того ж, навіть я знаю, що вдруге він однаково непридатний. Ти що, знущаєшся? Борис повернувся до неї обурений недоречними жартами. Ти що, не розумієш, що після такого бувають наслідки? Ти що, дитина? Ні, не дитина, а давно вже. Наталка несподівано спохмурніла. Не переживай. Можна було взагалі не вдягати. Зараз для мене абсолютно безпечно. Тиша, що настала, була гнітючою для обох. Я ж хвилююся за тебе, спробував пояснити він. Ну, звичайно, за мене, щоб я завтра не повісила на вас непотрібні клопоти. Завтра? Жорстко перебив Борис. Хлопці в камуфляжах, яких показували по ящику, можуть мене продірявити кілька разів і вішати клопоти взагалі не буде на кого. Так що хвилююся я все-таки в першу чергу за тебе. Не кажи так, попросила Наталка вже зовсім іншим тоном. Не кажи так більше, будь ласка, вибач, я дурне бовкнула. Вона обняла його за шию, сховала обличчя під його щокою. Борис не відповів нічого, але рука її відчула, як він при цьому важко ковтнув. Майорові здалося, що він зумів побачити оте найсуттєвіше. Те, що можна порівняти з кінцем нитки у величезній заплутаній бороді. Не знайшовши його, неможливо розплутати клубок. Якщо його міркування відповідали дійсному станові речей, то висновок напрошувався недвозначний. Олега Маліцького вбив не хакер, хоч і важко заперечити, міг мати для цього відповідні мотиви. Мало того, це зробив той, хто хотів навести підозру на хакера. Нате, мовляв, вам гільзу від Беретти, однаково не маєте жодної, а от кулю – дзузький. Справді, якби він залишив ще й кулю, вони знали б зараз, що Беретта чужа, не хакера. Проколовся він на автографі. Або не мав здібностей тонко відчути ситуацію, або ж не володів достатньою інформацією. Але не цей висновок Кобища вважав основним. Якщо припущення, що хтось дійсно імітував дії хакера за допомогою такого напису та пострілу з якоїсь іншої Беретти з відповідним глушником, вірне, то другий висновок напрошувався украй неприємний. Відбувається витік інформації зі слідства. Той, хто намагався за допомогою таких речей звалити вину за вбивство Олега Маліцького на розшукуваного кілера, міг отримати інформацію лише від людини, задіяної у слідстві. Кобища викурював цигарку і знову брався до роздумів. Якщо Олега Маліцького справді прибрав хтось інший, діючи під хакера, то цілком природно поставали ще два запитання. Перше – навіщо вбили хлопця? І друге – навіщо підставили того, хто цілком закономірно претендував відтепер на звання героя телеекрану? І в будь-якому разі обидва вони переконували в правдивості другої версії університетських подій і наявності у тієї третьої сили, думка про яку промайнула в майора вперше ще у квартирі Вікторії Косовської, коли він побачив двох упритул розстріляних крутих хлопців у шкірянках. Щоправда, тоді це було лише припущення, позбавлене конкретних підстав. Зараз думка вже мала достатню вагу, і ця третя сила, прийнявши в його уявленні до своїх лав покійного великого друзя з напарником, могла надати пояснення щодо ромазанових скарбів та горизвісної комп'ютерної таємниці. Він промучився до ранку. Коли почало розвиднятися, майор зрозумів, що витиснути з цієї ночі ще щось не вдасться, і більше того, цілий майбутній день користь його, як складової частини слідства, дорівнюватиме нулю, і київському підполковникові доведеться працювати самому. А висновки, зроблені ним цієї божевільної ночі, не повинні стати нічим надбанням, принаймні поки що. Від цього моменту слідство у справі хакера розбилося на два напрямки – офіційне, яке вели органи, та його, Кобищі, особисте.
Його доведеться вести постійно, напружуючись ще більше, аби не сплутати з основним. І в такі моменти він сам, як і хакер, також буде один проти всіх.